РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН Острів СКАРБІВ ЧАСТИНА ПЕРША. СТАРИЙ пірат Розділ Перший. Старий Морський Вовк у заїзді. Адмірал Бенбоу. Сквайрл, Трелоні, Доктор Олівсі і решта джентльменів. Попросили мене розповісти. Докладно все, що я знаю про острів Скарбів. Усю історію від початку до кінця, не приховуючи нічого крім розміщення острова, та й то лише тому, що не всі ще скарби звідти вивезли. Отож, року, божого, 1700 якогось, я беруся за перо і повертаюся думками до тих часів, коли у мого батька був заїзд адмірал Бенбоу і коли під нашим дахом оселився засмаглий старий моряк з рубцем від шаблі на щоці. Я пригадую, ніби те було тільки вчора. Як він важкою ходою підступив до дверей нашого заїзду, а слідом за ним прикотили на візку моряцьку скриню. То був високий, міцний, огрядний чоловік з брунатним обличчям. Над коміром його заяложеної синьої куртки стирчала просмолена косичка. Руки в нього були зашкарублі й пошрамовані з чорними поламаними нігтями, а рубець на щоці мав неприємний блідобагровий відтінок. Пригадую, як він, стиха посвистуючи, оглянув бухту, а тоді раптом загорлав давню моряцьку пісню, яку так часто ми чули від нього опісля. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця, його го, ще й пляшечка рому. Голос у незнайомця був по старечому тонкий і хрипучий, наче він надірвав його, тягнучи кабестана. Потім він постукав у двері кінцем палиці, схожий на Гантшпух, і коли вийшов мій батько, грубо зажадав від нього склянку рому. Йому винесли рому, він почав поволі його цмулити, знавецьки смакуючи кожен ковток і все ще поглядаючи на скелі і на нашу вивізку. Бухта нічогенька, пробурмотів він нарешті. Непогане місце для шинку, і багато народу, друзяко. Батько відповів, що, на жаль, народу тут буває дуже мало. Той гаразд, сказав моряк, пристань саме для мене. Гей ти, голубе, гукнув він чоловікові, що прикотив візка. Під'їжджай сюди, допоможеш втягти скриню. Я перебуду тут якийсь час, провадив він далі. Чоловік я простий. Ром, шинка, яєшня, і більше мені нічого не треба. Хіба тільки ще он та скеля, з якої видно в морі кораблі? Як мене звати? Та що ж, зовіть хоча б і капітаном. Еге, -е, я бачу, що вас непокоїть. Маєте. І він кинув на поріг три-чотири золоті монети. Нагадайте мені, коли вони вичерпаються, промовив він, суворо глянувши на батька, мов командир на підлеглого. І справді. Хоч одяг у нього був поганенький, а мова не дуже поштива, він зовсім не скидався на простого матроса. Радше можна було подумати, що це штурман або шкіпер, звиклий командувати, а той кулаком орудувати. Чоловік зв'язком розповів нам, що незнайомець прибув поштовим диліжансом учора вранці до готелю короля Георга, і став розпитувати, які в цій околиці є заїзди над морем. Почувши, мабуть, добрі відгуки про наш заїзд і довідавшись, що він стоїть на відлюдді, капітан обрав його собі за місце постою. Оце й усе, що ми змогли дізнатись про нашого гостя. То був дуже мовчазний чоловік цілі дні він сновигав берегом бухти або вибирався на скелі зі своєю мідною підзорною трубою, а вечорами сидів у світлиці в кутку біля коменка і попивав міцний ром, змішаний з водою. Здебільшого він не озивався. Навіть коли до нього зверталися, тільки кине раптом лютий погляд, і за осопе носом не мав корабельна сирена в тумані. Ми і наші відвідувачі невдовзі призвичаїлися не турбувати його. Щоразу, повернувшися з прогулянки, він запитував, чи не показувалися біля заїзду які-небудь моряки. Спочатку ми гадали, що він питає про це, бо йому нудно на самоті, але, зрештою, заважили, що він навпаки силкується уникати сторонніх. Коли якийсь моряк, пробираючись надбережною дорогою до Бристоля, завертав до адмірала Бенбова, наш капітан наважувався вийти до світлиці, тільки поглянувши на відвідувача з-під завіски на дверях. У присутності такого гостя він, звичайно, сидів тихенько, наче Миша. Для мене принаймні тут не було ніякої таємниці, бо я став би, так би мовити, співучасником його тривог. Якось він одвів мене в бік, і пообіцяв платити по чотири срібні пенси першого числа кожного місяця, якщо я пильнуватиму одноокого моряка. І повідомлю його, септокапітана, капітана, відразу тільки на цей моряк з'явиться поблизу. Коли ж надходило перше число, і я звертався до нього пообіцяну винагороду, він лише сопів носом і люто косував на мене. Але вже до кінця тижня змінював гнів на ласку. Приносив мені чотири пенсовика і повторював наказ пильнувати одноногого моряка. Зайвий казати вам, що цей одноногий моряк не полишав моєї уяви серед ночі. У штормову ніч, коли вітер хитав усі стіни нашого будинку, а прибій ревів у бухті поміж скель, він вважався мені у вісні в тисячах образів, страшний, мов тисяча дияволів. Я бачив його іноді з ногою відрізаною до коліна іноді відтятою по самісіньке стегно. Часто він з'являвся переді мною у вигляді моторошної потвори, так і народженою з однією ногою, яка стирчала середини тулуба. Найдужче мене жахало, коли на цій одній нозі він ганявся за мною, перескакуючи через паркани й рівчаки. Отож, недешево діставалися мені оті щомісячні чотири пенси, я розплачувався за них страхітливими снами. Та, хоч яким жахом приймав мене одноногий моряк, самого капітана я боявся куди менше, ніж усі інші, хто його знав. Часом увечері він випивав рому з водою стільки, що вже голова його не витримувала, і тоді довго сидів у світлиці і співав свої давні, дикі, відворотні моряцькі пісні, не звертаючи уваги ні на кого з присутніх. А бувало і так, що він замовляв випивку на всіх і силував наших відвідувачів, що тремтіли з жаху. Вислуховувати його розповіді про морські пригоди, або підспівувати йому гуртом. І дуже часто стіни нашого будинку аж ходором ходили від його гоща й пляшечка рому, бо всі запрошені, побоюючись за своє життя, намагалися перекричати один одного і співати якнайголосніше, щоб не наразитися на прикрість, бо в такому настрої капітан був справді небезпечним. Він то грюкав кулаком об стіл, аби всі замовкли. То раптом спалахував буйним гнівом, коли його перебивали, запитуючи про щось, то, навпаки, шаленів, що ніхто не звертався до нього з запитаннями, а це означало, що товариство неуважно слухає його. Він нікого не випускав із заїзду, аж поки сам не напивався донестями і не йшов, хитаючись, спати. Але найбільше страху на людей нагонили його розповіді. Жахливі то були розповіді про шибениці, про ходіння по дошці. Про шторми на морі, про острови Тортугас, про розбійницький розгул і розбійницькі пристанища в Іспанському морі. З його слів випливало, що він прожив усе життя серед найзапекліших розбишак, які будь-коли виходили в море. А брутальна мова, що нею капітан викладав ці свої розповіді, лякала наш простодушний сільський люд не менше, ніж злочини, які він змальовував. Мій батько раз у раз повторював, що ми дійдемо до руїни, бо ж ніхто не схоче бувати в нашому заїзді, де з людей знущаються і звідки вони повертаються додому, сповнені жаху. Але я був певен, що присутність капітана, навпаки, добре впливала на наші справи. Правда, попервах відвідувачі лякалися, та через якийсь час їх уже знову тягло до капітана. Він вніс якесь приємне збудження в наше тихомирне сільське життя. Декотрі молоді хлопці навіть захоплювалися нашим пожильцем і називали його справжнім морським вовком, просоленим моряком та іншими такими назвиськами. На їхню думку, саме такі люди й зробили Англію грозою на морі. Та проте він таки завдавав нам збитків минав тиждень за тижнем, а далі місяць за місяцем, і гроші, які капітан заплатив першого дня, давно вже всі вийшли. Нових він не платив, і в батька не вистачало духу вимагати в нього платні. Коли ж навіть батько й нагадував про це, то капітан починав сопіти так голосно й люто, так гнівно поглядав на батька, що той якомога швидше тікав з кімнати. Я бачив, як після таких спроб мій бідолашний батько розпачливо заломлював руки. Безперечно, що пережиті ним тривоги і страхи дуже прискорили його дочасну смерть. Скільки капітан жив у нас, він ні разу не змінював своєї одежі, ото лише купив кілька пар панчіх у вуличного торгівця. Один краєчок його трикутного капелюха обвис. Капітан так його й лишив, хоч це завдавало йому чимало неприємностей під час вітру. Я добре пам'ятаю, який вигляд мала його куртка, що її він сам латав у себе в кімнаті. Під кінець там латка була на латці. Він ніколи не писав і не одержував ніяких листів. І ніколи ні з ким не розмовляв, крім сусідів, та й то хіба добре випивши. Ніхто також ніколи не бачив, щоб він бодай раз відмикав свою велику скриню. Тільки одного разу капітанові дали доброго від коша. Це сталося тоді, коли мій бідолашний батько був уже при смерті. Якось увечері до нас приїхав доктор Олівсі. Він оглянув хворого батька нашвидку пообідав на запрошення моєї матері. І вийшов у світлицю випалити люльку, поки йому приведуть коня. Кінь залишився в селищі, бо при нашому заїзді не було стайні. Я теж увійшов до світлиці, пригадую, як вразив мене контраст між чепурним і привітним лікарем у сніжно-білій поруці з жвавими чорними очима і сільськими гультіпаками, звичайними нашими відвідувачами. Особливо вражала ця відмінність, коли глянути на наше опудало. Незграбного, брудного, страховидного піратюгу, що напився і сидів, спершись обіруч на стіл. Раптом він, септо капітан, затяг свою улюблену пісню. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця. І його, ще й пляшечка рому, пий і диявол тебе призведе до кінця, його ще й пляшечка рому. Спершу мені здавалося, що скриня мерця це і є ота велика скриня в капітановій кімнаті, і в моїх кошмарних снах вона часто з'являлася переді мною разом з одноногим моряком. Але з часом ми всі так призвичаїлись до цієї пісні, що вже не звертали на неї ніякої уваги, і того вечора пісня про мерця була новиною лише для доктора Лівсі. І як я помітив, вона справила на нього не дуже приємне враження, бо він сердито подивився на капітана. І на хвильку урвав свою розмову зі старим садівником Тайлором про новітній спосіб лікування ревматизму. Тим часом капітан, розпалившись від власного співу, гепнув кулаком по столу, що, як ми всі знали, означало наказ мовчати. Голоси відразу вщухли всі, крім доктора Лівсі. Той і далі говорив, виразно, чітко вимовляючи слова і час від часу попахкуючи своєю люлькою. Капітан люто бликнув на нього, знов гепнув кулаком, потім глянув ще лютіше і раптом закричав з брутальною лайкою. Тихо там, на нижній палубі. Чи не до мене ви звертаєтесь, сер? поцікавився лікар. Нахаба, ще раз лайнувшись, сказав, що звертається саме до нього. Тоді я маю сказати вам тільки одне, сер, відповів лікар. Якщо ви не покинете пиячити, то світ незабаром позбудеться одного з найбрудніших мерзотників. Старий у нестямі аж озвірився. Він скочив на ноги, вихопив і розкрив моряцького складеного ножа, і, виважуючи його на долоні, почав грозитися, що приткне лікаря до стіни. Лікар навіть не ворухнувся. Він, як і перше, говорив до капітана через плече тим самим спокійним тоном, хіба, може, трохи голосніше. Щоб усі в кімнаті могли чути, але зовсім спокійно і твердо. А якщо ви зараз же не сховаєте ножа до кишені, присягаюся своєю честю, що вас повісять після першої ж сесії нашого виїзного суду. Між ними почався поєдинок очима, але капітан скоро здався. Він сховав зброю, сів на своє місце і тільки одгарикувався, мов побитий пес. А тепер, добродію, вів далі лікар. Оскільки мені стало відомо, що в моїй окрузі є такий суб'єкт, ви можете бути певні, що я стежитиму за вами вдень і вночі. Я не лише лікар, а й місцевий суддя. І коли я почую найменшу скаргу на вас, хоч би навіть за отаке грубіянство, як от зараз, я вже в рішучих заходів, щоб вам це так не минулося. Тож затямте собі. Невдовзі після цього лікареві подали коня, і він від'їхав. Але капітан того вечора сидів уже тихенько і таким лишався й багато подальших вечорів. Розділ другий. Чорний пес з'являється і зникає. Незабаром після цієї пригоди сталася перша з тих таємничих подій, що нарешті звільнили нас від капітана. Але не звільнили, як ви побачите далі, від клопотів, що він спричинив. Зима була дуже холодна, з тривалими лютими морозами й штормами. І з самого початку стало ясно, що мій бідолашний батько навряд чи побачить весну. Що на день йому ставало все гірше й гірше, і доглядати заїзд доводилося нам двом з матір'ю. Ми були дуже заклопотані і звертали мало уваги на нашого неприємного пожильця. Стояв ранній січневий ранок, холодний і шпаркий, бухта посивіла від інею. І хвилі легенько хлюпали об каміння. Сонце ще не встигло піднятись і тільки торкнулося своїм промінням верхів'я горбів та блідо осяяло морську далечінь. Капітан прокинувся раніше, ніж звичайно, і вийшов на берег з кортиком на поясі під старою синьою курткою, з мідною підзорною трубою під пахвою у капелюсі, збитому на потилицю. Я пригадую, що з уст у нього вилітала пара і клубочилася в повітрі, мов дим. Я чув, як обурено він фиркнув, зникаючи за великою скелею, так ніби ще й досі не міг забути своєї сутички з доктором Лівсі. Мати забарилася на горі біля батька, а я готував на столі сніданок до приходу капітана. Раптом двері розчинилися, і до світлиці ввійшов чоловік, якого я ніколи доти не бачив. Він був блідий, і обличчя в нього лисніло, наче одутле. На лівій руці йому бракувало двох пальців, хоч чоловік цей і мав при собі кортика. Але вигляд його був не дуже войовничий. Я весь час пильнував за моряками і одноногими, і двоногими, і пригадую, як ця особа спантеличила мене. Він мало скидався на моряка. Та все таки щось моряцьке я в ньому відчув. Я спитав його, чим можу стати в пригоді, він попросив собі рому. Коли я вже збирався вийти з кімнати, щоб виконати його замовлення, він сів за стіл і кивнув мені підійти ближче. Я зупинився, тримаючи серветку в руці. Ходи на сюди, синку, сказав він. Підійди ближче. Я ступив крок уперед. цього стола накрито для мого приятеля Біла? запитав він, посміхаючись. Я відповів, що не знаю ніякого його приятеля Біла і що стола накрито для нашого постояльця, якого ми звемо капітаном. Що ж, сказав він, мого приятеля Біла теж можна називати капітаном. Чом би й ні? У нього рубець на щоці і дуже приємна поведінка, особливо коли він на підпитку, цей мій приятель Білл. Ну, а у вашого капітана, припустімо, також є рубець на щоці, і саме на правій. А що, не так? Тож я й казав ну, то чи вдома зараз мій приятель Білл?» Я відповів, що він вийшов прогулятись. А в який бік, синку, в який бік він пішов? Я показав йому на скелю, пояснив, якою дорогою і коли має повернутись капітан, а тоді відповів ще на кілька запитань. О, сказав незнайомець, мій приятель Біл зрадіє мені, мов добрій чарці. Вираз його обличчя, коли він промовляв ці слова, був аж ніяк неприємний, і я мав усі підстави гадати, що незнайомець помилявся, навіть коли він справді думав те, що казав. Але ця справа мене не обходила, до того ж важко було вирішити, що треба робити за таких обставин. Незнайомець пильно стежив за дверима заїзду, завмерши біля входу, мов кіт, що чигає на мишу. Коли я спробував вийти на двір, він тут таки гукнув мені вернутись. Йому здалося, що я не досить швидко послухався, і жахлива гримаса перекосила його одутле обличчя. Він так гримнув на мене, аж я підстрибнув з переляку. Проте, коли я підійшов ближче, він знову почав розмовляти зі мною, як і раніше, напівулесливо, напівжартома, поплескав мене по плечу і сказав, що я гарний хлопчина, і одразу припав йому до вподоби. У мене теж є синок, сказав він, і ви схожі один на одного, мов дві краплини. Він у мене такий, що я ним не натішуся. Але для хлопців головне дисципліна, синку, дисципліна. Коли б ти поплавав з білом, тебе не треба було б гукати двічі. Е, ні, біл не повторював двічі своїх наказів. Такого він не полюбляв, як і ті, що плавали з ним. А ось і він іде, мій приятель Біл, з підзорною трубою під пахвою. Благослови його, Боже. Веренімось до світлиці, синку, і сховаємося за дверима, щоб зробити білові маленький сюрприз. Благослови його, Боже. З цими словами незнайомий потяг мене до світлиці і поставив позаду себе в кутку, щоб нас обох не було видно за відчиненими дверима. Я дуже збентежився і злякався, як ви можете собі уявити. Та ще більше я злякався, побачивши, що незнайомець і сам боїться. Він охопився за руків'я свого кортика і напіввисунув лезо спіхов, весь час ковтаючи слину, ніби щось застрягло йому в горлянці. Нарешті до кімнати вступив капітан, грюкнувши дверима, і без оглядки попрямував до столу, де на нього чекав сніданок. Біле. гукнув незнайомець, силкуючись надати своєму голосові якнайбільше сміливості й твердості. Капітан рвучко обернувся на підборах і став лицем до нас. Уся засмага зійшла з його обличчя і навіть ніс його посинів. У нього був вигляд людини, що раптом побачила привида чи диявола. Чи щось ще гірше, коли тільки може таке бути? І слово честі, мені навіть прикро було дивитися на нього, так він одразу постарів і змарнів. Пізнаєш мене, Біле? ну як же ти можеш не пізнати свого давнього корабельного товариша, Біле?» сказав незнайомець. Капітан тяжко перевів подих. Чорний пес, промовив він нарешті. А хто ж бо ще? відгукнувся незнайомець, видимо підбадьорившись. Чорний пес власною персоною прийшов до заїзду адмірал Бенбоу побачитися з давнім своїм приятелем білом. Ох, біле, біле, скільки часу збігло відтоді, як я втратив свої два пазури, докинув він, витягуючи вперед свою покалічену руку. Ну, гаразд, сказав капітан, ти таки вистежив мене. І ось я перед тобою. Тож викладай, чого прийшов? Тепер я бачу, що це і справді ти, біле, відповів чорний пес. Ти маєш слушність, біллі. Це миле хлоп'я, яке так мені припало до серця, принесе зараз скляночку Рому, і ми посидимо з тобою, коли твоя ласка, та побалакаємо щиро, як давні товариші. Коли я повернувся з Ромом, вони вже посідали один проти одного за капітановим столом. Чорний пес сидів ближче до дверей трохи боком, щоб зручніше було стежити за своїм товаришем, і як мені здалося, щоб бути поготові вчасно відступити. Він наказав мені вийти і залишити двері розчиненими навстіж. Це, аби ти, синку, не підглядав у замкову шпарину, пояснив він. Я залишив їх удвох і повернувся до буфетної. Довгий час, хоч як я прислухався, не можна було розчути нічого, крім невиразного бурмутіння. Але потім вони почали розмовляти голосніше, і я міг уже розрізнити окремі слова, здебільшого прокляття з уст капітана. «Ні, ні, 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 і годі про це, почув я раз капітанів вигук, а потім ще таке. Коли вже дійде до шибениці, то нехай на ній гойдаються всі. Тоді нараз пролунала жахлива лайка і почувся гуркіт, стіл і стільці полетіли на підлогу. Дзенькнула сталь клинків. Хтось скрикнув від болю, а вже в наступну мить я побачив чорного пса, що рвонувся до дверей, і капітана що гнався за ним. В обох у руках були оголені кортики, а в чорного пса з лівого плеча цибеніла кров. Біля самих дверей капітан замахнувся на втікача кортиком і був би розтяв йому голову страшним ударом навпіл, якби не завадила велика вивіска нашого заїзду. На вивісці внизу, на самій рамі і досі видно цю чималу подряпину. Цей удар був останній у тій сутичці. Вискочивши на дорогу, чорний пес, незважаючи на свою рану, так прутко дременув, що вже за півхвилини зник за горбом, а капітан стояв і знетямлено дивився на вивіску. Потім провів кілька разів рукою по очах і повернувся до будинку. Джиме, звелів він. Рому! Кажучи це, він трохи похитнувся і сперся однією рукою на стіну. Вас поранено? поспитав я. Рому. повторив він. Мені треба забиратися звідси. Рому! Рому! Я побіг по ром, але від хвилювання розбив склянку і розлив спиртне. А поки я там незграбно вовтузився, у світлиці щось важко впало на підлогу. Я кинувся туди і побачив капітана. Щоб простягся на підлозі на весь зріст. У ту ж мить згори прибігла на підмогу мати, стривожена галасом та бійкою. Ми підвели капітанові голову. Він дихав дуже голосно й важко. Очі його були заплющені, а обличчя налилося кров'ю. Ой лишенько. скрикнула мати. Що це за напасть така на наш дім? А тут ще й твій бідолашний батько лежить хворий. Ми не знали, як допомогти капітанові. І були певні, що незнайомець смертельно його поранив. Я, пригадую, приніс Рому і намагався влити йому в рот, але зуби його були міцно сціплені і щелепи стиснуті, мов залізні. Аж це не про легкість, нам двері розчинилися увійшов доктор Олівсі, що приїхав провідати мого батька. О, докторе. вигукнули ми. Що нам робити? Куди його поранило? Поранило? Пхе, сказав лікар. Та його найбільш поранило, ніж вас чи мене. Його просто грець побив, як я й перестерігав. А тепер, місіс Гокінс, ідіть собі на гору до свого чоловіка, і коли зможете, нічого не кажіть йому про це. Щодо мене, то я мушу зробити все, щоб урятувати цьому ланцеві його тричі нікчемне життя. Джіме, принеси мені миску. Коли я повернувся з мискою, лікар засакав у капітана один рукав і оголив його велику жилаву руку. Вона в кількох місцях була вкрита татуюванням. Написи на щастя, погожого вітру нехай щастить білі бонсові, та інші були дуже старанно й виразно зображені на верхній частині руці, а біля самого плеча ми побачила намальовану шибеницю, на якій гойдалося тіло людини. Цей малюнок, як на мене, було виконано вельми вправно. Пророча картинка, зауважив лікар, торкаючись зображення шибениці пальцем. А тепер, мастере білі бонсе, якщо вас і справді так звуть, ми подивимось, якого кольору у вас кров. «Джіме», – звернувся він до мене, ти не боїшся крові? Ні, сер, відповів я. Гаразд, сказав лікар, тоді потримай миску. Він узяв ланцет і розтяг вену. Багато витекло з капітана крові, перш ніж він розплющив очі і каламутним поглядом обвів кімнату. Спочатку він розпізнав лікаря і насупив брови, потім побачив мене і ніби трохи заспокоївся, але раптом він знову почервонів і, силкуючись підвестися, закричав: The Де чорний пес! Нема тут ніякого чорного пса, крім того, що точить вас із середини, сказав лікар. Ви забагато пили рому, і вас побив грець, про що я й попереджував. І хоч мені й не хотілося цього робити, довелось витягати вас із домовини. А тепер, містере Бонсе, я ніякий не бонс, перебив капітан. Мені це байдуже, відповів лікар. У мене є один знайомий пірат, якого звуть Бонсом. І я звертаюсь до вас на це ім'я через те. Що воно коротке. Тож слухайте, що я вам скажу. Одна склянка Рому, звичайно, не вб'є вас, але ж коли ви вип'єте одну за нею, піде друга, і третя, і так далі, ручуся своєю перукою, що коли ви не перестанете пити, то помрете, розумієте, полинете на небо, як сказано в Біблії. А тепер спробуйте навстати. Я допоможу вам добратися до постелі. На превелику силу витягли ми капітана нагору і поклали в ліжко. Голова його безсило впала на подушку, так наче він був ледве при пам'яті. Отже, майте на увазі, мовив лікар, я кажу вам по совісті слово ром означає для вас смерть. Сказавши це, він узяв мене під руку і пішов оглянути мого батька. Нічого йому не буде, додав лікар, зачинивши за собою двері. Я випустив йому досить крові, і він на якийсь час заспокоїться. Тиждень пролежить у постелі, а це краще і для нього, і для вас. Але другого удару він не витримає. Далі буде. Ставте свої вподобайки, і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів СКАРбів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світка Зок. Розділ третій. Чорний знак. Опівдні. Приніс капітанові Холодного Питва та ліки. Він лежав майже в тій самій позі, як ми його залишили. Тільки голова була трохи вище. Здавалося, він був слабосилий і водночас дуже збуджений. «Джіме!» сказав він, з усіх тут лише ти вартий доброго слова. Ти знаєш, я завжди дбав про тебе. Я ж тобі щомісяця давав срібного чотирипенсовика. А тепер бачиш, друже, як мені погано, і всі покинули мене. Джіме! Ти ж принесеш мені чарочку рому, еге ж, хлопче. Лікар почав був я, але він люто, хоч і ледь чутним голосом, почав клясти лікаря. Всі лікарі телепні, заявив він. А цей ваш лікар, ну що він тямить при моряків? Я бував у місцях, де пече як у гарячій смолі. Де люди так і падали від жовтої пропасниці, а земля ходила хвилями від землетрусів. Що твій лікар знає про ці краї? Я вижив там тільки завдяки ромові далебі. Він був мені за їжу і за пиття, за друга і за жінку. І коли я зараз не ковтну трохи рому. Мене викине на берег, мов старе розбите судно. Моя кров упаде тоді на тебе, Діме, і на отого телепня лікаря. І він знову вибухнув лайкою. Дивись, Діме, як тремтять у мене пальці, благально мовив він. Я не можу втримати їх, щоб вони не тремтіли. За весь божий день я аж ні краплиночки не випив. Цей лікар йолоп, їй богу. Якщо я не ковтну рому, джиме, мені ввижатимуться різні страхіття, я вже й так їх бачив далебі. Я бачив старого Флінта в кутку, отам за тобою, бачив так ясно, мов живого. А коли я бачу всі ці страхіття, то роблюся, мов скажений, я ж і без того запальної вдачі. Та ж сам твій лікар казав, що одна склянка мені не завадить. Я дам тобі золоту гінею за одну чарчину, Джиме. Він розпалювався дедалі дужче, і я вже почав боятись, щоб його не почув мій батько, якому було особливо зле того дня, і який потребував цілковитого спокою. До того ж, мене переконали лікареві слова, що їх тепер повторив капітан, а пропозиція хабара видалася мені образою. Не треба мені ваших грошей, сказав я. Заплатіть лише те, що ви заборгували моєму батькові. Я принесу вам склянку рому, але не більше. Коли я приніс напій, він жадібно схопив його і вихилив одним духом. Гей, гей, промовив він. Тепер мені трохи полегшало. Послухай, друже, лікар не казав, скільки я пролежу на цій старій койці. Принаймні тиждень, відповів я. А побий його грім. вигукнув капітан. Тиждень. Я не можу так довго вилежуватись. Вони за цей час накинуть мені чорний знак. Ці поганці вже натрапили на мій слід. Тюхтії свого не могли зберегти, а тепер на чуже зазіхають. Хіба ж це по моряцькому хотів би я знати? Я ось чоловік ощадливий. Я ніколи не тренькав грошей, не губив. Я знов обкручу їх круг пальця. Не страшні вони мені. Я відчалю від цього рифу, друже, і знову пошию їх у дурні. Говорячи це, він на превелику силу підвівся з ліжка, так міцно впершись мені у плече, що я мало не закричав. Ноги його важкі, мов колоди, опустилися на підлогу. Дражлива мова в нього на устах. Аж ніяк не узгоджувалась із ледь чутним його голосом. Сівши на край ліжка, він довго віддихувався. Доконав мене цей лікар, пробурмотів він нарешті. У вухах дзвенить. Поклади мене знову. Але перш ніж я встиг йому допомогти, він упав на спину і мовчки лежав так деякий час. Діме, озвався він нарешті. Ти бачив сьогодні того моряка? Чорного пса? перепитав я. «А то ж, чорного пса, відказав капітан. То лихий чоловік, але ті, що послали його, ще лихіші. Ось послухай, якщо мені не пощастить вибратися звідси, і вони надішлють мені чорний знак, то знай, що вони полюють на мою скриню. Сідай тоді на коня, ти вмієш їздити верхи, геш? Отже, сідай, кажу, тоді на коня і жени душ до. А так, так, до цього клятого телепня лікаря, і перекажи йому, щоб свистів усіх нагору, судових там і всяких інших, і накрив би тут на борту адмірала Бенбова усю флінтову зграю. Всіх до одного, скільки їх ще лишилося живих. Я був за першого помічника на судні в старого Флінта, за першого помічника, і тільки я знаю те місце. Він сам усе передав мені в саванні, коли лежав помираючи, як ось я тепер. Але ти не щиняй галасу, поки вони не пришлють мені чорного знака. Чи поки не побачиш знову чорного пса або моряка на одній нозі. оцього одноногого, Джиме, стережися найдужче. А що це за чорний знак, капітане? спитав я. Це щось таке, як повістка на суд, друже. Коли її пришлють, я тобі скажу, ти тільки добре пильнуй, Джиме. І я поділюся з тобою порівну, слово честі. Язик у нього почав заплітатись, голос поволі слабшав. Я дав йому ліків, і він випив їх покірливо, мов дитина, сказавши: Ще ніколи жоден моряк не потребував так ліків, як я. Після цих слів він забувся важким, безтямним сном, і я вийшов. Що я робив би, якби все в нас було гаразд, не знаю. Мабуть, розповів би все лікареві, бо смертельно боявся, що капітан пожалкує за своєю відвертістю і приб'є мене. Але сталося так, що ввечері раптово помер мій батько, і ми забули про все інше. Велике горе, що спало на нас, прихід сусідів, влаштування до похорону й різні господарські турботи, так закрутили мене, що не було часу ані думати про капітана, ані боятися його. Наступного ранку капітан зійшов собі вниз і пообідав, як звичайно. Їв він мало, зате багато пив, навіть більше, ніж була звичайна його мірка, бо сам хазяйнував біля буфета і при цьому так сердито сопів, що ніхто не наважився сказати йому слова всупереч. Вночі напередодні похорону він так само був п'яний, як і завжди. Гидко було слухати його розгнуздану дику пісню в домі, повитому жалобою. І, хоч він був дуже слабий, ми всі до смерті боялися його, а лікар у той час був далеко його несподівано викликали до хворого за багато миль звідси, і він не з'являвся поблизу нашого будинку після батькової смерті. Я сказав, що капітан був слабий, і справді здавалося, що він дедалі слабшає, а не одужує. Він на силу пересувався сходами раз у раз снував із світлиці до буфетної і назад. Часом вистромляв носа з дверей понюхати запах моря, і все тримався при цьому за стіну, щоб не впасти. Дихав важко і швидко, як людина, що здирається на високу гору. Тепер він уже не заговорював до мене і, мабуть, зовсім забув про свою одвертість, хоч став ще буйнішим і, незважаючи на свою слабість, ще лютішим, ніж будь-коли. Напившись, він витягав кортик і клав його перед собою на столі. Але разом з тим він майже не звертав уваги на людей і, здавалося, весь час був заглиблений у свої думки та примарні видіння. якось на превелике наше здивування навіть почав могикати якусь сільську любовну пісеньку, що він її чув, мабуть, замолоду, коли ще не почав блукати по морях. Такі ото були наші справи, коли через день після похорону, день був похмурий, туманний і морозний, годині о третій пополудні. Я вийшов за двері і став на порозі, сповнений сумних згадок про свого батька. Раптом я побачив, що хтось поволі йде по дорозі. Чоловік був, очевидно, сліпий, бо намацував дорогу перед собою палицею. Над очима й носом у нього нависав зелений щиток. Згорблений чи то від старості, чи то від слабості, він був закутаний у старий подертий морський плащ з капюшоном, що зовсім ховав обриси його тіла. Ніколи в своєму житті я не бачив потворнішої постаті. Перед корчмою він зупинився і співучим голосом промовив, ні до кого не звертаючись: Чи не скаже, який добрий друг бідному сліпому, що втратив свій дорогоцінний зір, доблесно захищаючи свою батьківщину Англію, благослови Боже короля Георга? Чи не скаже, хтось цьому сліпому? Де і в якій частині країни він зараз перебуває? Ви стоїте перед корчмою адмірал Бенбоу в бухті Чорного горба, добрий чоловіче, відгукнувся я. Я чую голос, мовив він. Юний голос. Дайте мені вашу руку, мій любий юний друже, і проведіть мене в цей дім. Я подав йому руку, і ця жахлива, беззока потвора. Таким солодким голосом стисла її, мов лищатами. Я так злякався, що спробував видертись і втекти, але сліпий притяг мене щільно до себе єдиним рухом руки. А тепер, хлопче, сказав він, веди мене до капітана. «Сер», – благав я, слово честі, я не смію. О, ніяк, усміхнувся він. Не смієш. Види негайно, або я зламаю тобі руку. І кажучи це, він так повернув мені руку, що я скрикнув. Сер, сказав я, не за себе я боюся, а за вас. Капітан тепер не такий, яким він був колись. Він сидить з оголеним кортиком. Один джентльмен уже приходив до нього і. ну, йди, перебив він мене. Ніколи ще не чув я голосу такого жорстокого. Холодного й огидного, як у того сліпого. Голос цей налякав мене більше, ніж біль. Я відразу підкорився і повів його просто до загальної кімнати, де сидів наш хворий старий пірат, очманілий від Рому. Сліпий вчепився за мене своїми залізними пальцями. Він тиснув на мене всією своєю вагою, і я ледве тримався на ногах. Веди мене просто до нього. І коли він зможе побачити мене, крикни ось ваш приятель Біллі. А якщо ти не крикнеш, то я ось що зроблю. І він знову так стиснув мені руку, що я мало не знепритомнів. Після всього цього я так був наляканий сліпим жебраком, що забув свій жах перед капітаном і, розчинивши двері загальної кімнати, вигукнув слова, які наказав сліпий. Бідолашний капітан підвів очі і одразу витверезився. На обличчі його відбився не переляк, а скоріше смертельна мука. Він спробував було підвестись, але, очевидно, вже мало сил лишилося в його тілі. Нічого, біллі, сиди, як сидиш, сказав жебрак. Хоч я й не можу бачити, але я чую, як тремтять твої пальці. Діло насамперед. Дай свою праву руку. Хлопче, візьми його руку і піднеси її ближче до моєї правої руки. Ми обидва слухняно підкорилися йому. Я побачив, як сліпий переклав щось із своєї руки, в якій тримав палицю в долоню капітана, що миттю стиснулася в кулак. От же зроблено, сказав сліпий. З цими словами він відпустив мене і, з неймовірною для сліпого точністю і швидкістю, вислизнув із загальної кімнати на дорогу. Я все ще стояв нерухомо, прислухаючись, як по дорозі щораз далі й далі стукає його палиця. Минув деякий час, поки я і капітан трохи отямились, і тільки тоді я помітив, що все ще тримаю в своїх руках його кулак. Раптом він висмикнув руку і глянув на те, що в нього було затиснуте в долоні. О десятій годині. вигукнув він. Лишилося шість годин. Час іще є, і зірвався на ноги. Але, зробивши це, він заточився і схопився за горло, так стояв якусь мить, похитуючись з боку на бік, а потім, неприродно крикнувши, упав, мов сніп на підлогу. Я одразу кинувся до нього, гукаючи матір, та поспішати було даремно. Капітан раптово помер від апоплексичного удару. І дивно, я ніколи не любив цього чоловіка, хоч останнім часом і почав жаліти його. Але, побачивши його мертвим, вибухнув цілою зливою сліз. Це була друга смерть, що сталася в мене на очах, і смуток після першої був іще свіжий у моєму серці. Розділ четвертий. Матроська скриня Я, звісно, не гаючись, розповів матері все, що знав, і що, певно, слід було б розповісти значно раніше. Нам стало ясно, що ми опинилися в скрутному і небезпечному становищі. Частина капітанових грошей, якщо тільки в нього були якісь гроші, безперечно, належала нам. Але важко було повірити, що корабельні товариші нашого капітана, а особливо два типи, яких я бачив чорний пес та сліпий жебрак. Згодилися віддати свою здобич за борги покійного. Наказ капітана сісти на коня і мчати по лікаря лівсі я виконати не міг для цього б довелося залишити матір саму без усякого захисту. Про це не могло бути й мови, але нам здавалося, що й лишатися далі теж не можна. Тривогою сповнювало нас навіть падіння вугілля на залізну решітку в огнищі і навіть сокання нашого годинника. Скрізь нам чувалися чиїсь кроки, ніби хтось до нас підходив. А мертве тіло капітана на підлозі загальної кімнати, і думки про те, що клятий, сліпий жебрак блукає десь поблизу і що хвилини може повернутися, все це сповнювало мене неймовірним жахом. Треба було негайно щось робити, і ми наважилися піти разом шукати допомоги в сусідньому селі. Сказано, зроблено, навіть не одягаючись, побігли ми в темінь під холодний туман. Села від нас не було видно, але воно було недалеко, всього за кількасот ярдів від нашого дому, на другому боці сусідньої затоки. Мене дуже підбадьорювало, що йти треба було не в той бік, звідки з'явився сліпий, і куди він, очевидно, повернувся. Шли ми недовго, хоч не раз зупинялися, прислухаючись, але довкола не чути було нічого підозрілого, тільки глухо шуміли хвилі та крякали в лісі ворони. Коли ми добралися до села, там по хатах уже засвітили свічки. Ніколи не забуду, як я зрадів, побачивши жовте світло у дверях і вікнах. Але виявилося, що, крім цього світла, ми тут не змогли дістати ніякої іншої допомоги. Бо ви скажете, що ці люди мали самі себе соромитися, жодна жива душа не погоджувалася повернутися з нами до адмірала Бенбоу. Чим докладніше ми розповідали про наше нещастя, тим більше старе і мале в цьому селі тислося кожне у свій куток. Ім'я капітана Флінта для мене зовсім незнайоме, добре було відоме багатьом жителям села і сповнювало їх жахом. Деякі з них пригадали, як одного разу, працюючи в полі поблизу адмірала Бенбоу, вони побачили на дорозі кількох чужинців, яких прийняли за контрабандистів, і одразу ж порозбігалися по домівках, щоб міцніше позачиняти двері. Один чоловік бачив навіть невеличке суденце в затоці, що носить назву Лігва Кітта. Тому навіть сама згадка про товаришів капітана лякала їх до смерті. Коротше кажучи, знайшлося кілька сміливців, які згоджувалися їхати по лікаря лівсі. Їхати до нього треба було в іншому напрямку, але жоден не хотів допомогти нам оборонити корчму. Кажуть, що боягузливість заразлива, але сперечання і сварка навпаки можуть породити велику сміливість. Отже, вислухавши всі розмови селян, Моя мати раптом виголосила їм цілу промову. Вона заявила, що не хоче втрачати грошей, які належать її осиротілому синові. Якщо ви всі боїтеся, сказала вона, то Джим і я не з таких. Ми підемо назад тією самою дорогою. Сором вам, таким здоровенним чолов'ягам, з курячими серцями. Ми відкриємо ту скриню, хоч би це коштувало нам життя. Буду дуже вдячна, якщо ви дозволите взяти вашу сумку, місіс Кросселі. ми принесемо в ній наші законні гроші. Я, звичайно, заявив, що піду разом з матір'ю, і, звичайно, всі закричали, що ми божевільні, але навіть і тоді жоден з чоловіків не наважився нас супроводити. Все, що вони зробили, це дали мені заряджений пістолет на випадок нападу та обіцяли, що триматимуть на поготові осідлених коней, щоб ми могли втекти, якщо розбійники переслідуватимуть нас. А один юнак поїхав верхи до лікаря по збройну допомогу. Шалено калатало моє серце, коли ми вночі удвох вирушили в цю небезпечну путь. Повний місяць уже піднімався в небі і червонуватим світлом проглядав крізь туман. Це змусило нас ще більше поспішати, бо ясно було, що поки ми повернемось, буде вже видно, як удень, і мерзотники можуть побачити нас. Нечутно й швидко пробиралися ми під парканами, але нічого не помітили, що могло б посилити наш страх. Нарешті, на превелику нашу радість, двері адмірала Бенбоу зачинилися за нами. Відразу ж я засунув засув. Хвилину ми постояли в темряві, віддихуючись, самітні в цьому будинку, де лежало тіло мертвого капітана. Потім моя мати взяла свічку в буфеті. І, тримаючись за руки, ми вирушили до загальної кімнати. Капітан лежав, як ми його і залишили, на спині з розплющеними очима, відкинувши одну руку. Опусти штори, Джим, прошепотіла мати. Вони можуть підкрастись і підглядати. А тепер, вела вона далі, коли я опустив штори, нам треба знайти ключ від скрині. Та от хто ж тільки наважиться доторкнутись до покійника? І вона навіть схлипнула при цих словах. Я одразу став навколішки. На підлозі біля руки капітана лежав маленький кружок паперу, вимазаний з одного боку чимось чорним. Я не сумнівався, що той була чорна мітка. Взявши в руки папірець, я побачив, що на другому його боці написано дуже гарним, виразним почерком таке коротке послання Маєш час до десятої години вечора. Вони прийдуть о десятій, мамо, сказав я. І відразу ж почав бити наш старий годинник. Ми страшенно злякалися цих раптових звуків, але на наше щастя пробило тільки шість. Ну, Джим!» – сказала мати, шукай ключ. Я обшукав кишені капітана одну по одній: кілька дрібних монет, наперсток, нитки, велика голка, брусок пресованого тютюну надкушений з одного краю, ніж з кривим держаком, кишеньковий компас, кресало. Оце й усе, що там було. Я почав уже впадати в розпач. Може, він на шиї, сказала мати. Переборюючи огиду, я розірвав комір капітанової сорочки, і справді, на просмоленій шворці, яку я одразу ж перерізав знайденим ножем, висів ключ. Ми зраділи і побігли нагору до маленької кімнати, де жив капітан, і де від самого дня його приїзду стояла скриня. Зовні вона була звичайною матроською скринею, на кришці було випалено літеру «Б», а кути стерті і побиті так, наче ця скриня відслужила довгу і тяжку службу. Дай мені ключ, сказала мати. Замок був дуже тугий, але вона відімкнула його і відкинула кришку в одну мить. Міцний запах тютюну й дьогтю війнув на нас. Насамперед ми побачили новий старанно вичищений. І акуратно складений костюм. Мати сказала, що цей костюм, мабуть, ще ніхто ніколи не надівав. Під костюмом лежала всяка всячина: квадрант, бляшаний кухоль, кілька плиток тютюну, дві пари чудових пістолетів, злиток чистого срібла, старовинний іспанський годинник, кілька дрібничок не дуже цінних, але переважно закордонного виробництва, два оправлені міддю компаси. І п'ять чи шість химерних вест індійських раковин. Частенько після того я розмірковував, що змушувало капітана тягати з собою ці раковини крізь мандрівне, злочинне і тривожне життя. Але, крім срібла та дрібничок, ми не знайшли нічого цінного, а нам потрібні були гроші, тільки гроші. На самому споді лежав старий морський плащ, білий від морської солі. Мати нетерпляче відкинула його, і ми побачили інші речі, що лежали в скрині, загорнутий у клейонку згорток, де, очевидно, лежали папери, і полотняний мішечок, в якому, судячи з того, як він звенів, було золото. Я доведу цим негідникам, що я чесна жінка, сказала моя мати. Я візьму все, що мені належить, але ні фартинга більше. Тримай сумку, місіс Крослі. І вона почала відраховувати гроші з капітанового запасу. Перекладаючи їх з моряцького мішка в сумку, то була довга й важка справа, бо то були зібрані й перемішані монети найрізноманітніших країн і чеканок: і дублони, і луїдори, і гінеї, і піастри, і ще якісь невідомі мені. Гіней було найменше, а мати вміла лічити тільки гінеї. Коли ми майже наполовину закінчили наші рахунки, я раптом схопив матір за руку, бо почув у тихому морозному повітрі звук, що від нього в мене кров у жилах захолонула, стукіт палиці по замерзлій дорозі. Звук цей дедалі наближався. Ми затамували подих, потім пролунав різкий удар палицею в двері корчми. Хтось почав повертати дверну ручку, засув заскрипів. Негідник намагався увійти, а потім запанувала тиша. І всередині дому і ззовні. Нарешті ми знову почули постукування палиці. Не можна і змалювати нашу радість, коли цей стукіт почав поволі віддалятись, і, нарешті, зовсім завмер. Мамо! прошепотів я. Берімо все і тікаємо!» Я був певен, що зачинені двері здалися сліпому підозрілими, і він пішов, щоб накликати на наші голови все осине гніздо. І як я зрадів, що здогадався засунути засуб. Цього ніколи не зрозуміє той, хто не бачив того страшного сліпого. Але мати, хоч і злякалася, не згоджувалася взяти ані трохи більше, ніж їй був винен капітан. Однак вона рішуче відмовлялася задовольнитися й меншим. Вона повторювала, що ще й семи годин немає і що в нас багато часу. Вона знає свої права і не поступиться. Поки я сперечався, з нею з за горба пролунав короткий приглушений свист. Цього було досить, навіть більше, ніж досить для нас обох. Я візьму те, що встигла відрахувати, сказала вона, підводячись, а я захоплю ще й це, щоб зрівняти рахунок, додав я, хапаючи клейончастий згорток. Через хвилину ми вже помацки спускалися по сходах, залишивши свічку біля порожньої скрині. А ще за хвилину ми розчинили двері і прожогом кинулися тікати. Не можна було гаяти й хвилини. Туман швидко розвіювався. Місяць уже ясно світив над землею, і тільки на самісінькому дні ярка та навколо корчми звисала тонка завіса туману, ніби для того, щоб ми могли сховатися в ньому на початку нашої втечі. Але вже на півдорозі до села ми неодмінно мали потрапити в смугу місячного світла. Та це ще було не все ми раптом почули поквапливі кроки кількох людей, що підходили до корчми. Ми озирнулись і побачили рухливий вогник. Отже, один з невідомих ніс ліхтар. Любий мій, раптом прошепотіла мати, бери гроші й тікай. Я відчуваю, що зараз непритомнію. Я думав, що прийшов кінець нам обом, як я проклинав лякливість наших сусідів, як я дорікав бідолашній матері за її чесність та жадність, за її колишню відчайдушну рішучість і теперішню слабість. На щастя, ми були саме біля містка. Я допоміг матері зійти вниз до струмка, там вона раптом важко зітхнула і впала мені на руки. Не знаю, звідки я знайшов сили, але мені пощастило підтягти її під місток. Боюсь, що зробив це я не дуже ніжно. Далі я тягти її не міг, бо місток був занадто низький і під ним можна було тільки повсти. Отже, тут нам довелося зупинитись мати лежала майже вся на виду. Все це було за кілька кроків від корчми. Далі буде. Роберт ЛУІС Стівенсон Острів скарбів Читає Вікторія Ткачук ДЛЯ каналу Світ Казок. ЧАСТИНА ПЕРША. Розділ п'ятий Кінець СЛІПОГО. ПроТЕ як виявилось, моя цікавість, була сильніша за Переляк. Я не міг всидіти на місці і виповз обережно з підмістка назад у ярок, де сховався за кущем вербняка. Я зайняв, так би мовити, командну позицію над дорогою перед нашим будинком. Щойно я встиг залізти у свій спостережний пункт, як з'явилися вороги. Їх було чоловік сім чи вісім, вони швидко наближалися. Кроки їхні гучно лунали на дорозі. Чоловік з ліхтарем біг попереду всіх. За ним поспішали троє, тримаючись за руки. Навіть крізь туман я спромігся пізнати, що чоловік у середині цієї трійки був сліпий жебрак. Через якусь хвилину я почув його голос і впевнився, що не помилився. Розбивайте двері. гукнув він. Єсть, сер! – відповіли двоє чи троє. Вони підбігли до адмірала Бенбоу. Чоловік з ліхтарем поспішав за ними. Я побачив, як вони зупинились і про щось пошепки радилися певно, їх здивувало, що двері були розчинені. Та ця зупинка тривала недовго, бо сліпий знову почав командувати. Голос його залунав гучніше і вище, він увесь палав від нетерпіння люті. Заходь, заходь. кричав він, лаючи своїх товаришів за недостатню швидкість. Четверо чи п'ятеро бігли до будинку, а двоє лишилися на дорозі склятим сліпим. Кілька хвилин тривала мовчанка, потім пролунав вигук здивування і хтось прогорланив зсередини корчми. Білі мертвий, але сліпий знову вилаяв їх за затримку. Обшукайте його, мерзотні нероби. Решта біжіть нагору по скриню. скомандував він. Я чув, як вони загупали чубітьми по наших старих сходах, і весь будинок затремтів від їхньої ходи. Незабаром почулися вигуки здивування. Віконце в кімнаті капітана розчинилося, задзеленчало розбите скло, і в смугу місячного світла висунувся чоловік, гукаючи сліпому, що стояв на дорозі. П'ю, тут уже хтось був перед нами, хтось переворушив усю скриню. А те, що нам треба, там, проривів п'ю. Гроші тут. До біса гроші. закричав сліпий. Я кажу про папери Флінта. Їх щось ніде не видно. Гей, ви там, унизу. Подивіться, може, вони у білі в кишенях, знову прокричав сліпий. Один з тих, що лишився внизу обшукувати тіло капітана, вийшов до дверей корчми. Його вже встигли обшукати до нас, сказав він. Нам нічого не лишили. Нас пограбували хазяї корчми. Це все отой хлопчисько. Шкода, що я не видер йому очі. крикнув сліпий п'ю. Вони щойно були тут. Двері були замкнені на засоб, коли я хотів увійти. Шукайте ж їх, хлопці, шукайте по всіх кутках. Так, вони були тут, ось навіть свічку запалену лишили, сказав розбійник, що висунувся з вікна. Шукайте, шукайте їх. Перерийте весь будинок. Знову і знову вигукував, п'ю, вдаряючи палицею об землю. У корчмі почалася така метушня, такий гуркіт, що аж луна котилася серед скель. Гриміли кроки, ляскали двері, падали меблі. Нарешті розбійники почали один по одному виходити з будинку, доповідаючи, що ніде нас не знайшли. В цю мить здалеку знову почувся свист той самий свист, який налякав мене й мою матір, коли ми лічили капітанові гроші. Але цього разу він пролунав двічі. Раніше я гадав, що цим свистом сліпий скликає своїх товаришів на штурм. Але тепер помітив, що то був сигнал з горбів з боку села, що ним розбійники попереджали про наближення небезпеки. Це знову Дерк, сказав один. Двічі треба забиратися швидше, братки!» Ну, і забирайтеся, боягузи, закричав, п'ю. Дерк завжди був дурень і боягуз, нічого його слухати. Вони десь тут поблизу, вони не могли втекти далеко. Ви повинні їх знайти. Шукайте ж їх, поганці. О, прокляття на мою голову. ревів він, коли б тільки були в мене очі. Цей заклик начебто дещо вплинув на розбійників. Двоє з них почали нишпорити серед різного мотлуху, але робили вони це, як здалося мені, не дуже охоче, і весь час думаючи про небезпеку, що загрожувала їм самим. Решта бандитів нерішуче тупцялася посеред дороги. У вас під руками тисячі, а ви мнетеся, мов дурні. Ви можете стати багатими, як королі, коли знайдете папери, і ви знаєте, що вони тут, а все огинаєтесь, не хочете навіть поворухнутись. Ніхто з вас не наважився зустрітися віч навіч з біллі, і це зробив я сліпий. І через вас я мушу втратити своє щастя. То що ж, мені й надалі залишатися бідним, жалюгідним старцем, канючити на чарку Рому, коли я міг би роз'їжджати в каретах. То хай їм грець п'ю, адже гроші вже в нас, пробурмотів один. А ті кляті папери вони, мабуть, сховали, додав інший. Бери гроші, п'ю, і годі тобі казитися. П'ю, справді, був мов скажений. Останні заперечення остаточно розлютили його. Він почав бити палицею праворуч і ліворуч, хоч п'ю був і сліпий, але багатьом його товаришам припало таки чимало ударів. Ті, в свою чергу, засипали сліпого волоцюгу найдобірнішою лайкою, супроводжуючи її страшними погрозами. Вони даремно намагалися спіймати та вихопити в нього з рук палицю. Ця сварка була для нас порятунком. У семи її розпал з горбів, що підносилися над селом. Почувся цокіт підків. Майже тієї ж миті десь за парканом пролунав пістолетний постріл і блиснув вогник. Очевидно, це був останній сигнал, що попереджав про крайню небезпеку. Пірати кинулися в розтіч. хто до моря вздовж затоки, а хто просто вгору посхило горба. Через півхвилини, з усієї зграї на дорозі лишився тільки п'ю. Вони кинули його на призволяще. чи тому, що забули про нього в паніці. Чи може навмисне, щоб помститися за його лайку й тусани. Лишившись один, він розлютовано стукотів палицею по дорозі, простягаючи вперед руки і закликаючи на допомогу своїх товаришів. Нарешті він збився з дороги і, замість того, щоб піти до моря, помчав до села. Він пробіг за кілька кроків од мене, волаючи щосили Джоні, чорний пес, дерк. Він називав і інші імена. Ви ж не кинете старого п'ю, не залишите старого п'ю, братки. Кінський тупіт, з вершини горба, тим часом наближався. Вже можна було розрізнити чотирьох чи п'ятьох вершників, осяяних місячним промінням, які галопом спускалися вниз. Тоді п'ю зрозумів свою помилку він дико закричав і, повернувшись, побіг до придорожнього рівчака. Він впав у нього, але миттю підвівся і, остаточно розгубившись, кинувся бігти знову. Просто під копита коней. Передній вершник спробував був обминути його, але не зміг. П'ю, потрапив під коня і впав, пронизливо закричавши. Крик цей немов розірвав нічний морок. Чотири кінських копита зім'яли його, притисли до землі і промчали далі. П'ю, впав на бік, потім повільно перевернувся лицем униз і завмер. Я вискочив із хованки і гукнув вершникам. Вони збилися навколо сліпого, налякані нещасним випадком. Я одразу пізнав їх. Позаду всіх їхав той самий хлопець, який погодився помчати з села, викликати доктора Лівсі. Решта були вершники берегової охорони, яких він зустрів по дорозі, і догадався покликати нам на допомогу. Чутки про якийсь люгер у лігві кіта дійшли до начальника митниці Денса, і він вирушив туди вночі з дозором. Лише завдяки цьому і врятувалися ми з матір'ю від неминучої смерті. П'ю було вбито. Що ж до моєї матері, то коли її віднесли в село, обризкали холодною водою і дали понюхати солі, вона скоро прийшла до пам'яті. Незважаючи на пережитий страх, вона все ще скаржилася, що не встигла відрахувати своїх грошей. Тим часом начальник митниці своїм загоном поскакав до лігва кітта, та оскільки стражники боялися засідки. Вони спустилися до берега, спішились і повели коней за поводи. Отже, не дивно, що коли вони нарешті дісталися до бухти, люгер уже встиг знятися з якоря, хоч і виднівся ще досить близько від берега. Начальник митниці гукнув людям на судні. У відповідь хтось порадив йому відійти в тінь, щоб не дістати доброї порції свинцю. Тієї ж миті куля просвистіла біля самісінького його плеча. Люгер пройшов повз мис. І незабаром зник. Містер Денс, за його словами, лишився на березі, мов риба, викинута з води. Все, що він міг зробити, це надіслати людину в місто, щоб вислати в море кутер. Та це все одно даремно, казав він. Вони втекли і нас наздогнати їх неможливо. Я радий, додав він, вислухавши мої розповіді, що наступив містерові п'ю на мозолю. Я вже встиг розповісти йому про сліпого. Разом ми повернулися до корчми. Ви навіть уявити не можете. Який ми там побачили розгардіяш. Шукаючи мене й матір, розбійники скинули на підлогу навіть стінний годинник, і хоча вони нічого не взяли, крім мішка з капітановими грошима та кількох срібних монет з нашої каси, мені відразу стало ясно, що ми розорені. Містер Денс довго нічого не міг зрозуміти. То кажеш, вони взяли гроші? Ну, гаразд, Гокінс, а чого ж вони тоді шукали? Може, ще якісь гроші. Ні, сер, я гадаю, їм потрібні були зовсім не гроші, відповів я. Певно, вони шукали те, що лежить зараз у мене в кишені. Правду кажучи, я хотів би покласти цю штуку в безпечне місце. Правильно, хлопчику, абсолютно правильно, відказав він. Давай її мені, якщо хочеш. Я хотів віддати її лікарві Лівсі», – почав я. Абсолютно правильно, гаряче перебив мене містер Денс. Абсолютно правильно. Лікар Лівсі – джентльмен і суддя. Мабуть, мені теж краще поїхати туди самому і доповісти про все йому та сквайрові. Як би там не було, містер п'ю помер. Я ні кілечки не шкодую про це, але, бачиш, його забито і можуть знайтися люди, які раді будуть обвинуватити офіцера берегової охорони його величності в цій смерті. Чуєш, Гокінс? Якщо хочеш, я візьму й тебе з собою. Я радісно подякував йому за запрошення, і ми повернулися в село, де стояли коні. Поки я розповідав матері про свій намір, всі вже посідали в сідла. «Догер!» – сказав містер Денс, у вас добрий кінь. Посадіть цього молодця до себе за спину. Щойно я встиг залізти на коня, тримаючись за пояс догера, як начальник охорони віддав команду, і загін Рисю поскакав по дорозі до будинку лікаря Лівсі. Розділ шостий. Капітанові Папери. Ми мчали щодуху всю дорогу, і нарешті зупинилися перед дверима будинку лікаря лівсі. У вікнах по всьому фасаду було темно. Містер Денс наказав мені зійти з коня і постукати. Догар підставив стремено, щоб мені було легше стрибати. Майже негайно служниця відчинила двері. «Лікар Лівсі дома? спитав я. Ні, нема, відповіла служниця. І він приходив додому вдень, а тепер пішов пообідати і посидіти вечір у сквайра. Їдьмо туди, хлопці, сказав містер Денс. До садиби сквайра було недалеко. Я навіть не сів у сідло, а побіг поруч з конем Догера, тримаючи застремено. Промайнули ворота парку. Довга, безлистяна, залита місячним промінням алея, вела до поміщицького будинку, що білів у глибині парку. Тут містер Денс зіскочив з коня і взявши мене за руку, пішов до будинку. Нас негайно пустили туди. Слуга провів нас по вкритому килимами коридору до бібліотеки, де стояло безліч книжкових шаф та бюстів. Біля каміна сиділи посмоктуючі люльки, лі лівсі і сквайр. Я ніколи не бачив сквайра так близько. Це був високий на зріст чоловік, понад шість футів за вишки, плечистий, з круглим багровим обличчям, що огрубіло і вкрилося зморшками від довгих мандрів. Дуже рухливі чорні брови вказували на його, хоч і не злу, але трохи гордовиту і запальну вдачу. Заходьте, містер Денс, сказав він гордовито і милостиво. Добрий вечір, Денс, сказав лікар, кивнувши головою. Добрий вечір і тобі, друже. Який погожий вітер заніс вас сюди. Начальник охорони виструнчився по військовому і переказав усі наші пригоди, мов добре завчений урок. І треба було бачити, як зацікавлено слухали його обидва джентльмени, як вони нахилялися вперед і поглядали один на одного, забувши навіть про свої люльки. Коли ж вони почули, як моя мати вночі повернулася до корчми, лікар лівісі захоплено ляснув себе по коліну, а скваєр гукнув Браво і розбив свою довгу люльку об решітку каміна. Вже всередині оповідання містер трилоні, так як ви пригадуєте, звали сквайра, схопився зі свого місця і почав збуджено ходити по кімнаті, а лікар, щоб краще чути, зняв свою напудрену поруку. Дивно було бачити його без поруки з коротко остриженим чорним волоссям. Нарешті містер Денс закінчив свою розповідь. Містер Денс, сказав Сквайр, — ви благородна людина. А що ви розчавили конем цього брудного, кровожерливого негідника, то я вважаю це за доблесний вчинок, сер. Таких треба душити, як тарганів. А Гокінс, я бачу, теж молодець. Будь ласка, Гокінс, подзвони у той дзвоник. Містер Денс повинен випити пива. Отже, Дім, сказав лікар, те, що вони шукали зараз у тебе. Ось воно, сер, відповів я і подав йому клейончастий пакет. Лікар оглянув пакет з усіх боків, так немов у нього руки свербіли негайно розкрити його. Та він цього не зробив, а спокійно поклав пакет у кишеню свого сюртука. Сквайр, сказав він, коли Денс вип'є пива, йому треба буде повернутися до своїх службових обов'язків. Адже Магокінса, я думаю, залишити тут. Він заночує в моєму домі, і, з вашого дозволу, я попрошу дати йому паштету, хай повечеряє. Звичайно, Лівсі, зробіть таку ласку, відповів скваєр. Гокінс заслужив сьогодні більшого, ніж паштет. Мені принесли велику порцію паштету з голубів. Сівши за маленький столик, я з величезною охотою повечеряв, бо був голодний, як вовк. Тим часом містер Денс вислухав ще кілька компліментів і пішов. А тепер, Сквайр», – сказав лікар. А тепер, Лівсі, сказав тієї ж миті скваєр. В один голос розсміявся лі Лівсі. сподіваюсь, ви чули про цього Флінта? Чи чув я про Флінта? вигукнув скваєр. Ви питаєте, чи чув я про флінта? Та це ж був найкровожерніший з усіх піратів, що будь-коли плавали по морях. Чорна борода у порівнянні з флінтом просто дитина. Іспанці так боялися його, що між нами кажучи сер. Я іноді навіть пишався з того, що він англієць. Я бачив його вітрила на власні очі біля Тринідаду, але лякливий наш капітан, помітивши це, негайно повернув назад. Повернув назад, сер, в Порт оф Спен. Так, я сам чув про нього тут, в Англії, сказав лікар. Але мова ось про що, чи були в нього гроші? Гроші. скрикнув сквар. Та ви ж чули, що розповідав Денц. Чого ж я ще шукали ті волоцюги, як не грошей? Хіба ж їм треба ще щось, крім грошей? Заради чого б вони ризикували своєю підлою шкурою? Про це ми скоро довідаємося, відповів лікар, але ви так розпалилися, що я не можу й слова вимовити. Я хотів би з'ясувати одне скажімо, що тут у моїй кишені лежить ключ, який може нам вказати те місце, де Флін сховав свої скарби. Та чи ці скарби варті розшуків? Чи варті розшуків, сер. вигукнув Сквайр. Та безперечно ж, варті. Якщо ми справді маємо в руках той ключ, що про нього ви кажете, то я негайно зафрактую у брістольських доках судно, візьму вас і Гокінса собою і здобуду ці скарби, хоча б мені довелося шукати їх цілий рік? Прекрасно, сказав лікар. В такому разі, якщо Джим не заперечує, давайте розкриємо пакет. І він поклав згорток на стіл. Пакет був міцно зашитий нитками. Лікар розкрив свій ящик з інструментами і розрізав шви хірургічними ножицями. У згортку було дві речі зошит і запечатаний конверт. Насамперед подивимося зошит, запропонував лікар. Сквайр і я зацікавлено дивилися лікарі через плече. Як він перегортав сторінки зошита, бо, перш ніж розкрити його, лікар ласкаво покликав мене до себе від столика, за яким я вечеряв, і запропонував мені взяти участь в дослідженні загадкового згортка. На першій сторінці зошита ми побачили лише кілька уривчастих слів, ніби хтось, забавляючись чи для проби пера, писав усе, що спаде на думку. Між іншим, тут був і той напис, що його капітан витатуював у себе на руці. Хай здійсняться мрії Біллі Бонса, і інші йому подібні, як, наприклад, містер Бонс Штурман. Годі Рому, на пальмовій набережні він дістав повнотою все йому належне. Були й інші написи, що складалися здебільшого з одного слова, та були зовсім незрозумілі. Мене дуже зацікавило, хто саме був той, що дістав повнотою, і що саме йому належало можливо, удар ножем у спину. Ну, тут мало цікавого, сказав лікарівці, гортаючи зошит далі. Наступні 10 чи 12 сторінок були заповнені якоюсь дивовижною бухгалтерією. На одному кінці рядка стояла дата, а на другому сума, як і звичайно в бухгалтерських рахунках. Але замість пояснювальних записів між датою і сумою стояло тільки різне число хрестиків. Так, наприклад, 12 червня 1745 року було записано, очевидно, прибуток 70 фунтів стерлінгів, але замість пояснення, звідки вони взялися, стояло тільки 6 хрестиків. А втім, зрідка додавалася назва місцевості, наприклад, проти Каракаса або ж позначено було довготу і широту, наприклад, 62 градуси 17 минут 20 секунд, 19 градусів 2 минути 40 секунд. Записи велися майже протягом двадцяти років. Заприбутковані суми весь час зростали, а в самому кінці після п'яти чи шести помилкових закреслених підрахунків було підбито загальний підсумок і зроблено напис Пай Бонца». Нічогісінько не розумію, сказав їй лі королівці. Та тут же все ясно, як день. вигукнув Скваєр. Перед нами прибуткова книга цього підлого пса. Хрестиками замінено назви кораблів та міст, що вони їх потопили або пограбували. Цифри означають частку цього негідника у загальній здобичі. Там, де він боявся неточності, він додавав деякі пояснення, як от е, проти Каракаса. Це значить, що проти Каракаса вони пограбували якийсь нещасний корабель. Допоможи Боже бідолашним душам, що були на цьому кораблі. Правильно, погодився лікар. От що значить бути мандрівником. Правильно! Бачите, і прибутки його зростають, в міру того, як він підвищувався рангом. Більше ніяких записів там не було, крім назв кількох місцевостей, що були написані на окремій сторінці в кінці зошита, і таблиці для обчислювання французьких, англійських та іспанських грошей на монету, яка була в обігу. Бережливий молодчик. вигукнув лікар. Цього нелегко було обдурити. А тепер. Сказав скваєр, подивимось, що тут. Конверт був запечатаний в кількох місцях, причому за початку правив на персток, очевидно, той самий, що я його знайшов у кишені капітана. Лікар обережно розкрив конверт, і з нього на стіл випала карта якогось острова з позначенням довготи, широти, глибини моря біля берегів, з назвами Бухт, Мисів і Заток. Взагалі тут було вказано все, що треба знати для того, аби безпечно підвести корабель до берега і кинути якір. Острів тягнувся на дев'ять миль уздовж і на п'ять вшир. Формою своєю він нагадував товстого дракона, що звівся на задні лапи. На карті було відзначено дві добре закриті гавані і гора в центрі острова, що мала назву Підзорна труба. Крім того, на карті були різні додаткові позначки, зроблені пізніше. Найбільше впадало в око три хрестики, написані червоним чорнилом, два в північній частині острова і один у південно-західній. Біля цього останнього хрестика, тим самим червоним чорнилом, дрібним чітким почерком, що дуже відрізнявся від королючок капітана, було написано: головна частина скарбів тут. На зворотньому боці карти, тим самим почерком, були написані такі пояснення: Високе дерево на плечі підзорної труби, напрямок на північ от північ північ сходу, острів скалета, схід, південь, схід і на схід, десять футів, злитки срібла в північній ямі. Знайдеш її, йдучи у зліссям східного боку, за десять сажнів на південь от чорної скелі просто проти неї. Зброю знайти легко. Вона в піщаному горбі на північному кінці північного мису, тримаючись на схід і на чверть румба до півночі. ДФ. і все. Та, хоч як це було коротко і незрозуміло для мене, але скваєра і лікаря Лівсі записи ці захопили. Лівсі, заявив скваєр, вам треба негайно покинути вашу кляту лікарську практику. Завтра я вирушаю до Брістоля. За три тижні, та які там три тижні, за два тижні, за десять днів ми матимемо найкраще судно, сер, і найдобірніший екіпаж в Англії. Гокінс буде в нас юнгою. З тебе вийде неабиякий Юнга Гокінс. Виліє всі корабельний лікар, я адмірал. Ми візьмемо з собою Редріга Джойса і Гентера, погожий вітер швидко домчить нас до місця. Відшукати там скарб буде зовсім неважко, і в нас стане стільки грошей, що хоч їж їх, хоч купайся в них, хоч засипайся ними з головою. Трилоні, відповів лікар, я їду з вами і ручуся за себе і за Джіма, що ми обидва виправдаємо ваше довір'я. Є тільки одна людина, якої я побоююсь. Хто це? вигукнув Сквайр. Назвіть мені цього негідника, сер. Це ви, відповів лікар, бо ви не можете тримати язика за зубами. Не тільки ми самі знаємо про ці папери розбійники, які вчинили напад на корчму цієї ночі, хоробрі, відчайдушніші шибайголови, а решта, що лишалася на борту того люгера, ще більше насмілюся сказати. За всяку ціну намагатимуться вони здобути ці гроші. Жоден із нас не повинен ходити поодинці, поки ми не вийдемо в море. Я і Джим лишимося тут до від'їзду. Виберіть з собою Джойса і Гентера і їдьте в Брістоль. І з самого початку до кінця жоден із нас не повинен нікому казати ні слова про нашу знахідку. Лівсі, відповів сквайр, ви завжди маєте слушність я мовчатиму як домовина. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН ОСТРІВ СКАРБІВ Читає Вікторія ТКАЧУК ДЛЯ КАНАЛУ СВІТ КаЗОК. ЧАСТИНА друга Корабельний кухар Розділ Сьомий. Я їду до Брістоля. Значно більше часу минуло, ніж гадав скваєр, поки ми були готові вийти в море. Не здійснилися інші наші плани. Навіть намір лікаря лі всі бути зі мною. Лікареві довелося їхати до Лондона, знайти собі заступника на час своєї відсутності. Сквайр гарячково працював у Брістолі, а я жив у його садибі під охороною старого єгеря Редрета, майже як в'язень, весь сповнений мрій про море, про дивні острови й пригоди. Багато годин просидів я над картою і вивчив її на пам'ять. Сидячи біля вогню в кімнаті дому управителя, я в мріях своїх підпливав до острова з різних боків, досліджував кожен вершок його поверхні, у тисячний раз видирався на гору, що її пірати назвали підзорною трубою, і з вершини її милувався чудовими і мінливими краєвидами. Іноді, в моїй уяві, острів аж кишів дикунами, і ми змушені були від них захищатись. Іноді його заселяли небезпечні хижі звірі, які ганялися за нами. Але вся моя фантазія не могла уявити тих дивних і трагічних подій, що сталося з нами там насправді. Так минали тижні аж поки одного чудового дня прийшов лист, адресований лікареві Лівсі з такою припискою Якщо лікар відсутній, лист мають відкрити Том Редред або Молодий Гокінс. Підкоряючись цьому наказові, ми прочитали, або, точніше, я прочитав. Бо Єгер так сяк міг читати тільки друковане такі важливі новини. Готель Старий Якір Брістоль, 1 березня 1700 якогось там року. Дорогий Лівсі, не знаючи, чи ви зараз у моїй садибі, чи ще в Лондоні, я пишу одночасно на обидві адреси. Судно куплено і споряджено. Воно стоїть на якорі, готове до відплиття. Ви ніколи й не мріяли про кращу шхуну. Дитина може нею керувати, місткість 200 тонн, назва іспаньола. Я дістав її за допомогою мого давнього приятеля Блендлі, який виявився чудовим ділком. Цей прекрасний чоловік працював для мене буквально мов каторжний. Та що казати, кожен у Брістолі хотів допомогти мені, варто було тільки натякнути про мету нашого плавання, тобто про скарби. Редред, сказав я, перериваючи читання, Лікар Вілівсі це не сподобається. Скваєр таки роздзвонив про все. А хто важливіший скваєр чи твій лікар? пробурмотів Єгер. Чому б це йому мовчати, щоб догодити лікар Вілівсі чи що? Я не став з ним сперечатися і читав далі. Блендлі сам відшукав іспаньолу і завдяки своїй спритності купив її за сміховинно малу ціну. Правда, є в брістолі людці, які не дуже люблять Блендлі. Вони навіть базікають, ніби цей чесний чоловік все робить тільки за гроші, ніби іспаньола належала йому і він продав мені її втридорога. Безсоромний наклеп, ніхто з них не наважується, проте заперечувати добру якість судна. Отже, досі не було ніяких затримок щоправда, робітники спочатку працювали з холодком, але потім справа пішла краще багато довелося клопотатись, щоб підібрати команду. Я вирішив найняти чоловік двадцять на випадок нападу тубільців, піратів або клятих французів. Я вже просто сил вибився, знайшов тільки півдюжини людей, поки щасливий випадок послав саме ту людину, яка мені була потрібна. Я стояв на набережні, коли зовсім випадково розбалакався з ним. Виявилося, що він старий моряк, тримає корчму, знає всіх моряків у Брістолі. Розладнав здоров'я на березі і хоче найнятися хоч би кухарем на яке небудь судно, щоб знову піти в море. Того ранку, за його словами, він прийшов у порт тільки для того, щоб дихнути солоним морським повітрям. Це мене дуже зворушило, вас це теж неодмінно б зворушило. З жалю я запропонував йому місце корабельного кухаря, звуть його довгим Джоном Сільвером. У нього немає однієї ноги, але це, на мою думку, тільки добре рекомендує його, бо ногу свою він утратив, служачи батьківщині під начальством безсмертного Гока. Він не одержує пенсії лівсі. Подумайте тільки, в який поганий вік ми живемо. Так от, сер. Я гадав, що знайшов тільки кухаря, а виявилося, що відкрив цілий екіпаж. Сільвер і я ми за кілька днів підібрали команду справжніх. Випробуваних просолених моряків, не дуже, мабуть, привабливих на вигляд, але судячи з їхніх облич, відчайдушних смільчаків, заявляю, що з таким екіпажем ми можемо піти в бій, хоч проти фрегата. Довгий Джон навіть порадив мені позбутися двох із шести чи семи чоловік, що я їх найняв раніше. Він за якусь хвилину беззаперечно довів мені, що вони прісноводні швабри, з якими не можна зв'язуватись, коли йдеш у небезпечне плавання. Почуваю себе чудово, їм, наче бик, сплю мов колода, і все-таки нетерпляче жду тієї миті, коли заполощуться наші паруси. Гей, швидше б у море. До дідька скарби. Море не скарби поморочить мені голову. Отже, лі всі, мчіть сюди на поштових, не втрачайте ні години, якщо ви поважаєте мене. Відпустіть молодого Гокінса під охороною редри та попрощатися з матір'ю, а потім нехай обидва повним ходом поспішають до Брістоля. Джон ТРІЛОНІ. Постскриптум Забув вам сказати, що Блендлі, який обіцяв надіслати нам на допомогу ще одне судно, якщо ми не повернемося до кінця серпня, знайшов нам чудового капітана. Цей капітан чудова людина, але, на жаль, страшенно упертий. Довгий Джон Сільвер викопав нам дуже тямущого штурмана на ім'я Ероу, а я лівсі вже маю на оці боцмана, який грає на ріжку. Отже, на борту нашої доброї іспаньоли все буде як на військовому кораблі. Забув написати вам, що Сільвер людина, яка має свої кошти. Я знаю, що в нього є поточний рахунок у банку. Хазяйнувати в корчмі він залишив дружину. Вона не належить до білої раси, і в таких запеклих холостяків, як ми з вами, мимоволі має на думка, що не тільки турботу про власне здоров'я, а також і жінка женуть його знову в море. Гокін може побути одну ніч у своєї матері. Можете уявити, як схвилював мене цей лист? Я страшенно був радий, і якщо я будь-коли зневажав когось. То це був старий Том Редред, який тільки буркотів і скаржився. Кожен з молодших єгерів радо погодився б їхати замість нього, але не така була воля сквайра, а воля сквайра закон для його слуг. Ніхто, крім старого редрета, не наважився б навіть і буркнути. Наступного ранку ми з ним пішки вирушили до адмірала Бенбоу, і там я побачив свою матір у доброму здоров'ї і хорошому настрої. Зі смертю капітана закінчилися всі неприємності, що їх він нам завдав. Сквайр на власні кошти наказав полагодити все поламане в корчмі, наново пофарбувати стіни й вивіску, ще й додав деякі меблі. За прилавком тепер стояло чудове крісло для матері. Він знайшов їй також хлопчика на допомогу на час моєї відсутності. Тільки побачивши цього хлопчика, я вперше зрозумів, на що я йду. До цієї хвилини я думав тільки про пригоди, які на мене чекають. Але зовсім забув про дім, який кидаю, і тепер, побачивши цього незграбного чужого хлопчика, що мав лишитися тут, на моєму місці, біля моєї матері, я вперше заплакав. Боюсь, що я безсовісно мучив його. Робота для нього була зовсім нова, і я мав сотні приводів позловтішатися з нього, коли він помилявся. Я не пропустив жодного з цих приводів. Ніч минула, і наступного дня, пообідавши, ми з редритом знову вийшли на дорогу. Я попрощався з матір'ю, з бухтою, біля якої народився, з милим старим адміралом Венбоу. Хоча пофарбований він уже не здавався мені таким дорогим. Одна з моїх останніх думок була про капітана, який часто блукав по цьому березі в своєму трикутному капелюсі, про його шрам на щоці, про стару м'ідну підзорну трубу. Та от ми завернули за ріг, і мій дім зник. Уже смеркало, коли ми сіли в поштовий деліжанс біля готелю короля Георга. Мене затиснули між редретом і якимось огрядним старим джентльменом. Незважаючи на тряску і холодне нічне повітря, я дуже скоро законяв, а потім заснув, як убитий, і проспав усі станції. Мене розбудив удар в спину, я розплющив очі і побачив, що деліжанс зупинився перед великим будинком на міській вулиці і що все давно розвиднялося. Де ми? спитав я. У Брістолі, відповів Том, виходьте. Містер Трилоні оселився в готелі біля самих доків, щоб наглядати за роботами на шхуні. Туди нам і треба було йти. Шлях на мою велику радість пролягав уздовж наборожної, повз кораблі усіх видів, оснасток і національностей. На одному судні працювали і співали, на другому матроси висіли в повітрі просто над моєю головою, в снастях, що здавалися тонкими, наче павутиння. Хоч я й прожив на березі моря все своє життя, але зараз мені здавалося, що я бачу його вперше. Новим був для мене запах дьогтю й солі. Я бачив найдивовижніші фігури на носах кораблів, що побували далеко за океаном. Бачив я багато старих моряків з кільцями у вухах і закрученими бакенбардами, з просмаленими косицями. Бачив я, як погойдувалися вони, ідучи своєю незграбною моряцькою ходою. І сам я теж вирушаю в море, в море на шхуні з боцманом, що грає на ріжку, з моряками, що носять косички і співають своїх пісень. Вирушаю в море до таємничого острова, шукати закопані в землю скарби. Коли я все ще був заглиблений у ці чудові мрії, ми раптом опинилися перед великим готелем і зустріли сквайра трилоні. Він був одягнений як морський офіцер, в добротну синю форму. Всміхаючись, ішов він нам назустріч, щосили наслідуючи моряцьку ходу. А ось і ви. вигукнув він. А доктор ще вчора приїхав з Лондона. Браво! Тепер вся корабельна команда в зборі. «О, сер!» – скрикнув я. Коли ми відпливаємо? Відпливаємо? перепитав він. Завтра. Розділ восьмий. Під вивіскою підзорна труба. Коли я поснідав, скваєр дав мені записку, адресовану Джонові Сільверу в підзорну трубу, і сказав мені, що я легко знайду це місце, якщо йтимо вздовж доків і шукатиму маленьку таверну з великою мідною підзорною трубою над вивіскою. Я вирушив негайно, радіючи нагоді побачити ще раз кораблі й матросів. Я пробирався через велику юрбу людей, які штовхалися між фургонів і тюків з крамом. Бо в доках у цей час був саме розпал роботи. Нарешті я розшукав потрібну мені таверну. Вона була маленька, але досить затишна, вивіска недавно пофарбована, на вікнах акуратні червоні занавіски, підлога старанно посипана піском. Таверна виходила на дві вулиці, обоє дверей були розчинені навстіж. і тому у просторій кімнаті з низькою стелею було досить світло, незважаючи на хмари тютюнового диму. За столиками сиділи здебільшого моряки. Розмовляли вони так голосно, що я замер біля дверей, не наважуючись увійти. Поки я стояв, з бокової кімнати вийшов чоловік, і з першого ж погляду я зрозумів, що то довгий Джон. Ліва нога в нього була вітята по саме стегно. Під лівою пахвою він тримав милицю і орудував нею з дивовижною спритністю, підстрибуючи, мов птах на кожному кроці. Був він дуже високий і міцний, широким, наче окіст, плоским і блідим, але розумним і веселим обличчям. Йому здавалося було дуже весело, насвистуючи, скакав він поміж столиками, жартував і злегка ляскав по плечу найулюбленіших своїх гостей. Правду вам сказати, після перших же слів про довго ходжона в листі сквайра трилоні, я потайки боявся, що це той самий одноногий моряк якого я так довго виглядав у старому Бенбоу. Але одного погляду на цього чоловіка було досить, щоб розвіялися всі мої підозри. Я бачив капітана, бачив чорного пса, бачив сліпого п'ю і гадав, що вже знаю, який вигляд має пірат. Ні, морський розбійник не такий, як цей охайний і привітний господар. Нарешті я зібрався з духом, переступив через поріг. І пішов до Сільвера, що стояв, спираючись на милицю, і розмовляв з якимось відвідувачем. Містере Сільвер, сер? спитав я, подаючи йому записку. Так, хлопчику мій, відгукнувся він. Мене звуть Сільвером. А ти хто такий? Побачивши лист от Сквайра, він страшенно заметушився. Ого го. на весь голос проказав він, подаючи мені руку. Розумію, розумію. Ти наш новий юнга, радий тебе бачити. І він затиснув мою руку в своїй широкій міцній долоні. Раптом якийсь відвідувач у віддаленому кутку швидко підвівся з місця і кинувся до дверей. Двері були біля нього, і він миттю опинився на вулиці. Але я звернув увагу на його поквапливість і з першого ж погляду пізнав його. Це був той самий чоловік з лискучим обличчям, без двох пальців на руці що перший приходив до капітана в корчму адмірал Бенбоу. Гей. закричав я. Затримайте його, це чорний пес. «Плював я, хто він такий. відгукнувся Сільвер. Але він не заплатив мені за випивку. Гаррі, біжи й схопи його. Один з тих, що сиділи біля дверей, негайно схопився з місця і побіг наздоганяти втікача. Коли б він був навіть адмірал Гок, я й тоді змусив би його платити. Кричав Сільвер. Потім раптом, відпустивши мою руку, спитав Ти як його звуть? Ти сказав чорний, як далі? Пес, сер, відповів я, хіба містер трилоні не розказував вам про піратів? Це один з тих, що на нас напали. Що? заревів Сільвер. «У моєму домі. Бен, біжи на допомогу Гаррі. То це один з тих негідників. Це ти пев з ним марган, а йди но ну сюди. Чоловік, якого він назвав морганом, старий сивий моряк, з обличчям, неначе виточеним з червоного дерева, покірливо вийшов наперед, жуючи тютюн. Ну, Морган, суворо спитав довгий Джон, ти бачив коли-небудь цього чорного, як то його, чорного пса? Ніколи, сер, відповів морган, уклонившись. І навіть не чув його імені? Не чув. «Слово честі, Том морган, це твоє щастя. вигукнув корчмар. Якщо ти плутатимешся з такою наволочю, ноги твоєї більше не буде в моєму домі. Запам'ятай це!» А про що ж він з тобою говорив? Не пригадую точно, сер», – відповів морган. А що в тебе на плечах? Голова чи пивний казан? закричав довгий Джон. Чули, він не пригадує точно. Може, ти не пригадуєш точно, з ким навіть розмовляв, га? Ну, говори, про що ви там базікали? Про подорожі, про капітанів, про кораблі. Викладай, про що ви базікали? Ми гомоніли про кілювання, відповів Морган. Про кілювання, кажеш, дуже підгодяща штука, особливо для тебе. Ну, гаразд, відчалюй на своє місце, Том. Коли Морган знову сів за свій столик, Сільвер таємничо нахилився до мого вуха і дуже підлесливо прошепотів. Чесний чолов'яга цей Том Морган, тільки страшенно дурний. А тепер, сказав він уже голосно, пригадаймо, чорний пес. Хм, ні, не знаю такого імені. І все-таки я десь бачив цього негідника. Ага, він, здається, частенько заходив сюди сліпим жебраком!» Так, так, це був він, вигукнув я. Я знав і того сліпого, і його звали п'ю. Правильно, вигукнув Сільвер, на цей раз дуже схвильований. П'ю, саме так його і звали. На вигляд, він був справжній негідник. Якщо ми тепер спіймаємо цього чорного пса, ото буде радість для капітана Трілоні. У Бена добрі ноги, небагато моряків бігають краще за Бена. Від нього він не втече, от повір мені. Що він тут базікав про кілювання? Гаразд, ми його самого протягнемо під кілем. Вигукуючи ці фрази, Сільвер безупину стрибав по таверні на своїй милиці, вдаряв по столах долонею і виявляв таке обурення, що, мабуть, переконав би в своїй невинності найнедовірливішого суддю чи поліцая. Мої підозри виникли знову, коли я побачив чорного пса у підзорній трубі, а тому я пильно стежив за кухарем, та він був занадто розумний, винахідливий і спритний для мене. Отже, коли обидва посланці повернулися захекані і оголосили, що загубили сліди чорного пса в юрбі, а господар корчми страшенно вилаяв їх, я вже сам готовий був ручитися за невинність довгого Джона Сільвера. Послухай, Гокінс, сказав він, для мене ця історія може скінчитися дуже погано. Ну що подумає про мене капітан Трілоні? Цей клятий бандит сидів у моєму власному домі і пив мій ром, а потім приходиш ти і кажеш мені, що він з розбійницької зграї, і все-таки він тікає в мене прямо з під рук. Ти, Гокінс, повинен підтримати мене перед капітаном Трілоні. Ти молодий, але тебе не проведеш, ти не з дурних. Я побачив одразу, як тільки ти увійшов сюди. Ну, сам подумай, що міг зробити я, каліка на дерев'янці. Коли б я був першокласним моряком, як колись, він би від мене не втік, я б йому показав. Але тепер. Та раптом він замовк і широко розкрив рот, ніби щось пригадавши. А гроші! Прогримів він. За три кварти рому, хай йому чорт. Я ж зовсім забув про гроші. І впавши на лаву, він почав так реготати, що з очей в нього потекли сльози. Дивлячись на нього, я теж не зміг утриматися від сміху, і ми обидва зареготали на всю корчму. Ну й тюлень же я, сказав він нарешті, витираючи щоки. З нас, бачу, вийде добра парочка Гокінс. Адже я й зараз юнга в душі, а проте треба йти. Обов'язок є обов'язок, братки. Я тільки надіну свого старого трикутного капелюха, і ми підемо разом до капітана Трилоні доповісти йому про цю справу. А справа ця серйозна, Гокінс, і треба визнати, вона не робить особливої честі ні тобі, ні мені. Так так, ні тобі, ні мені. Обидва ми дали маху. Але чорти б його вхопили, як здорово він піддурив мене з цими грошима. І він знову зареготав так щиро, що, хоч я і не розумів, з чого тут, власне, сміятися, але мимоволі приєднався до нього. Ми пішли вздовж набережної, і скоро я переконався, що Сільвер дуже цікавий співрозмовник. Про кожен корабель, повз який ми проходили, він розповідав безліч цікавих мені речей, як зроблені його вітрила. Скільки він може взяти вантажу, з якої країни прибув. Він пояснював мені, що зараз робиться в порту одне судно розвантажується, друге навпаки вантажить, а онте третє вже готується до відплиття. Мову свою він пересипав морськими анекдотами і морськими слівцями, які повторював по кілька разів, щоб я їх добре запам'ятав. Тут я справді почав розуміти, що Сільвер один із найкращих можливих товаришів у плаванні. Коли ми прийшли в готель, скваєр і Лі лівці сиділи там удвох, допиваючи кварту Елю з грінками перед тим як піти оглядати шхуну. Довгий Джон розповів їм усе, що сталося в його таверні, від початку до кінця, нічого не приховуючи із великим запалом. А чи так воно й було, Гокінс, справду я кажу? перепитував він мене щохвилини. Я міг тільки без кінця підтверджувати правдивість його слів. Обидва джентльмени дуже шкодували, що чорний пас вислизнув. Але нічого не можна було зробити. Доктор Олівсі і скваєр похвалили довгого Джона, і він, узявши свою милицю, попрямував до дверей. Весь екіпаж повинен бути в зборі на четверту годину. вигукнув йому скваєр навздогін. Єс, сер!» – відгукнувся вже з Коридора кухар. Ну, no, сквайре, сказав лікар Лівсі, відверто кажучи, я не дуже задоволений з більшості ваших знахідок. Але оцей Джон Сільвер мені до вподоби. Прекрасний чолов'яга, заявив Сквайр. А тепер, додав лікар, Джим може піти на шхуну разом з нами. Що ви на це скажете? вже ж, відповів Сквайр. Гокін, збери свій капелюх, зараз підемо оглядати наш корабель. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон. Острів СКАРбів. Розділ дев'ятий. Порох І ЗБРОЯ Іспаньола стояла на якорі досить далеко від берега. Нам довелося добиратися до неї на шлюпці, лавіруючи між кораблями. Перед нашими очима раз у раз виростав то прикрашений фігурами ніс, то корма. Корабельні кепати репіли під кілем шлюпки і гойдалися над нашими головами. Нарешті ми причалили до шхуни, де нас зустрів і привітав штурман містер Ерроу, засмаглий старий моряк з кульчиками у вухах і трохи косоокий. Очевидно, між ним і сквайром встановилися дуже близькі, дружні взаємини. Однак цього не можна було сказати про взаємини між містером Трілоні і капітаном. Капітан був чоловіком суворим. Все на кораблі дратувало його. Причини свого незадоволення він нам не забарився пояснити. Щойно ми спустилися до каюти, і як до нас підійшов матрос і сказав Капітан смолець, сер хоче поговорити з вами. Я завжди до послуг капітана. Попросіть його сюди, відповів скваєр. Капітан, як виявилося, стояв за спиною свого посланця. Він одразу ж увійшов у каюту і зачинив за собою двері. Ну, капітане смолет, що ви хочете сказати. Сподіваюся, що все гаразд. Шхуна готова до походу? От що, сер, відповів капітан. Я говоритиму одверто, навіть ризикуючи посваритися з вами. Мені не подобається цей рейс, мені не подобається наша команда, мені не подобається мій помічник. От і все, коротко і ясно. Може, сер, вам не подобається і судно? спитав сквайр, і я помітив, що він дуже роздратований. «Про судно я нічого не можу сказати, поки не випробую його в морі, відповів йому капітан. Здається, корабель непоганий, більше нічого сказати не можу. А може, сер вам не подобається і ваш хазяїн? вів далі Сквайр. Але тут отрутився Лівсі. Стривайте, сказав він, стривайте, з такої розмови нічого, окрім сварки, не вийде. Капітан сказав нам і занадто багато, і занадто мало, тому я насмілюся заявити, що вимагаю пояснення його слів. Ви кажете, що вам не подобається цей рейс. Чому? Мене запросили сер на умовах вести це судно туди, куди накаже мені оцей джентльмен, сказав капітан. Гаразд, я ні про що не розпитував. Але незабаром я переконався, що навіть найгірший матрос на судні знає про мету подорожі більше, ніж я. Я не можу схвалити цього. Не знаю, як ви. Ні, сказав лікар Лівсі, я теж не можу цього схвалити. Далі, вів капітан, я довідуюся, що ми вирушаємо шукати скарби. Прошу зауважити, що я чую про це від своїх підлеглих. Шукати скарби це взагалі справа дуже делікатна. Я не відчуваю ніякого потягу до такої роботи, особливо коли ця робота має бути секретною. А секрет, прошу пробачення, містер Трилоні. В секрет уже роздзвонили папузі. Папузі Сільвера? підскочив скваєр. Ні, це в мене така приказка, пояснив капітан. Просто секрет роздзвонили всім, хотів я сказати. Думаю, що ніхто з вас, джентльмени, не уявляє собі усіх труднощів. І мій обов'язок попередити вас це буде боротьба не на життя, а на смерть. Це все зрозуміло і насмілюся сказати цілком правильно, відповів Лівсі. — Ми ризикуємо, але ми не так уже погано знаємо, на що йдемо, як це вам здається. Далі ви кажете, що вам не подобається екіпаж, хіба він складається з таких поганих моряків? Мені вони не подобаються, сер. Повторив капітан Смолет. І якщо говорити одверто, підбирати команду слід було доручити мені. Мабуть, ви маєте слушність, відповів лікар. Моєму другові, певно, слід було би набирати команду разом з вами, але коли й зроблено помилку, то це зовсім не навмисно. Крім цього, вам здається, не подобається містер Ерроу. Не подобається, сер. Я вірю, що він непоганий моряк. Але він занадто розпустив команду, щоб бути добрим помічником. Штурман повинен триматися осторонь від матросів, він не повинен пиячити з ними. Хіба ж він пиячить? вигукнув скваєр. Ні, сер, відповів капітан, але він надто за пані брата з командою. Ну, гаразд, а загалом, капітане, запитав лікар, скажіть нам, чого ви хочете? Скажіть, джентльмени, ви твердо вирішили здійснити це плавання? Рішучість наша залізна, відповів скваєр. Чудово, сказав капітан. Тепер, коли ви вислухали мене так терпляче, хоч я й не підтверджував незаперечними доказами свої слова, послухайте мене ще трохи. Порох і зброю складають у носовій частині судна. А втім, є чудове приміщення під вашою каютою. Чому б не покласти їх туди? Це «Це по-перше». Далі ви взяли з собою чотирьох своїх людей. Мені сказали, що їх теж хочуть розмістити у носовій частині. А чому б їм не влаштувати койки біля вашої каюти? Це по друге. Є й третє? спитав містер Трилоні. Є, сказав капітан. Занадто багато базікають про вашу таємницю. Так, занадто багато. Погодився лікар. Скажу вам тільки те, що я сам чув, вів далі капітан Смолет. Кажуть, що у вас є карта якогось острова, що на цій карті хрестиками позначено місця, де заховано скарби, і що острів лежить. І тут він цілком точно назвав довго ту й широту острова. Я нікому не говорив про це. скрикнув сквая. Тепер уже все одно хто проговорився, відповів лікар. Я помітив, що ні він, ні капітан не звернули уваги на протести містера Трилоні, та я й теж не повірив йому, бо він справді був страшенним базікалом. Але тепер я гадаю, що містер трилоні мав слушність і що команда без нас знала розташування острова. Я, джентльмени, вів далі капітан, не знаю, в кого ця карта, але я рішуче вимагаю, щоб її тримали в таємниці навіть од мене. І містера Ерроу. в противному разі я проситиму вас звільнити мене. Розумію, сказав лікар, ви хочете, щоб ми сховали карту і розмістили охорону знадійних людей у кормовій частині судна біля складу зброї і пороху? Інакше кажучи, ви боїтеся бунту. Сер, відповів капітан Смолет, я ніяк не хочу образити вас. Але заперечую ваше право приписувати мені те, чого я не казав. Жоден капітан сер не вийде в море, якщо він має досить підстав сказати таке. Щодо містера Ероу, то я вважаю його безсумнівно чесною людиною. Те саме можна сказати і про деяких матросів, наскільки я їх знаю. Але я відповідаю за корабель і за життя кожної людини на борту. Я бачу, що багато що, на мою думку, робиться не зовсім правильно. Прошу вас вжити певних запобіжних заходів або звільнити мене. Оце й усе. Капітан Смолет, почав лікар, усміхаючись, ви чули коли-небудь байку про гору, що народила мишу? Пробачте мені, але насмілюся сказати, що ви нагадали мені цю байку. Коли ви увійшли сюди, я готовий був ручатися своєю перукою. Що ви мали на думці більше, ніж це. Докторе, сказав капітан, ви дуже спостережливі. Коли я увійшов сюди, я хотів просити про звільнення. Я не думав, що містер Трілоні захоче вислухати хоч одне моє слово. Я й не став би слухати, крикнув скваєр. Коли б не лівсі, я б послав би вас під три вітри. Але тепер я вже вислухав вас і зроблю так, як ви бажаєте. Хоч думка моя про вас стала гіршою. Це як вам завгодно, сер, відповів капітан. Пізніше ви зрозумієте, що я тільки виконав свій обов'язок. Сказавши це, він пішов. Трилоні, мовив лікар, проти всіх моїх сподіванок я переконався, що у вас на борту є двоє чесних людей цей чоловік і Джон Сільвер. Щодо Сільвера, то я згоден. вигукнув Сквайр. Але щодо цього нестерпного шелехвоста, хвоста, то я вважаю його поведінку негідною чоловіка, моряка і особливо англійця. Гаразд, сказав лікар, побачимо. Коли ми вийшли на палубу, матроси почали вже переносити зброю і порох, співаючи своє його го. Капітан і містер Ероу стежили за роботою. Мені дуже сподобалось, як ми тепер розмістились. На кормі ближче до середини було обладнано шість кают, які з боку лівого борту з'єднувалися з запасним проходом з камбузом і кубриком. Спочатку ці шість кают призначалися для капітана Ероу, Гентера, Джойса, Лікаря і сквайра. Потім дві з них віддали мені й редрету, а містер Ероу і капітан мали спати на палубі в рубці, яка була так розширена, що могла цілком правити за каюту. Звичайно, вона була таки дуже низька, але в ній знайшлося досить місця, щоб повісити два гамаки, навіть штурман і той, здавалося, був задоволений таким розміщенням. Можливо, що й у нього теж були сумніви з приводу команди, але це тільки моє припущення, бо, як ви скоро дізнаєтеся, ми дуже недовго перебували в його товаристві. Всі ми старанно працювали, переносячи порох та обладнуючи наші каюти, коли нарешті з берега на шхуну прийшли останні матроси. І разом з ними довгий Джон. Кухар зліз на борт спритно, наче мавпа. Тільки но ну, він побачив, чим ми зайняті, гукнув Гей, братки, що ж ви робите? Переносимо бочки з порохом, Джон, відповів матрос. Навіщо хай вам чорт, захвилювався довгий Джон. Ми так пропустимо ранковий відплив. Це мій наказ, коротко відказав капітан. А вам слід зійти вниз, чоловіче. Матросам треба приготувати вечерю. Слухаю, слухаю, сер, відповів кухар, і, доторкнувшись рукою до свого трикутного капелюха, швидко зник у дверях камбуза. Це дуже хороший чоловік, капітане, сказав лікар. Можливо, сер, відповів капітан смолет. Обережніше там, хлопці, обережніше. І він побіг до матросів, що котили бочку з порохом. Потім, помітивши раптом, що я розглядаю щойно встановлений нами в центрі палуби фальконет. Велику дев'ятифунтову бронзову гармату. Капітан гримнув на мене. Гей, Юнго, геть звідси. Йди до кухаря, хай він дасть тобі роботу. Спускаючись у унес, я чув, як він голосно сказав лікареві Я не потерплю, щоб у мене були любимчики на кораблі. Запевняю вас, що з цієї хвилини я цілком приєднався до думки сквайра і глибоко зненавидів капітана. Розділ десятий Плавання. Всю цю ніч ми працювали напружено, бо треба було привести все до ладу. Приятелі сквайра, Блендлі та інші приїздили з берега попрощатися з ним і побажати щасливої подорожі та благополучного повернення. Ніколи раніше в адміралі Бенбоу мені не доводилось так багато працювати. Я вже втомився, мов пес, коли на світанку боцман заграв у ріжок і команда почала витягати якір. А втім, коли б я навіть був удвоє більше втомлений, той тоді не пішов без палуби. Все було для мене таке нове й цікаве і уривчаста команда, і пронизливий звук ріжка, і матроси, що біжать на свої місця у мерехтливому світлі корабельних ліхтарів. «Ану, барбекю, тни нам пісню. гукнув хтось із матросів. Стару, підтримав його інший. Гаразд, братки, відповів довгий Джон, який стояв поблизу з милицею під пахвою. І раптом він затягнув ту саму пісню, яку я знав так добре. П'ятнадцять хлопців на скрині марця, і вся команда враз підхопила хором Його ще й пляшечка Рому. У ці хвилини я мимоволі згадав нашого старого адмірала Бен Боу, і мені навіть почувся в матроському хорі голос покійного капітана. Незабаром якір було піднято і закріплено, під носом корабля завирувала вода, Ось і вітрила почали надиматися, земля й кораблі, що оточували нас, попливли назад. І перш ніж я встиг лягти на койку, щоб покуняти хоча б годинку, Іспаньола почала своє плавання до острова скарбів. Я не збираюся розповідати про всі подробиці цієї подорожі. Все йшло дуже вдало, судно було просто зразковим. Команда складалася з досвідчених моряків, а капітан досконало знав свою справу. Та перш ніж ми досягли острова Скарбів, сталися дві чи три події, про які слід сказати. Насамперед, містер Ерроу виявився навіть гіршим, ніж побоювався капітан. Він не мав ніякого авторитету серед команди, і матроси крутили ним як тільки хотіли. Але це ще було не найгірше, бо вже через один-два дні після відплиття. Він почав з'являтися на палубі з каламутними очима і почервонілими щоками. Язик у нього заплітався, були й інші ознаки сп'яніння. Щоразу його з ганьбою доводилося відсилати вниз. Іноді він падав і розбивався, іноді цілий день лежав, не підводячись із своєї койки в кутку каюти. Бувало, звичайно, що днів два він ходив майже тверезий, і тоді сяк так справлявся зі своїми обов'язками. Ми ніяк не могли зрозуміти, звідки він дістає випивку. Над цією загадкою сушив собі голову весь корабель. Ми стежили за ним, але нічого не вистежили. Коли ми його просто запитували про це, він, якщо був на підпитку, тільки реготав, а в тверезому стані врочисто заприсягався, що за все життя не пив нічого, крім води. Він не тільки зовсім не годився, як штурман, але мав навіть поганий вплив на матросів. Ясно було, що коли він поводитиметься так далі, то зовсім погубить себе. Тому ніхто з нас особливо не здивувався і не зажурився, коли однієї темної брухливої ночі він зник з корабля. Звалився за борт, сказав капітан. Ну що ж, джентльмени, це позбавило нас від турботи заковувати його в кайдани. Отже, ми лишилися без штурмана. Треба було, звичайно, призначити на його місце когось іншого. Боцман Джаб Андерсон був для цього найбільш підходящою людиною, хоч його й далі називали боцманом, але він почав виконувати обов'язки штурмана. Містер Трилоні багато мандрував по морях, і його знання теж стали нам у великій пригоді він часто стояв на вахті в хорошу погоду, а другий боцман Ізраїль Генц був досвідчений спритний старий моряк, що міг нести майже яку завгодну службу на кораблі. Генц приятелював з довгим Джоном Сільвером, і коли я вже згадав про нашого кухаря, якого матроси називали чомусь барбекю, то скажу про нього докладніше. На кораблі Джон Сільвер прив'язував свою милицю ременем до шиї, щоб були вільні обидві руки. Цікаво було спостерігати, як він, спираючись милицею на переборку і зовсім нечутливий до хитавиці на морі, готував їжу так упевнено, ніби стояв на твердій землі. Ще дивніше було бачити, як він у найсильніше гойдання перебирався через палубу. Щоб допомогти йому, матроси підвісили у найширших місцях канати, які вони називали сережками довгого Джона. Хапаючись за ці канати і орудуючи милицею, Сільвер пересувався по палубі не повільніше, ніж це могла робити будь-яка людина на двох ногах. Однак ті матроси, які плавали з ним раніше, дуже шкодували, що він уже не такий, яким був. Наш барбікю непростий чоловік, казав мені другий боцман. Замолоду він учився в хорошій школі, і якщо захоче, то може говорити, мов з книжки, а який він хоробрий наш довгий Джон. Лев перед ним нічого не вартий. Я бачив, як він розправлявся з чотирма, один, без зброї. Вся команда поважала його і навіть корилася йому. Він знаходив слушне слово для кожного і кожному умів зробити якусь послугу. Зі мною він був надзвичайно ласкавий і завжди радів, коли я заходив до нього в камбуз, який він тримав у зразковій чистоті. Посуд завжди почищений і акуратно розвішаний. В кутку в клітці сидів папуга. Заходь, Гокінс, — запрошував Сільвер мене. Заходь побалакати з Джоном. Нікому не радію я так, як тобі, синку. Сідай і послухай новини. Ось капітан Флінт. Я назвав свого папугу капітаном Флінтом на честь славнозвісного пірата. Так от капітан Флінт пророкує нам щасливу подорож. Правду я кажу, капітане. Папуга, неймовірно, швидко почав повторювати Піастри, піастри, пістри. І повторював доти, аж поки зовсім не вибивався з сил. Або поки Джон не закривав клітку хустиною. Оцей птах, казав він, прожив уже, мабуть, років двісті Гокінс. Папуги живуть страшенно довго, хіба що сам диявол бачив на своєму віку більше зла, ніж мій папуга. Він плавав з Інглендом, славетним капітаном Інглендом, піратом. Він побував на Мадагаскарі, на Малабарі, в Сурінамі, в Провіденці, в Портобелло. Він бачив, як виловлюють золото з потоплених кораблів. Отам він і навчився кричати П'ястри. Та й не дивно, адже тоді виловили 350 тисяч піастрів, в Гокінс. Бачив він і як брали на абордаж корабель віце короля Індії біля Гуа, а поглянь на нього, наче зовсім дитина. Але ж ти добре понюхав пороху, правда, капітане? Повертай на інший галс, верещав у відповідь папога. О, він у мене чудовий моряк, казав кухар і давав птахові цукор, витягаючи його з кишені. Після цього папуга починав клювати грати клітки і вигукувати найбрутальнішу лайку. Бачиш, хлопче, не можна торкнутися дьогтю і не вимазатися, пояснював мені довгий Джон. Ця бідолашна, сіра, невинна пташка лається, мов тисяча чортів, але вона не розуміє, що каже. Вона б так само лаялася й перед самим Господом Богом. І Джон з такою урочистістю торкався пучкою пасма волосся, яке спадало йому на лоб, що здавався мені найблагороднішою людиною в світі. Тим часом Сквайр і капітан Смолет все ще ставилися один до одного дуже холодно. Сквайр навіть і не намагався приховати своєї зневаги до капітана, а той і собі майже ніколи не розмовляв із сквайром. Коли ж йому все таки доводилося відповідати на запитання сквайра, то говорив він різко. Коротко й сухо, без жодного зайвого слова. Капітан мав нарешті визнати, що помилково ганив команду, що більшість людей виявили себе хорошими моряками і поводилися як слід. Що ж до шхуни, то він навіть захоплювався нею. Вона слухається керма, як хороша дружина слухається свого чоловіка, сер. Але, додав він, ми ще не повернулися додому, і цей рейс мені все одно не подобається. На такі слова сквайр відповідав тим, що повертався до нього спиною і починав ходити по палубі, гордо задерши підборіддя. Ще трохи, казав він, і в мене увірветься терпець. Нам довелося перенести бурю, яка тільки підтвердила добрі якості нашої іспаньоли. Всі матроси на борту були дуже задоволені, та воно й не дивно. На мою думку, від часів ноєвого ковчегу. Ні на одному кораблі так не потурали команді, як на нашому. Подвійну порцію грогу видавали при першій ліпшій нагоді, а коли скваєр довідувався про день народження когось із матросів, то неодмінно влаштовувався бенкет для всіх. На палубі завжди стояла бочка з яблуками, щоб кожен, хто побажає, міг ласувати, коли йому заманеться. Нічого доброго із цього не вийде, казав капітан лікар лівсі. Це тільки псує команду, ви вже мені повірте. Проте бочка з яблуками, як ви ще побачите, стала нам у пригоді, бо тільки завдяки їй ми вчасно дізналися про небезпеку і не загинули від рук зрадників. Ось як це сталося. Користуючись пасатом, ми швидко підпливали до острова, розташування якого я й досі не маю права відкрити. Вдень і вночі ми пильно стежили за обрієм. Сподіваючись побачити землю. За розрахунками, нам лишалося плисти менше однієї доби. Цієї ночі або найпізніше завтра вранці, ми мали побачити острів скарбів. Дув погожий вітрець, море було спокійне. Ми тримали курс на південь-південь захід. Іспаньола швидко мчала вперед, іноді зариваючись у хвилю бушпритом, розкидаючи фонтани бризок. Все було гаразд, всі були в чудовому настрої, всі раділи закінченню першої половини нашого плавання. І от, після заходу сонця, закінчивши роботу, я пішов спати на свою койку, але раптом подумав, що непогано було б з'їсти яблуко. Швидко вискочив на палубу. Керманич, стежачи за вітрилами, легенько насвистував. Тишу порушували тільки хвилі, що розбивались обниз і борти шхуни. Я заліз у бочку. І ледве намацав на дні одне яблуко. Сидячи там у темряві, заколисаний хлюпанням води і розміреним погойдуванням корабля, я мало не заснув. Раптом бочка захиталася. Хтось навалився на неї спиною і важко сів на палубу. Я хотів уже вилізти, як раптом цей чоловік заговорив Я пізнав голос Сільвера. І, перш ніж він промовив десять слів. Я вирішив не вилазити з бочки ні за що в світі. Я лежав на дні тремтів і прислухався, задихаючись від жаху й цікавості. З цих перших десяти слів я зрозумів, що життя всіх чесних людей на судні залежить тепер од мене. Розділ одинадцятий. Що я почув, сидячи в бочці з під яблук. Ні, не я, сказав Сільвер. Флінт був капітаном, а я був квартирмейстром через свою дерев'яну ногу. Ногу я втратив у тому самому ділі, коли старий П'ю втратив свої ілюмінатори. Мені ампутував ногу вчений хірург із коледжу, напханий латиною та всякою мудрістю, але його потім повісили в корсокаслі, як собаку, сохнути на сонці разом з іншими. Так. То були люди Робертса, і все сталося через те, що вони міняли назви своїх кораблів сьогодні королівське щастя, а завтра щось інше. А по-моєму, як судно охрестили, так його завжди й треба називати. Ми не міняли назви Касандри, і вона щасливо довезла нас усіх додому з Малабару після того, як Інгленд пограбував віце короля Індії. Те саме можна сказати й про старий корабель Флінта. Про моржа, який був насичений кров'ю і навантажений золотом так, що, здавалося, от от піде на дно. Ех, почув я захоплений вигук одного з наймолодших наших матросів. Ну, й молодець був цей флінт. Девіс, кажуть, був не гірший!» – відповів Сільвер. Та я ніколи з ним не плавав. Плавав спочатку з Інглендом, потім з Флінтом, оце й уся моя служба. А тепер вийшов у море сам. У Інгленда я заробив 900 фунтів стерлінгів, а у Флінта 2000. Це непогано для звичайного матроса, і всі грошенята лежать у банку, ще й дають неабиякий процент. Де тепер люди Інгленда? Не знаю. А Флінтові. Ну, більшість із них тут, на кораблі. Вони радіють, що влаштувались, адже деякі з них навіть вже брачили перед цим. Старий п'ю, втративши зір, марнував за рік 1200 фунтів, наче лорд із парламенту. А де він тепер помер, гниє десь у землі. Але останні два роки він пухнув з голоду. Він же брачив, крав, перерезав горлянки і все таки не міг прохарчуватися як слід. От і будь піратом після цього, кинув молодий матрос. Так, піратом, а не дурнем, — вигукнув Сільвер. Дурнів нічого до добра не доводить, та не про тебе зараз мова. Ти хоч і молодий, але метикуватий. Я це побачив, тільки наглянув на тебе. Я розмовлятиму з тобою, як з мужчиною. Можете собі уявити, як я обурився, почувши, що цей запеклий негідник улещує іншого тими самими словами, що й мене. Коли б я тільки міг, я, мабуть, убив би його тоді. Тим часом Сільвер вів далі, не підозрюючи, що його підслухають. Отак завжди з джентльменами долі. Життя їхнє нелегке, весь час ризикують вони повиснути на мотузку, зате їдять і п'ють, мов бойові півні. А коли ризик кінчиться, ого, в кишенях їхніх видзвонюють тоді не мидяки, а золоті монети. Щоправда, більшість грошей іде на горілку і гуляння. І знову в самих сорочках виходять вони в море. Але я роблю не так я вкладаю всі свої гроші частинами в різні банки, щоб ні в кого підозри не було. Мені вже 50 років, не забувай, і як повернуся з цього рейсу, то почну жити солідним джентльменом. З мене досить кажеш. Ну що ж, я пожив таки непогано, ніколи не відмовляв собі ні в чому, спав м'яко, їв солодко. Тільки в морі доводилось іноді скрутно. А з чого я почав? Був простим матросом як і ти». Це так, зазначив його співбесідник, але ж тепер усі ваші заощаджені гроші пропадуть. Як ви насмілитеся з'явитися в Брістолі після цього плавання? А де по твоєму лежать мої гроші? насмішкувато перепитав Сільвер. У Брістолі, в банках та інших місцях, відповів матрос. Лежали там. Сказав кухар, лежали там, коли ми знімалися з якоря. Але моя стара уже їх витягла звідти, і підзорну трубу продала разом з усім начинням, а стара поїхала, щоб чекати на мене в умовленому місці. Я сказав би тобі, де саме, бо тобі я цілком довіряю. Та, боюсь, інші образяться, що я не сказав їм. А своїй старій ви цілком довіряєте? Джентльмени долі, звичайно, не дуже довіряють один одному, і вони мають слушність, але мене обдурити не дуже легко. Той, хто спробує підставити мені ніжку, недовго житиме на одному світі з старим Джоном. Одні боялися п'ю, інші боялися Флінта. Але мене боявся сам Флінт, боявся мене і пишався мною. От шайдушна команда була у Флінта. Сам диявол не наважився піти з нею у відкрите море. Ти знаєш мене, я не хвалько, і ти сам бачив, як легко я з усіма товаришую. Але коли я був квартирмейстром, старі пірати Флінта слухались мене, мов ягнята. Ого, який порядочок був на кораблі старого Джона. Ну, от що я вам скажу, відповів матрос. Спочатку мені ваша справа аж ніяк не подобалась до цієї розмови, Джон, але тепер вдаримо по руках, і я згоден. Ти хоробрий хлопець, та й з головою, відповів Сільвер, так міцно потискуючи руку матросові, що навіть бочка загойдалася. З тебе буде такий добрий джентльмен долі, якого ще не бачили мої очі. Отут я почав розуміти зміст цих слів. Джентльменами долі вони називали просто піратів, а розмова, що я її підслухав, була останнім актом спокушання чесного матроса, можливо, останнього в команді. Незабаром мені довелося переконатися в цьому. Сільвер тихенько свиснув і до бочки підсів ще хтось. Дік згоджується, сказав Сільвер. О, я знав, що Дік згодиться, почув я голос другого боцмана Ізраїля Генца. Він не дурень наш Дік. Ген споживав тютюн, сплюнув і вів далі. Послухай, барбекю, я хочу знати одне скільки ще часу мусимо ми стояти на місці і чекати погожого вітру. Клянуся громом, мені до смерті набрид капітан Смолет, досить йому командувати. Я хочу жити в капітанській каюті, хочу їсти їхні маринади, пити їхні вина. Ізраель, сказав Сільвер, ти завжди був слабкий на голову. Але слухати ти можеш, принаймні вуха у тебе для цього досить довгі. Так ось що я тобі скажу ти спатимеш у кубрику, ти працюватимеш щосили, ти будеш слухняний і покірливий, поки я подам сигнал. Покладись у всьому на мене. То я ж і не відмовляюся, пробурмотів боцман. Я тільки запитую, коли, тільки це? Коли? Хай йому чорт. Закричав Сільвер. Ну, гаразд, якщо хочеш знати, я тобі скажу. Як можна пізніше, ось коли, ми маємо першокласного моряка капітана Смолета, що веде корабель для нас. Маємо сквайра і лікаря з картою, а де ця карта я не знаю, та й ти теж не знаєш. Так от, нехай сквайр і лікар знайдуть скарби і допоможуть нам навантажити їх на корабель, а тоді побачимо. Коли б я був певен в такому голландському кодлі, як усі ви, я дозволив би капітанові Смолету довести нас до половини зворотного шляху, а тоді б тільки почав діяти. Я гадаю, що ми й самі непогані моряки, устряв дік. Непогані матроси, ти хочеш сказати, гримнув на нього Сільвер. Ми можемо тримати курс, але хто зможе його правильно прокласти? Ви перші джентльмени наплутаєте. Коли б це від мене залежало, то я дозволив би капітанові Смоллету довести нас назад хоча б до посатів, тоді нам уже нічого було би боятися неправильних розрахунків і видавати прісну воду по чайній ложечці на день. Але ж я знаю, що ви за людці, тому я покінчу з ними на острові, тільки новини перетягнуть скарби сюди, на корабель. А дуже шкода, та ваше щастя в тому, щоб скоріше допастися до випивки. Правду кажучи, у мене серце болить, коли я думаю, що повертатись доведеться з такими людцями, як ви. Легше, легше, Джон. крикнув Ізраїль. Хто ж тобі заперечує? Та хіба я мало бачив великих кораблів, що загинули даремно? Хіба мало таких молодців повісили сушитися на сонечку? Вигукнув Сільвер, і все тільки через те, що занадто поспішали, поспішали, поспішали. Чуєте ви мене? Я бував у бувальцях на морі і дечому навчився. Коли б ви тільки вміли тримати вірний курс, ви б усі давно вже їздили в каретах. Але куди вам? Знаю я вас, завтра ж насмокчитесь рому і на шибеницю. Всі знають, в тебе язик підвішений, мову попад Джон, але були ж і інші, які не гірш за тебе вміли командувати й керувати, сказав Ізраїль. Проте вони не задирали так носа, самі любили порозважатись, але й іншим не заважали. Гаразд, відповів Сільвер. А де вони тепер? Таким був п'ю, і помер же браком. Флін теж був такий. Він помер від рому в саванні. Та що там казати? Ладна була команда, тільки де вона тепер? От у чим річ. А все-таки? спитав Дік, що ми з ними зробимо, коли вони будуть у наших руках? Оцей чоловік мені до душі, захоплено вигукнув кухар. Це зветься говорити діло. То що ж, по твоєму, слід з ними зробити? Висадити їх на безлюдний острів? Так робив Інгленд, чи перерізати їх, наче свиней? Так робили Флінт і білі Бонс. У білі була така манера, сказав Ізраїль. Мертві не кусаються, любив говорити він. Ну, тепер він сам мертвий, на собі може перевірити свої слова. Так, білі вмів добре робити ці справи. Безжалісна була в нього рука. Правильно, погодився Сільвер, безжалісна і нещадна. Але я прошу мати на увазі, Чоловік м'який, справжній джентльмен. Та тепер справа серйозна. Обов'язок є обов'язком, братки. Я голосую за смерть. Не хочу я, щоб до мене, коли я сидітиму в парламенті і їздитиму в кареті, вдерся б непроханим гостем, мов біз до монаха, один з тих морських суддів. Треба тільки міти чекати і діяти, коли наспіє час. «Джон», — вигукнув боцман. «Ти такий молодець. Скажеш це, Ізраїль, коли побачиш мене в ділі, відповів Сільвер. Я вимагаю тільки одного уступити мені трилоні. Я хочу скрутити власними руками його баранячу голову. Дік, звернувся він раптом до молодого матроса. Будь другом. Стрибни в бочку і візьми звідти яблуко. У мене начебто пересохло в горлянці. Можете собі уявити, як я перелякався. Я хотів було вискочити з бочки і тікати, поки не пізно, але не міг. Так сильно калатало в мене серце і тремтіли ноги. Дік уже підвівся, але його зупинив голос Генца. Стривай, якого дідька смоктати цю тухлятину? Джон, дозволь нам краще збігати пором. Дік, сказав Сільвер, я тобі довіряю, але має на увазі я зробив позначку на бочці. Ось тобі ключ. Налий один глечик і принеси сюди. Хоч який я був наляканий, а все таки мимоволі згадав Ероу, Ер і зрозумів, звідки він діставав ром, що вбив його. Тільки но Дік пішов, і почав щось тихо говорити на вухо Сільварові. Я зміг розібрати лише кілька уривчастих слів, але й цього було досить, бо я виразно розібрав фразу ніхто більше не погоджується. Отже, серед команди лишалися ще вірні нам люди. Коли Дік повернувся, всі троє по черзі випали з глечика. Один проголосив тост за щастя, другий за старого флінта, а Сільвер навіть проспівав За нас і за щастя, тримайтесь хлоп'ята. За вітер попутний і здобич багато. У бочці стало світліше. Глянувши вгору, я побачив, що місяць уже піднявся і освітлює срібним світлом. Верхівку бізень і ФОКЗейль. І майже в цю саму хвилину пролунав голос вахтового ЗЕМЛЯ. Розділ дванадцятий Воєнна рада На палубі почалася метушня. Я чув, як люди вибігали з кают і кубрика. Миттю, вислизнувши з бочка, я подався на Фокзейль. Двічі пробіг по кормі, вийшов на відкриту палубу, і вже звідти разом з гендером і лікарем Лівсі прибіг на бак. Тут зібралася вже вся команда. Туман розвіявся майже водночас із тим, як зійшов місяць. У кількох хмилях від нас, на південному заході, виразно бованіли два невеличкі горби, а за ними третій, трохи вищий, оповитий ще смугою туману. Всі три горби здавалися уривистими і конусоподібними. Я дивився на все це ніби у сні, ще не зовсім отямившись від недавно пережитого страху. Потім я почув голос капітана Смолета, що віддав команду. Іспаньола стала крутіше до вітру і почала наближатися до острова зі східного боку. А тепер хлоп'ята, сказав капітан, коли всі його накази було виконано. Скажіть мене, чи бачив хто з вас цей острів раніше? Я бачив, сер, відповів Сільвер. Ми брали тут прісну воду, коли я служив кухарем на торговельному судні. — Здається, стати на якір найзручніше з півдня, за отим невеличким острівком? спитав капітан. Так, сер, його звуть островом Скелета. Раніше тут завжди зупинялися пірати, і один матрос з нашого корабля знав усі піратські назви. У ту гору на півночі вони назвали Фок Щоглою. З півночі на південь ідуть три гори фок, грот і бізань Щогла. Але грот Щоглу, оту найвищу оповиту туманом, вони звали ще Підзорною трубою. Бо там розміщали спостережний пункт, коли стояли на якорі і лагодили свої кораблі. Тут вони звичайно ремонтували свої кораблі, сер, прошу пробачення. У мене є карта, сказав капітан Смолет. Гляньте, чи позначено на ній цей острівець? Очі у довгого Джона заблищали від радості, коли він взяв у руки карту. Та глянувши на неї, він одразу ж розчарувався. Це була не та карта, яку ми знайшли в скрині білі Бонса. Це була її точна копія з усіма подробицями, назвами, позначеннями мілин і глибин, але без червоних хрестиків і писаних приміток. Проте, хоч як йому прикро було, Сільвер стримався і не зрадив себе. Так, сер, сказав він, ось він, і накреслений дуже добре. Хто б міг зробити, дивуюсь, адже пірати не досить учені для цього. Ага, от і вона, стоянка капітана Кідда, так називав її мій товариш матрос. Тут сильна течія на південь, а потім на північ вздовж західного берега. Ви зробили правильно, сер, вів далі він, що стали крутіше до вітру під захист острова, і якщо бажаєте причалити й полагодити та почистити корабель, то кращого місця для стоянки у цих водах не знайдете. Спасибі, друже, подякував капітан Смолет. Коли мені потрібно буде допомога, я знову звернуся до вас, а тепер можете йти. Я був здивований тим, як спокійно Сільвер виказав своє знайомство з островом. Повинен визнати, я трохи злякався, коли побачив, що він підходить до мене. Звичайно, він не знав, що я підслухував з бочки розмову, але мене так лякала його жорстокість, дводушність і влада над усією корабельною командою. Що я ледве не здригнувся, коли він поклав руку мені на плече. Ех, сказав він, і чудове місце цей острів, чудове місце для такого хлопчина, як ти. Можеш покупатися, полазити по деревах, пополювати на козлів, та ти й сам лазитимеш по скелях найгірше за козла. Слово честі, я знову відчуваю себе молодим, як гляну на цей острів. Ще трохи я забуду про свою дерев'янку. Приємна штука бути молодим і мати десять пальців на ногах. Якщо захочеш помандрувати по острову, скажи тільки старому Джонові, а він уже подбає про закуску тобі на дорогу. І якнайприязніше ляснувши мене по плечу, він пошкутильгав у свій камбуз. Капітан Смолет, сквайр і лікар Лівсі розмовляли про щось на шканцях. Хоч я й тремтів від нетерплячки швидше розповісти їм про все, але не наважувався перервати їхню розмову. Поки я шукав слушної нагоди для цього, лікар Лівсі сам покликав мене. Він забув свою люльку внизу і, бувши запеклим курцем, попросив мене принести її. Наблизившись до нього так, що ніхто не міг мене підслухати, я одразу ж прошепотів Докторе, мені треба вам щось сказати. Підіть з капітаном і сквайром до каюти. А потім покличте під якимось приводом мене. Маю жахливі новини. Лікар трохи змінився на обличчі, але миттю опанував себе. Дякую, Джим. Це все, що мені треба було знати, сказав він так, ніби перед тим запитав мене про щось. Потім повернувся до сквайра і капітана, і, хоч вони розмовляли цілком спокійно, але я зрозумів, що лікар Лівсі передав їм мою просьбу. Слідом за тим капітан віддав наказ Джабові Андерсону викликати всю команду на палубу. Хлоп'ята, звернувся до матросів капітан Смоллет, я хочу з вами поговорити. Оця земля, що лежить перед нами, мета нашого плавання. Містер Трілоні дуже щедрий джентльмен, як ви всі знаєте. Щойно він запитав мене, чи добре працювала команда в дорозі. І я відповів, що кожна людина на кораблі, внизу і на горі виконувала свої обов'язки як найкраще. Отже, містер Трілоні, я і лікар, ми зараз підемо вниз до каюти випити за ваше здоров'я і щастя, а вам сюди подадуть грогу випити за наше здоров'я і щастя. Якщо ви хочете знати мою думку, то я скажу, що це дуже мило з боку сквайра. І коли ви гадаєте так само. То пропоную виголосити славне морське ура, на честь джентльмена, який це робить. Нічого не було дивного в тому, що всі гукнули ура, і вигуки ці були такі щирі та дружні, що я, правду кажучи, сам не міг повірити в намір цих людей перебити всіх нас. Ще раз ура капітанові смолету. вигукнув довгий Джон, коли перше ура вщухло, і цей вигук дружно підхопили всі. Сквайр, капітан і лікар пішли вниз і незабаром покликали мене. Коли я зайшов, вони сиділи біля столу. Перед ними стояла пляшка іспанського вина і тарілка з ізюмом. Лікар курив, знявши свою поруку і поклавши її на коліна. А це, як я знав, було в нього ознакою великого хвилювання. Кормове вікно було розченене, бо ніч була тепла. Смуга місячного світла лежала позаду корабля. Ну, no, Гокінс, звернувся до мене скваєр. Ти хотів щось сказати, кажи. Я не примусив умовляти себе і коротко, як тільки міг, розповів їм усе, що підслухав, сидячи в бочці. Ніхто не перебивав мене, поки я не скінчив. Усі троє й не ворухнулися і пильно дивилися на мене від початку до кінця розповіді. Джим, сказав Лівсі, сідай. Вони посадили мене за стіл, налили склянку вина, дали повну жменю ізюму, і всі трьох. Один по одному, уклонившись, випили за моє здоров'я, за моє щастя і хоробрість. Ну, капітане, мовив сквайр, виявилося, що ви праві, а я помилився. Визнаю себе ослом і чекаю ваших наказів. Ви не більший осел, ніж я, сер, відповів капітан. Вперше зустрічаю команду, яка готує бунт і поводиться так тихо та смирно. З іншою командою я б уже давно здогадався і вжив потрібних заходів, але ця просто спантеличила мене. Капітане, сказав лікар, дозвольте зауважити, що спантеличив вас Джон Сільвер, а він людина примітна. Він би був ще примітнішим, коли б уже гойдався на реї, пробурмотів капітан, але це все тільки балаканина, вона зараз ні до чого. У мене є деякі міркування. І з дозволу містера Трілоні, я хотів би висловити їх. Ви тут, капітан сер, слово належить вам, надзвичайно ввічливо сказав містер Трілоні. По перше, почав містер Смоллет, нам треба йти вперед і робити те, що ми почали, бо відступати ми не можемо. Якщо я натякну про повернення, вони негайно збунтуються. По-друге, ми ще маємо час, принаймні до того моменту, як знайдемо скарби. По третє, серед команди є ще вірні люди. Що б там не було рано чи пізно справа дійде до бою, тому я пропоную вибрати слушний момент і першими напасти на них, коли вони не матимуть ніяких підозр. Мені здається, що можна покластися на ваших слух, містер Трілоні. Як на самого мене, заявив Сквайр. І їх троє, почав лічити капітан. Та нас троє, та Гокінс ось уже сім чоловік. А на кого можна розраховувати з команди? Мабуть, на тих, яких трілоні наймав сам ще до того, як зустрів Сільвера, сказав лікар. Навряд, заперечив скваєр, «Генца я теж сам наймав. І я теж довіряв Генцу, признався капітан. Подумати тільки, що всі вони англійці, вигукнув скваєр. Їй право, сер, в мене стало б мужності висадити корабель у повітря. Отже, джентльмени», – вів далі капітан, я можу додати дуже небагато. Ми повинні вичікувати і пильнувати. Згоден, що це не дуже приємно. Приємніше було б діяти відразу. Але так уже доводиться, бо спочатку ми повинні довідатись, хто лишився вірний нам. Вичікувати слушної нагоди і пильнувати. Така моя пропозиція. Джим тут нам може стати в пригоді, як ніхто інший, сказав лікар. Матроси його не бояться, а він хлопець спостережливий. Гокінс, я цілком покладаюся на вас, додав скваєр. Правду кажучи, я дуже боявся, що не виправдаю їхнього довір'я, хоч завдяки щасливому випадку він справді врятував їм життя. А поки що, про що б ми там не говорили, нас було тільки семеро з двадцяти шести. А коли не брати до уваги мене, хлопчика. То було всього шестеро проти дев'ятнадцяти. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів СКАРБІВ Читає Вікторія Ткачук ДЛЯ КАНАЛУ СВІТ КаЗОК. ЧАСТИНА ТРЕТЯ. МОЇ ПригоДИ на березі. Розділ тринадцятий. Як почалися Мої пригоди на березі. Вигляд острова дуже змінився. Коли наступного ранку я вийшов на палубу. Хоч вітер зовсім ущух, за ніч ми все таки досить помітно просунулися вперед і тепер стояли всього за півмилі на південний схід від низького східного берега. Одноманітна сіра рослинність вкривала більшу частину поверхні острова. Цю одноманітність подекуди перетинали у низьких місцях смужки жовтого піску і якісь високі дерева з породи хвойних, що росли поодинці або невеличкими кубками. Та все ж загальний вигляд острова був одноманітний і сумний. Горби випиналися серед лісу гострими голими скелями. Всі вони мали дуже химерну форму, а особливо підзорна труба, що височіла над усіма на 300 чи 400 футів. Схили її були стрімкі, прямо висні, а верхівка зрізана чисто, мов п'єдестал для статуї. Іспаньола погойдувалася на океанських хвилях. Сідячи в воду в шпігати. хвилі вдаряли в борти, кермо крутилося, і все судно скрипіло, стогнало і скакало, мов іграшкове. Я міцно вчепився бакштаг і відчув, що мене починає нудити. Все крутилося перед моїми очима. Я вже звик до моря, коли корабель мчав по хвилях, але тепер він стояв на якорі і в той же час крутився у воді, наче пляшка. Від цього мені ставало млосно, особливо вранці і над ще серце. Не знаю, що на мене вплинуло, може, саме це гойдання, а може похмурий вигляд острова з сірими одноманітними лісами, з голими гранітними скелями, з прибоєм, що грізно ревів і пінився біля стрімкого берега. Але хоч сонце сяяло яскраво і гаряче, хоч морські птахи ловили в морі рибу, пронизливо верещали. І, хоч кожен на моєму місці радів би землі після такого довгого плавання, на серці мене було тужно, і з першого ж погляду я зненавидів острів скарбів. Цього ранку перед нами була важкенька робота стояв цілковитий штиль, і тому нам довелося спустити шлюпки, на веслах буксирувати шхуну три чи чотири милі, обігнути мис і втягти її у вузьку протоку за островом скелета. Я сів у шлюпку, хоч робити там мені було зовсім нічого. Сонце пекло нестерпно, і матроси весь час бурчали, проклинаючи важку роботу. Нашою шлюпкою командував Андерсон, і замість того, щоб стримувати підлеглих, він сам лаявся і бурчав ще гірше за них. Ну, гаразд, сказав він і вилаявся. Скоро вже буде цьому кінець. Мені здалося це дуже поганою ознакою. До цього дня матроси охоче і без усяких заперечень виконували свої обов'язки, але самого вигляду острова було досить, щоб ослабла дисципліна. Довгий Джон весь час стояв біля керманича і допомагав йому вести корабель. Він знав протоку як долоню власної руки, і зовсім не дивувався, що лот показував більшу глибину, ніж позначено було на карті. Цей вузький прохід зробив океанський відплив, сказав він. Відплив поглиблює його кожного разу, неначе лопатою. Ми зупинилися на тому самому місці, яке на карті було позначене якорем. Усього одна третина милі відділяла нас від головного острова і одна третина від острова Скелета. Дно було чисте, піщане, загримів якір, сполохавши на березі цілі хмари птахів, що з криком закружляли над лісом. Але за якусь хвилину вони заспокоїлись. І навколо знову запанувала тиша. Протока була дуже добре закрита з усіх боків, вона губилася серед густого лісу, дерева майже торкалися рівня припливу. На деякій відстані од берега амфітеатром здіймалися горби. Дві маленькі болотисті річечки впадали в протоку, яка здавалася тихим ставком. Рослинність біля цих річок мала якесь отруйне яскраво зелене забарвлення. З корабля ми не могли бачити ні будівлі, ні частоколу в лісі, і коли б у нас не було карти, то можна було б подумати, що ми перші люди, які причалили до цього острова відтоді, як він піднявся з глибин океану. Жоден звук, жоден подив вітерця не порушували мертвої тиші, тільки здалеку, з іншого кінця острова, сюди долинав глухий шум прибою, що розбивався об скелі. У повітрі чувся якийсь особливий, гнилий запах, запах прілого листя і трухлого дерева. Я помітив, що лікар все принюхується і принюхується, наче перед ним було тухле яйце. Не знаю, чи є тут скарб, пробурмотів він, але ручуся своєю перукою, що пропасниця є. Поводінка команди, що непокоїла мене ще на шлюпці, стала прямо таки загрозлива, коли ми повернулися на корабель. Матроси вешталися по палубі і про щось тихо перемовлялися. Кожен наказ зустрічали незадоволено і виконували неохоче. Навіть найнадійніші матроси заразилися цим настроєм, і нікому було закликати їх до порядку. Назрівав бунт, і ця загроза нависла над нами, наче грозова хмара. Та не тільки ми самі помітили небезпеку. Довгий Джон щосили намагався підтримати порядок. Обходячи команду і впливаючи то добрим словом, то особистим прикладом. Він пнувся із шкури, намагаючись бути люб'язним, і посміхався на всі боки. І якщо капітан віддавав якийсь наказ, Джон перший біг на своїй дерев'янці виконувати, весело гукаючи Єсть, єсть, сер!». Коли ж робити було нічого, він співав пісні одну за одною, щоб не так помітна була похмурість матросів. З усіх зловісних ознак цього тривожного дня найзловіснішою здалась нам саме поведінка довгого Джона. Ми зібралися в каюті на раду. Сер, сказав капітан, якщо я наважусь віддати хоч якийсь наказ, весь корабель накинеться на нас, ви самі бачите, що робиться. Мені відповідають грубощами на кожному кроці. Коли я теж відповім на ці грубощі, нас порвуть на шматки. А коли я не звертатиму на це уваги, то Сільвер може запідозрити, що тут щось не гаразд і гру буде програно. Є тільки одна людина, на яку ми ще можемо розраховувати. Хто ж це? спитав скваєр. Сільвер, сер, відповів капітан. І він турбується не менше, ніж ми, і хоче якось улагодити справу, поки це можливо, він намагається умовити не бунтувати завчасно, тому я пропоную дати йому для цього можливість. Дозволимо команді поїхати сьогодні після обіду на берег. Якщо вони поїдуть усі, що ж, ми захопимо корабель. Якщо ніхто з них не поїде, то ми замкнемося в каюті і захищатимемося. Коли ж на берег поїде тільки частина команди, то повірте мені, Сільвер привезе їх назад слухняними, як ягнята. Так і вирішили. Надійним людям Гентеру, Джойсу і Редрету ми дали заряджені пістолети і відкрили їм наші плани. Дізнавшись про все, вони були не дуже вражені і поставилися до нашого повідомлення досить спокійно. Після цього капітан вийшов на палубу і звернувся до команди. Хлоп'ята, сказав він, сьогодні був у нас важкий день, і всі ми страшенно потомилися. Тому я гадаю, що прогулянка на берег нікому не зашкодить. Шлюбки вже спущені. Отже сідайте і їдьте на берег хто хоче. Я дам сигнал з гармати за півгодини до заходу сонця. Мабуть, ці простаки уявили собі, що негайно знайдуть скарб, тільки не зійдуть на берег. Відразу ж вони звеселились і так голосно крикнули ура, що луна покотилася по горбах, і злякані птахи знову почали кружляти і голосувати над лісом. Капітан зробив дуже розумно. Він одразу зійшов униз і залишив Сільвера командувати від'їздом, та й чи міг він зробити інакше? Коли б він лишився на палубі, то ніяк не зміг би удавати й далі, ніби нічого не знає і не розуміє. Все було ясно, як день Сільвер був тепер капітаном, і розбійники слухали тільки його. А чесні матроси, які, як потім виявилося, серед нашої команди все таки знайшлися, були не досить тямущі. Найімовірніше, що всіх матросів захопив приклад призвідників, але деякі з них не хотіли заходити надто далеко. Одна річ, неслухняність і зухвалість, і зовсім інша піти на збройний бунт, захопити корабель і побити невинних людей. Нарешті вони домовилися шістьох матросів вирішили лишити на кораблі, а решта, тринадцять, включаючи Сільвора, почали сідати в шлюпки. Саме тоді я й наважився на перший відчайдушний вчинок, який так багато допоміг нашому врятуванню. Ясно було, що захопити корабель нам не пощастить, оскільки Сільвер залишив на ньому шість чоловік. Ясно було також і те, що в цьому випадку моя допомога на кораблі не потрібна, і я вирішив поїхати на берег. Миттю переліз через борт і скочив одну шлюпок майже тієї самої секунди, коли вона відшалила. Ніхто не звернув на мене уваги, тільки передній весляр сказав Це ти Джим, тримай голову нижче. Але Сільвер, який сидів у другій шлюпці, пильно вдивився в нашу і гукнув до мене, щоб пересвідчитись, що це справді я. Тоді я пошкодував, що поїхав. Матроси вислували, що сили змагаючись на швидкість, наша шлюпка виявилася легша, та й веслярівні підібралися кращі, тому ми набагато випередили другу шлюпку. Як тільки ніс нашого човна врізався в берег між деревами, я схопився за гілку і, вискочивши на пісок, швидко зник у хащі. Сільвер і його товариші лишилися позаду, ярдів на сто. Джим! Джим! гукав Сільвер. Але я, зрозуміло, не звертав на нього ніякісінької уваги, не оглядаючись, підстрибуючи, ламаючи кущі, пірнаючи в траві. Я біг усе вперед і вперед, аж поки зовсім вибився з сили. Розділ 14. Перший удар Я був дуже задоволений, що мені пощастило піти від довгого Джона. Відразу на душі стало весело, і я почав зацікавлено розглядати нову для мене землю. Я пройшов крізь болотяну низину, порослу верболозом, очеретом і якимись невідомими мені деревами. Потім вийшов на відкриту піщану рівнину, щось із милю завдовжки, де стирчали поодинокі сосни і росли якісь криволясті дерева, що скидались на дуб, але кольором листя нагадували вербу. Десь далеко виднілась двоголова гора, обидві дивні скелясті вершини якої виблискували на сонці. Уперше в житті пізнав я радість дослідника невідомих країн Острів був безлюдний. Люди, що приїхали зі мною, лишилися далеко позаду, і я міг зустріти тільки диких звірів та птахів. Обережно пробирався я між деревами, під ногами росли якісь дивні, невідомі мені квіти. То тут, то там я зустрічав змій. Одна з них підвела голову з розколини і засичала на мене з шумом, що нагадував тріскотіння дзиги. а в мене й гадки не було, що це знаменита гримуча змія, укус якої смертельний. Нарешті я потрапив у хащу дерев, схожих на дуби. Пізніше я довідався, що їх називають вічно зеленими дубами. Вони росли на піску, дуже низькі, наче кущі тернини з криволястими вузловатими вітами і густою шапкою листя. Ці зарості ставали густішими і вищими в міру того, як вони спускалися з піщаного схилу до широкого, вкритого очеретом болота. Що через нього струмила одна з річок, які впадали в протоку. Над болотом здіймалася пара, і скелі підзорної труби був ваніли в гарячій імлі. Раптом в очереті почувся шелест, крячучи, злетіла дика качка, за нею друга, і незабаром величезна зграя птахів галасливо знялася над болотом і закружляла в повітрі. Я відразу зрозумів, що хтось із нашого екіпажу броде через болото, і справді я не помилився. Незабаром я почув віддалений голос, що, наближаючись, ставав дедалі виразнішим. Я страшенно перелякався, кинувся під захист густого листя найближчого вічнозеленого дуба, і причаївся там, наче миша. Другий голос відповів, потім знову почувся перший голос, і я пізнав його це був голос Сільвера. Він говорив про щось довго й гаряче, і тільки зрідка його перебивав супутник. Розмова, очевидно, була серйозна й гнівна, але слів розібрати я не міг. Нарешті співрозмовники замовкли і, мабуть, сіли, бо я не чув їхньої ходи, і птахи, заспокоївшись, знову почали сідати на болото. І раптом я відчув, що поведінка моя негідна. Коли я вже наважився на такий відчайдушний вчинок, як подорож на острів разом з піратами. То повинен принаймні підслухати їхню нараду, мій обов'язок підкрастися до них якнайближче і сховатися в густому листі кривого вузлуватого чарника. Я міг точно визначити те місце, де сидять моряки, бо чув їхні голоси і бачив сполоханих птахів, що кружляли над їхніми головами. Повільно, але вперто я повз уперед. Нарешті, підвівши голову і глянувши в прогалину між листям, я побачив на невеличкій зеленій галявині коло болота під деревами Джона Сільвера і ще одного матроса. Вони стояли один проти одного і жваво про щось розмовляли. Сонячне проміння падало просто на них. Сільвер кинув на землю свій капелюх, і на його широкому, гладкому спітнілому обличчі, зверненому до співрозмовника, відбивалося майже благання. Братику, казав він, то ти ж для мене чисте золото, ну як ти цього не розумієш, та коли б я не любив тебе всією душею, то хіба ж я став би тебе застерігати? Все готове, і ти вже нічого не зміниш. І якщо я й кажу тобі про це, то тільки тому, що хочу тебе врятувати від смерті. Коли б хоч один з цих головорізів довідався, про що я розмовляю з тобою, Том, як ти гадаєш, що б вони зі мною зробили? Сільвер, відповів матрос, і я помітив, як обличчя його почервоніло, а голос зазвучав хрипко і затремтів, мав натягнутий трос. Сільвер, ти вже старий, і начебто маєш сором. У тебе є гроші, яких немає в більшості моряків, і ти ж не боягуз, якщо не помиляюсь, то невже ж ти в одній компанії з цими пацюками? Не може цього бути. Бачить Бог, я швидше дам відрубати собі руку, ніж зраджу своєму обов'язку? Раптом якийсь крик увірвав його мову. Знайшовся, значить, хоч один чесний моряк в нашій команді. І саме в цю мить я почув, як здалека від болота пролунав гнівний, пронезливий крик людини, потім другий і ще трохи пізніше несамовитий зойк. Луна в скелях підзорної труби повторила його кілька разів. Зграї болотяних птахів знову злетіли і чорною, галасливою хмарою закружляли в повітрі. Довго ще цей передсмертний зой клонав у моїх вухах, хоч навколо знову настала мертва полуденна тиша, яку порушувало тільки лопотіння пташиних крил та далекий гуркіт прибою. Том здригнувся, мов пришпорений кінь, але Сільвер навіть оком не змигнув. Він стояв нерухомо, спираючись на милицю. Стежачи за своїм співрозмовником, наче готова до стрибка змія. Джон, сказав моряк, простягаючи до нього руки. Руки геть. заревів Сільвер, відстрибнувши швидкістю і спритністю тренованого гімнаста. Гаразд, Джон Сільвер, я заберу руки геть, якщо ти цього хочеш, відповів матрос. Та це тільки твоє нечисте сумління змушує тебе боятись мене. Але заради всього святого, скажи мені, що там сталося». Що сталося? перепитав Сільвер, усміхаючись, але весь насторожившись. Його очі, що здавалися на широкому обличчі найбільшими замакові зернятка, виблискували наче скло. Що сталося? О, це, мабуть, Алан. І тут бідолашний Том виявив себе справжнім героєм. Алан. вигукнув він. Пухом йому земля. Він помер, як справжній моряк. А ти, Джон Сільвер? Ти довго був моїм товаришем, але більше ти мені не товариш. Може, й доведеться мені померти, як собаці, але я не зраджу своєму обов'язкові. Адже це ти вбив, Алана, га? То вбий і мене, якщо можеш, але знай, що я зневажаю тебе. З цими словами хоробрий моряк обернувся до кухаря спиною і попростував до берега. Та сердечно мене судилося відійти далеко. Джон скрикнув, ухопився однією рукою за гілку дерева. Другою вихопив з під пахви свою важку милицю і щосили кинув її в Тома. Милиця зі свистом пролетіла в повітрі і вдарила Тома гострим наконечником у спину між лопатками. Бідолашний Том, змахнувши руками, впав. Чи був він поранений серйозно, чи ні, невідомо. Зважаючи на силу удару, можна було гадати, що в нього розбито хребет, але довгий Джон не дав йому часу пам'ятатися. Без милиці, на одній нозі він спритно, як мав, поскочив на Тома і двічі встромив ніж по самий держак у беззахисне тіло. Сидячи в кущах, я чув, як тяжко дихав убивця, наносячи удари. Я не знаю, що власне означає знепритомніти, але пригадую, що тоді все закрутилося в мене перед очима. І сільвер, і птахи, і вершина підзорної труби. Все вихором замигтіло, захиталось і попливло. А у вухах залунали дзвони, гамір далеких голосів. Коли я отямився, милиця була вже в негідника під пахвою, а капелюх на голові. Перед ним на землі лежало нерухоме тіло, але вбивця, не звертаючи на нього ніякої уваги, спокійно витирав об траву свій скривавлений ніж. Ніщо навколо не змінилося. Сонце, як і перед тим, нещадно пекло паруюче болото і високу верхівку гори. І ніяк не вірилося, що тільки мить тому на моїх очах сталося вбивство і трагічно урвалося людське життя. Джон засунув у кишеню руку, витяг свисток і кілька разів переливчасто свиснув. Свист цей пролунав далеко в гарячому повітрі. Я, звичайно, не знав, що означає цей сигнал, але всі мої страхи знову прокинулись сюди прийдуть інші, мене помітять. Вони вже забили двох чесних людей із команди. І хто знає, чи не жде й мене така сама доля, як Алана й Тома. Не гаючи більше ні хвилини, я обережно виповз із чагарника і помчав у ліс. Тікаючи, я чув, як старий пірат перегукувався зі своїми товаришами. Небезпека ніби окрилила мене. Ледве вибравшись із хащів, я побіг так швидко, як ще не бігав ніколи в своєму житті, не розбираючи шляху. Аби тільки далі втекти від убивць, страх мій дедалі зростав і, нарешті, перетворився у божевільний жах. Та й справді становище моє було просто безвихідне. Хіба я насмілюсь, коли вистрелить гармата, сісти в шлюпку разом з цими розбійниками, забризганими людською кров'ю? Хіба перший ліпший з них не скрутить мені шию, мов куликові, якщо тільки зустріне? Хіба моя відсутність не довела їм, що я їх боюся, і, значить, про все догадуюсь? Усьому кінець, думав я, прощай, іспаньола, прощай, сквайра, доктора і капітане, мені лишається тільки померти або від рук бунтівників, або від голоду на безлюдному острові. Міркуючи так, я біг усе далі, не помічаючи місцевості і незабаром опинився біля підніжжя невисокої гори з двома вершинами. В цій частині острова вічно зелені доби росли не так густо, і своїм розміром та виглядом скидалися не наче гарник, а на звичайні дерева. Зрідка між ними височіли самотні велетні сосни, що сягали в небо на 50, а деякі на 70 футів. Повітря тут було свіжіше, ніж там унизу біля болота. Але тут новий переляк прикував до землі мої ноги, і серце похолонуло від жаху. Розділ 15. Людина з острова З кам'янистого стрімкого укосу раптом шумно посипався гравій і, підстрибуючи, покотився між деревами. Я мимохіть озирнувся і побачив щось темне й волохате, що поспішно сховалося за стовбуром сосни. Що то, ведмідь, людина, мавпа? З переляку від цієї нової небезпеки я завмер. Отже обидва шляхи відрізано. На березі мене ждуть убивці, а в лісі чатує ця дика істота. І все таки я вирішив, що відоме краще, ніж невідоме, навіть Сільвер почав здаватися мені не таким страшним, як ця невідома лісова потвора. Я поволі повернув назад і, щохвилини оглядаючись, побіг у напрямі до шлюбок. Дивна істота знову з'явилася. І, зробивши великий гак, побігла попереду. Я дуже стомився, та коли б і зовсім не був стомлений, то все одно не міг би змагатися на швидкість з таким супротивником. Це страхіття перебігало від стовбура до стовбура з швидкістю оленя, тримаючись весь час на двох ногах, мов людина, хоч і згиналася майже вдвоє. Так, то була людина, в цьому я більше не сумнівався. Раптом я згадав усе, що чув про людоїдів, і збирався вже крикнути, закликаючи на допомогу. Але думка, що переді мною все-таки людина, хоч і дика, трохи підбадьорила мене. Крім того, я знову почав боятися Сільвера. Я зупинився, обмірковуючи способи оборони, і раптом згадав про свій пістолет. Коли я впевнився, що я не беззахисний, до мене знову повернулася мужність. І я рішуче пішов назустріч дикому жителеві острова. Причаївшись за деревом, він стежив за мною. Побачивши, що я прямую до нього, він теж вийшов із засідки і ступив було крок мені назустріч. Потім нерішуче потупцявся на місці, трохи позадкував і, раптом, на превелике моє здивування, упав навколішки і благально простягнув до мене руки. Я зупинився знову. Хто ти такий? спитав я. Бенган, відповів він хрипким, схожим на рипіння і іржавого замка голосом. Я бідолашний Бенган, я вже три роки не розмовляв з жодною людиною. Тепер я побачив, що він був такий же білий чоловік, як я, і навіть з досить приємними рисами обличчя, тільки шкіра його так засмагла від сонця. Що навіть губи в нього почорніли, а світлі очі надзвичайно різко вимальовувались на темному обличчі. Він був схожий на найжахливішого обірванця з усіх обірванців, яких тільки мені доводилося бачити за своє життя, одяг його був зі шматків старого паруса та подертої матроської сорочки. Вся ця купа лахміття скріплена була цілою системою застібок, мідних гудзиків, Паличок і петель з просмоленого мотузка. Єдиною міцною річчю з усього костюма був шкіряний пояс з мідною пряшкою. Три роки. вигукнув я. Ви потерпіли корабельну катастрофу? Ні, братику. відповів він. Мене тут висадили. Я чув про цю жахливу кару у піратів винуватого висаджували на якийсь безлюдний далекий острів. І кидали його там на призволяще, давши рушницю і трохи пороху. Висадили три роки тому, вів він далі. І живу я з тих часів, годуючись козлятиною, ягодами та устрицями. Де б людина не опинилася, скажу я тобі, скрізь вона може влаштуватись. Але, братику, серце моє нудиться за людською їжею. Може, у тебе є шматок сиру з собою, га? Ні? Ах, багато довгих ночей снився мені сир, тоненько нарізаний, покладений на хліб, прокидався, а сиру нема. Якщо я тільки потраплю назад на шхуну. Відповів я, то ви матимете отакенну голову, сиру? Під час розмови він зацікавлено обмацував мою куртку, гладив мені руки, розглядав мої черевики і радів, наче дитина, що бачить перед собою людину. Почувши мою відповідь, він глянув на мене якось лукаво. Якщо ти потрапиш назад на шхуну, повторив він мої слова, а хто ж тобі може перешкодити? Не ви, звичайно, відповів я. Правильно, друже. скрикнув він. Слухай, а як тебе звати? «Джім», – сказав я йому. «Джім, Джім», – повторював він, очевидно, дуже задоволений. Знаєш, Джім, жив я досі так, що сором навіть розповідати. От, приміром, дивлячись на мене, ти ж не повірив би, що в мене була побожна мати? спитав він. Нічому, може, й так. Та гаразд, вів він далі. Мати була в мене надзвичайно чесна й хороша жінка, і я ріс у вічливим і хорошим хлопчиком і знав катехизис так добре, що міг його відтарабанити без зупинки. І подумати тільки, що став я таким, як ти бачиш. А почалося все з того, що я ходив на кладовище грати в орлянку. З цього почалося, а далі вже пішло. Мати казала, що я погано кінчу, і її слова збулися. Але само проведіння послало мене сюди. Багато передумав я тут, на пустинному острові, і в усьому розкаявся. Тепер мене вже не підкупиш ромом. Я, звичайно, трохи вип'ю, як тільки зможу, на щастя. Але слухай, Джим. Він злякано озирнувся на всі боки і почав шепотіти. Я тепер багатій. Тут мені стало ясно, що бідолашний збожеволів від самотності. Напевно, ця думка відбилася на моєму обличчі, бо глянувши на мене, він гарячково почав переконувати мене. Багатій, багатій. Послухай, Джим, я зроблю з тебе людину. Ах, Джим, Ти благословлятимеш свою зорю за те, що перший знайшов мене. Раптом, по його обличчю, майнула якась тінь. Він стиснув мені руку і загрозливо підвів свій вказівний палець. Скажи мені правду, Джим. Це не корабель флінта. Щаслива думка майнула в мене. Я почав переконуватися, що знайшов спільника, і відразу відповів йому Ні, це корабель не Флінта. Флінт помер. Але я скажу вам правду, якщо ви вже запитуєте мене. У нас на борту є кілька чоловік з його команди, і це велике нещастя для всіх нас. Але ж там нема людини на одній нозі. вигукнув він, задихаючись. «Сільвара?» спитав я. А-а-а, Сільвора, сказав він, так його звали. Він у нас за кухаря і керує всією бандою. Він усе ще тримав мене за руку і при цих словах трохи не зламав її. Якщо тебе надіслав довгий джон, сказав він, значить, я загинув. Я це знаю. Але чи знаєш ти, де ти перебуваєш? Раптом я наважився замість відповіді відверто розповів йому про все, про те, як ми сюди потрапили і в якому важкому становищі опинилися. Він вислухав мене з великим інтересом, і коли я закінчив, погладив мене по голові. Ти хороший хлопець Джим, сказав він, але зараз ви всі зав'язані мертвим вузлом. Правду я кажу. Ти можеш довіритися Бенові Гану. Бен Ган така людина, що зробить усе. А як ти гадаєш, добре поставиться скваєр до людини, яка допоможе йому виплутатися з такої біди? Я сказав йому, що скваєр наймилосердніша людина в світі. Воно то так, але бачиш, відповів Бен Ган, я не збираюся в нього просити лакейську ліврею чи посаду сторожа. Цього мені не треба, Джим. Я хочу тільки знати, чи згодиться він дати мені хоча б одну тисячу фунтів з грошей, які можна сказати і без того мої. Певен, що дасть, сказав я, вся команда мала одержати свою частку. І от везе мене на Батьківщину? спитав Бен, недовірливо поглядаючи на мене. Звісно, вигукнув я, скваєр справжній джентльмен, і крім того, коли ми позбудемося розбійників, то ваша допомога на шкуні буде нам дуже потрібна. Отже, сказав він, ти це владнаєш. І лише тоді з полегкістю зітхнув. А тепер ось що я тобі скажу. Вів він далі. «О, що я тобі скажу, і ні слова більше. Я був у команді Флінта, коли він закопував скарби. Він і ще шестеро здоровенних моряків. Вони були на березі майже тиждень, а ми лишалися на старому моржі. Раптом одного чудового дня ми побачили шлюпку, в якій сидів Флінт. Голова в нього була зав'язана синім шарфом, сходило сонце. Флінт був смертельно блідий і повертався на корабель сам, а решта шість були вбиті, вбиті й закопані на острові. Як він з ними впорався, ніхто з нас ніколи так і не дізнався. У них була там бійка, різанина, і він їх усіх переміг один шістьох. Білі Бонс був штурманом, довгий Джон квартирмейстром. і вони спитали його, де він сховав скарби. Можете зійти на берег, якщо хочете, і пошукати там, сказав він у відповідь. Але клянусь громом, корабель не чекатиме вас. Отак він їм і сказав той Флінт. Через три роки я вже був на іншому кораблі, і знову ми побачили цей острів. Хлопці, кажу я, тут Флінт закопав свої скарби, причалимо і знайдемо їх. Капітанові це не сподобалося, але всі матроси були за мене, і ми зійшли на берег. Дванадцять днів ми шукали, і з кожним днем товариші дивилися на мене все лютіше і лютіше. Аж ось одного ранку всі матроси пішли назад на корабель. А ти, Бенджамін Ган, залишайся, сказали вони. Ось тобі мушкет, лопата й кирка. Лишайся собі тут і шукай грошенята Флінта. Так і сталося. Відтоді Джим, ось уже три роки я живу тут і ще ні разу не бачив християнських харчів. Ти тільки поглянь на мене, поглянь, чи схожу я на простого матроса. Ні, кажеш, та мені й самому здається, що ним я не був ніколи. Сказавши це, він дивно підморгнув одним оком і боляче вщепнув мене за руку. Отак і скажи своєму сквайрові джим. бен і не був ніколи схожий на простого матроса, вів він далі. І ще скажи, що бен три роки жив сам на острові, вдень і вночі, в спеку й дощ. Іноді він згадував свою стареньку матір, ніби вона ще жива. Отак і скажи йому. Але більшу частину часу, бідолашний Ган, так і скажи йому, більшу частину часу бідолашний Ган займався іншими справами. І, кажучи це, щепни його отак, як я. І він знову з надзвичайно таємничим виглядом ущепнув мене. А тоді. Вів він далі, тоді скажи йому ще от що. Ган хороший чоловік, так і скажи. І він добре розуміє різницю, так, добре розуміє різницю між природженим джентльменом і джентльменом долі, до яких він колись належав і сам. Гаразд, сказав я, але я погано зрозумів, що ви мені казали, та це зараз і неважливо. Бо я все одно не знаю, як дістатися на корабель. Ага. відповів він. Ось воно в чому справа. Та в мене є човен, який я зробив сам своїми власними руками. Я ховаю його під білою скелею. У найгіршому випадку ми можемо поїхати на ньому, коли стемніє. Тссс, — увірвав він свою мову. Що це таке? Над островом лунко прогримів гарматний постріл, хоча до заходу сонця лишалося ще години дві. Вони почали бій, закричав я. За мною швидше. І кинувся бігти до стоянки шхуни, забувши про всі свої страхи. Поруч мене легко і швидко біг злополучний остров'янин, взутий у саморобні чов'яки з козячої шкури. Ліворуч, ліворуч, покрикував Бенґан. Завертай ліворуч, братику Джим, ближче до дерев. Отут я вперше забив козла. Тепер кози сюди не сходять, а тримаються на горі, тому що бояться Бенджаміна Гана. Ага, ось і кладовище. Бачиш могили?» Я приходив сюди час от часу, коли мені здавалося, що була неділя, і молився тут над могилами. Ну, звичайно, це тобі не церква. Але все таки виходило досить урочисто. Звичайно, я був один без капелана, без біблії. Отак, на бігу він не переставав говорити, хоч я нічого йому не відповідав, та він і не чекав відповіді. Слідом за гарматним пострілом пролунав після невеликої перерви залп з рушниці. Потім запала тиша, і я побачив, як попереду за лісом, приблизно за чверть милі од нас. Замайурів британський прапор. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН ОСТРІВ СКАРБІВ ЧАСТИНА 4. ЧАСТОКІЛ. Розділ 16 Розповідь продовжує лікар. Як було залишено корабель. Приблизно пів на другу. Або кажучи, по морському. Коли пробило три склянки, Дві шлюпки відчалили од іспаньоли до берега. Капітан Скваєр і я. Обговорювали в каюті, що нам робити далі. Якби був хоч легкий вітерець, ми напали б несподівано на шістьох бунтівників, які лишилися на кораблі, знялися б з якоря і вийшли у море. Але стояв цілковитий штиль. До того ж увійшов гендер і повідомив, що Джим Гокінс сів у човен і разом з піратами поїхав на острів. Ми, звичайно, не сумнівалися щодо Джима Гокінса. Але дуже турбувалися за нього. Від наших матросів можна було чекати всього, і сказати правду, ми не сподівалися побачити його знову. Ми вийшли на палубу, від спеки смола виступила пухирями в пазах скрізь у повітрі стояв такий сморід від болотяних випарів, що мене мало не занудило. У цій клятій протоці пахло пропасницею і дизентерією. Шестеро негідників незадоволено сиділи на баці під парусом. На березі коло гирла якоїсь річки видно було дві шлюпки, і в кожній вартував матрос. Один з них насвистував пісеньку. Чекати далі було вже неможливо, і ми вирішили, що я з гендером поїду в човникові на розвідку. Шлюпки були праворуч від корабля, а ми з гендером рушили прямо до того місця, де на карті було позначено часто кіл. Помітивши нас, матроси що оберігали шлюпки, очевидно, щось запідозрили. Пісенька урвалась. Ми бачили, як вони сперечаються, мабуть, вирішуючи, як бути. Коли б вони повідомили Сільбера, то певно все сталося б інакше, та, очевидно, вони мали інструкції ні за яких обставин не кидати шлюпок. Вони заспокоїлись, і один з них знову засвистів. Берег у цьому місці трохи вигинався, і я навмисно кермував так, щоб вороги не могли побачити нас раніше, ніж ми причалимо. Вискочивши на берег, я побіг щодуху, підклавши під капелюк для захисту від сонця шовкову хустинку і для певності тримаючи на поготові пістолети. Не встиг я пробігти із ста ярдів як побачив частокіл. Прозорий струмок бив з під землі майже на самісінькій вершині невеликого пагорба. Біля струмка було поставлено рублену будівлю в ній могли розміститися чоловік сорок. Для рушниць у стінах будівлі було зроблено бійниці, навколо розчищено широку ділянку, огороджену частоколом у шість футів заввишки, без будь якого входу. Перелізти через частокіл було дуже важко, а сховатися за ним від тих, хто сидів би в блокгаузі, просто неможливо. Засівши в блокгаузі, можна розстрілювати нападаючих як у ріпок, маючи добрих вартових і достатній запас провіанту. Звідси можна відбивати напад цілого полку. Особливу увагу я звернув на струмок, хоч у каюті на Іспаньолі в нас усього було вдосталь і зброї, і амуніції, і харчів, і чудових вин, але там не було води. Я роздумував над усім цим, коли нараз пролунав жахливий предсмертний людський зойк. Хоч я не один раз уже стикався з насильною смертю, бо служив у війську герцога Кемберленського. І сам був поранений під Фонтенуа, проте серце моє боляче стиснулося. Загинув Джін Гокінс, подумав я мимоволі. Багато значить бути старим солдатом, але бути лікарем значить ще більше. У нашій справі не можна втрачати жодної секунди. Я негайно усе обміркував, поспішно повернувся на берег і скочив у човник. На щастя, Гентер був чудовий весляр, Шлюбка помчала, мов стріла. І незабаром ми опинилися знову на борту шхуни. Мої друзі були дуже схвильовані. Скваєр сидів білий, мов крейда. Добрий чоловік з гіркотою думав про те, на яку небезпеку підвів усіх нас. Один із шести матросів, що лишилися на судні, почував себе теж, очевидно, не краще. Цей чоловік, сказав капітан Смолет, кивнувши в його бік, ще новак у таких справах. І він мало не знепритомнів, докторе, коли почув цей крик, ще трохи він приєднається до нас. Я розповів капітанові про свій план, і ми почали обговорювати подробиці його виконання. Старого редрата ми поставили у коридорі між каютою та баком, давши йому для захисту три чи чотири заряджені мушкети. Гентер підвів шлюпку до кормового вікна, і ми з Джойсом заходилися навантажувати її порохом, мушкетами. Сухарями, свининою. Потім опустили в неї бочку з коньяком і мою дорогоцінну скриньку з медикаментами. Тим часом скваєр і капітан вийшли на палубу. Капітан покликав другого боцмана, який лишився за старшого серед шести матросів. Містер Генц, сказав смолет, нас тут двоє, і кожен має по два заряджені пістолети. Того із вас, хто подасть сигнал на острів, буде вбито на місці. Бунтівники спочатку сторопіли, а потім, порадившись, кинулися вниз, розраховуючи, очевидно, напасти на нас з тилу. Наскочивши у вузькому проході на редри та з мушкетами, вони побігли назад. Чиясь голова вистромилась із люка на палубу. Униз, собако. крикнув капітан. Голова зникла. Всі шестеро страшенно перелякані, десь поховалися й принишкли. Тим часом ми навантажили нашу шлюбку по самісінькі борти. Потім Джойс і я вилізли через кормове вікно і, щосили веслуючи, помчали до берега. Наша друга поїздка дуже збентежила двох матросів на березі. Наспівування «Лілі Булеро знову вірвалось, і, перш ніж ми встигли обминути мис, один з них вискочив шлюпки і зник у глибині острова. Спочатку я хотів змінити свій план і знищити їхні шлюпки, але побоявся, що Сільвер із своїми бандитами може бути поблизу. І що ми втратимо все, коли поженемося за двома зайцями. Незабаром ми причалили до берега в тому місці, де й раніше, і почали розвантажувати шлюпку. Зваливши на плечі, скільки могли, ми донесли наші припаси до укріплення і перекинули їх через частокіл. Потім, залишивши для охорони Джойса, самого, але зате шістьма мушкетами, ми з гентером повернули до шлюпки і знову навантажились. Таким чином, працюючи без перепочинку, ми перетягли весь наш вантаж. Джойс і Гентер зайняли позиції в блокгаузі, а я, вислуючи щосили, помчав назад до іспаньоли. Ми ризикнули ще раз навантажити шлюпку, та це було не таким уже й ризиком, як може здатися. Наші вороги переважали нас кількістю, це безперечно, але ми були краще озброєні. Ніхто з бунтівників на березі не мав мушкета. І перш ніж вони підійшли б до нас на відстань пістолетного пострілу, ми встигли б застрелити принаймні шістьох із них. Сквайр чекав мене біля кормового вікна. Весь його смуток одразу зник. Він спритно спіймав кінець вірьовки, який я кинув, і закріпив його. Ми знову почали поспішно напантажувати шлюпку свининою, порохом, сухарями. Потім захопили по одному мушкету і по одному кортику для мене сквайра. Редрата і капітана, зброю і порох, що лишилися, ми викинули за борт на глибину двох з половиною сажнів. Крізь прозору воду видно було, як виблискує осяяна сонцем сталь на чистому піщаному дні. Саме тоді почався відплив, і шхуна обернулася навколо якоря. Біля шлюпок на березі залунали голоси, хоча це й свідчило, що можна не побоюватися за долю Джойса та Гентера. Бо вони перебували далі на сході, але все таки це змусило нас поспішати. Редрад залишив свій пост у коридорі і спустився в шлюпку, яку ми потім підвели до корми, щоб зручніше було зійти капітанові смолету. Гей, хлопці. гукнув він. Ви чуєте мене? З бака йому не відповіли. Слухай, Абрагам, грей, я до тебе звертаюся. Знову мовчанка. Грей, ще гучніше закричав містер смолет. Я залишаю корабель і наказую тобі йти слідом за твоїм капітаном. Я знаю, що ти хороший хлопець, та й інші не такі вже погані, як хочуть здаватися. Ось у мене годинник у руці. Даю тобі тридцять секунд, щоб приєднатися до мене. Пауза. Та йди ж уже, хлопче, вів далі капітан. Не примушуй нас марнувати час. Я ризикую своїм життям і життям усіх цих добрих джентльменів. Почувся шум боротьби, глухі удари, і на палубу вискочив Абрагам Грей, Щука в нього була порізана ножем, він підбіг до капітана, мов собака, якому свиснув хазяїн. Я з вами, сир, сказав він. Миттю скочили обоє в шлюпку, і ми відчалили. Отже корабель було покинуто, але до частоколу ми ще не дісталися. Розділ 17. Розповідь продовжує лікар. Остання подорож у шлюпці. Цей наш останній п'ятий рейс дуже відрізнявся від усіх інших. По перше, шлюпка була страшенно перевантажена п'ятеро дорослих чоловіків та до того ж троє з них Трілоні, Редред і Капітан, понад шість футів заввишки. Цього вже було більше, ніж досить для такого маленького човника. А додайте порох, свинину, мішки з сухарями. Не дивно, що корма ледве виднілася над хвилями, і ми кілька разів черпали воду. Мої штани й фалди сюртука були зовсім мокрі, тільки но ми від'їхали на сотню ярдів. Капітан наказав нам розмістити вантаж по іншому, і шлюпка пішла рівніше. І все таки ми могли перекинутися при першому ліпшому необережному русі. По друге, почався відплив. Отже, була сильна течія з протоки на захід, а потім на південь, у море, через той вузький прохід, що ним уранці пройшла наша шхуна. Течія була дуже небезпечна для нашої превантажної шлюпки. Крім того, вона відносила нас у бік, ото місця за мисом, куди ми мали причалити. Коли б ми не справилися з течією, то опинилися б саме біля двох шлюпок, де щохвилини могли з'явитися пірати. Я не можу спрямовувати шлюпку на частокіл, сер, сказав я капітанові. Я сидів на кормі, а він і Редрет веслували, бо були найменше втомлені. Течія відносить нас, чи не можете ви налягти на весла? Ні, бо шлюпка зачерпне води, відповів він. Постарайтеся, сер, і тримайте прямо проти течії. Постарайтеся, будь ласка. Я помітив, що течія відносить нас на захід, тоді я скерував шлюпку на схід. Перпендикулярно до того курсу, якого ми мали триматися. Так ми ніколи не дістанемося берега, сказав я. Це єдиний правильний курс, якого ми повинні триматися, відповів капітан. Треба йти проти течії. Бачите, сер, вів він далі. Якщо нас знесе, нам важко буде знайти місце для висадки, не кажучи вже про те, що пірати зможуть напасти на нас. А якщо ми протримаємося. Течія незабаром послабшає, і ми зможемо дістатися берега. Та течія вже й так слабшає, сер», – зауважив матрос грей, який сидів на носі шлюбки. ви можете трохи повернути до берега. Спасибі, голубе, сказав я так, ніби між нами не було непорозумінь. Ми всі вирішили поводитися з ним так, ніби він увесь час був на нашому боці. Раптом капітан знову заговорив, і мені здалося, що голос його трохи змінився. Гармата! Я вже думав про це, відповів я, гадаючи, що він каже про можливість бомбардування нашого форту з гармати. Вони не зможуть перевести гармату на берег, а коли б навіть і впоралися з цим, то їм не протягти її крізь хащу. Ви гляньте за корму, докторе, перебив мене капітан. Поспішаючи, ми знову забули про гармату, і на нас жах. П'ятеро розбійників вовтузились тепер біля неї, знімаючи куртку, як називали вони просмолену парусину, що правила за чохол під час подорожі. І я пригадав, що ми залишили на судні ядра і порох для гармати, і що розбійники легко можуть добути їх із складу. Ізраель був у Флінта каноніром, хрипко промовив грей. Я поспішно повернув шлюпку до того місця, де ми мали причалити, течія послабшала і, навіть повільно веслуючи, ми легко перемагали її, наближаючись до берега. Погано було тільки те, що ми стали бортом до іспаньоли і таким чином правили за зручну мішень. Я не тільки бачив, але навіть чув, як червонопикий негідник Ізраель Генц з гуркотом котив по палубі ядро. Хто серед нас найкращий стрілець? запитав капітан. Містер трилоні, безперечно, відповів я. Містер Трілоні, чи не підстрелити ви одного з тих молодчиків, сер, якщо можна генца?» – сказав капітан. Трілоні був холодний, мов сталь. Він оглянув курок свого мушкета. Обережніше, сер, гукнув капітан, бо ви можете перекинути шлюпку, а ви всі будьте поготові і зберігайте рівновагу, поки він стрілятиме. Скваєр підвів мушкет. Веслярі перестали веслувати, і ми трохи сунулися на протилежний борт, щоб зберегти рівновагу. Все обійшлося так добре, що ми не зачерпнули ні краплини води. Тим часом розбійники повернули гармату в наш бік, і генц, який стояв з пробійником біля жерла, був дуже зручною мішенью. Проте нам не пощастило в ту саму мить, коли трілоні вистрелив, генц нахилився, і куля, свиснувши над його головою, Вразила його товариша. На зойк пораненого відгукнулися не тільки голоси зі шхуни, але й багато голосів з берега. Обернувшись, я побачив піратів, які бігли з лісу і сідали в шлюпки. Вони зараз відчалять, сер, сказав я капітанові. Надайте ходу. закричав він. Тепер нам треба рятувати себе, а не шлюпку. Якщо ми не встигнемо добратися до берега, все загинуло. Відчалює тільки одна шлюпка, сер. Додав я, екіпаж другої, очевидно, побіг берегом, щоб перерізати нам шлях. Вони добре захекаються, поки добіжать, зауважив капітан. Матрос на березі зовсім не те, що матрос на морі. Цих я не боюся. Мене непокоїть гармата і ядра. Гарматка моя стріляє бездоганно. Скажіть нам, сквайре, коли ви побачите запалений гніт, ми тоді змінимо напрям. Ми просувалися досить швидко, якщо зважити, що шлюпка була дуже перевантажена, і майже не зачерпували води. Нам лишалося не більше як 30-40 разів махнути веслами, щоб досягти піщаної мілини, яка оголилася після відпливу. Шлюпка піратів уже не могла наздогнати нас, ми сховалися від неї за мисом. Той самий відплив, що раніше заважав нам тікати, тепер не давав можливості нашим ворогам наздогнати нас. Загрожувала нам тільки гармата. Добре було б зупинитись і зняти ще одного з цих молодчиків, сказав капітан. Але було ясно, що гармата вистрелить неодмінно. Розбійники навіть не дивилися на свого пораненого товариша, хоч він був живий, і ми бачили, як він намагався відповсти в вбік. Готово. скрикнув скваєр. Стоп! луною відгукнувся капітан. Він і редре так сильно загальмували веслами, що корма занурилась у воду. Сквайр попередив нас вчасно. Гримнув гарматний постріл, той самий, що його почув Джим. Пострілу Сквайра він не почув. Ніхто з нас не помітив, куди вдарило ядро, але мені здалося, що воно просвистіло над нашими головами, і що вихор, який воно зняло, був причиною нашого нещастя. І як би там не було, одразу ж після пострілу наша шлюпка почала повільно занурюватись у воду. На щастя, глибина тут була невелика, всього три фути. Ми з капітаном благополучно стали на дно один проти одного, а решта троє викупилися з головою і повиринали, відпльовуючись і відсапуючись. Зрештою, нічого страшного не трапилося ніхто з нас не загинув, і всі ми дісталися берега. Але загинули всі наші запаси, а ще гірше було те, що з п'яти наших мушкетів не підмокли тільки два: мій його я інстинктивно підняв над головою, коли стрибав у воду, і мушкет капітана. Він запобігливо повісив свою зброю за спиною замком угору, а решта три мушкети пірнули під воду разом з нашою шлюпкою. З лісу, вже зовсім недалеко від нас, почулися голоси піратів. Нам загрожувало бути відрізаними од частоколу. Крім того, ми боялися, що Гентер і Джойс не зможуть утриматися проти шести піратів. Щодо Гентера, правду кажучи, ми були спокійні, але Джойс нас непокоїв він був слухняний, ввічливий камердинер, міг добре чистити вбрання, але вояка з нього був нікудишній. Занепокоєні усім цим. Ми поквапливо дісталися бродом до берега, кинувши на призволяще бідолашну шлюпку, в якій лишилася добра половина нашого пороху і провізії. Розділ 18. Розповідь продовжує лікар Кінець боїв першого дня. Щосили бігли ми через ліс, який відділяв нас від частоколу, і з кожним нашим кроком голоси піратів лунали все ближче й ближче. Незабаром ми почули тупіт їхніх ніг і тріскотіння гілок у хащі, що їх вони ламали, продираючись. Я розумів, що нам не минути серйозної сутички, і оглянув курок свого мушкета. Капітане, сказав я, трілоні б'є без промаху, дайте йому свою рушницю, бо його мушкет підмок. Вони обмінялися рушницями, і трілоні, і спокійний, як і з самого початку, на хвилину зупинився, щоб перевірити заряд. Саме тоді я помітив, що грей немає зброї і дав йому свій кортик. Ми зраділи, побачивши, як він поплював на руку, насупив брови і махнув кортиком, розтинаючи повітря. З усього було видно, що наш новий боєць не підведе. Пробігши ще кроків сорок, ми дісталися у злісся і побачили Частокіл просто перед собою. Ми підійшли якраз до середини його південного боку, а в цей самий час семеро піратів з боцманом Джабом Андерсоном. Галасуючи, вискочили з лісу біля південно західного рогу частоколу. Побачивши нас, вони збентежено зупинилися. Ми скористалися з цього і вистрелили. Стріляли не тільки я та скваєр, стріляли за прикриття Гентер і Джойс. Чотири постріли гримнули майже водночас і зробили свою справу один пірат упав, решта поспішно сховалися в лісі. Знову зарядивши мушкети, ми прокралися вздовж частоколу, щоб оглянути ворога. Він був мертвий, куля влучила йому прямо в серце. Ми не встигли навіть зрадіти нашому успіхові, коли за кущів пролунав пістолетний постріл. На двохому їм свиснула куля, і бідолашний Том Редред захитався й упав на землю. Ми зі скваєром відповіли на постріл, але стріляти нам довелося навмання, і, очевидно, наші заряди пропали марно. Знову зарядивши рушниця, ми підбігли до бідолашного Тома. Капітан і Грей уже схилилися над ним. Я тільки глянув на нього і одразу побачив, що справа безнадійна. Мабуть, швидкість нашої відсічі злякала піратів, і вони відступили, бо ми без усяких перешкод змогли перетягти бідолашного старого єгеря через частокіл і занести його до Блокгауза. Том стогнав і сходив кров'ю. Бідолашний старий, він нічому не дивувався, ні на що не скаржився, нічого не боявся, і навіть ні на що не бурчав від самого початку наших пригод, аж до цієї останньої хвилини, коли ми поклали його вмирати в блокгаус. Він, мов троянець, один стримував ворогів у коридорі на шхуні. Всі накази виконував мовчки, покірливо і сумлінно. Він був старіший за кожного з нас, принаймні років на двадцять. І ось тепер цей похмурий, старий і вірний слуга помирав у нас на очах. Сквайр упав перед ним навколішки, цілував йому руки і плакав, мов дитина. Я вмираю, докторе? спитав Том. Том, друже, сказав я, недовго тобі жити. Хотів би я розплатитися з ними за той постріл, відповів він. Том, промовив сквайр, скажи, чи прощаєш ти мене? І ж я можу прощати чи не прощати свого пана, сквайре, відповів слуга. А втім, хай буде так. Амінь. Кілька хвилин він лежав мовчки, а потім попросив, щоб хтось прочитав молитву. Такий уже звичай, сер, додав він, ніби просячи пробачення, і невдовзі, не мовивши більше ні слова, помер. Тим часом капітан, за яким я стежив здивовано, витяг із скрині й туго набитих кишень купу найрізноманітніших речей британський прапор, біблію, моток шворки, перо, чорнило, корабельний журнал і кілька фунтів тютюну. Він відшукав довгу соснову жердину і з допомогою гентера встановив її над блокгаузом у тому місці, де перехрещувалися колоди. Потім зліз на дах. І прив'язав до жердини і розправив морський британський прапор. Очевидно, це дуже втішило його. Він зійшов униз і спокійнісінько почав перелічувати й сортувати припаси. Роблячи це, він іноді поглядав на Тома, а коли той помер, підійшов і покрив його другим прапором. Не треба так сумувати, сер, сказав він, потискуючи руку сквайра. Він загинув, виконуючи свій обов'язок. А воскресити його не в нашій владі. Потім він одвів мене вбік і спитав докторе Лівсі, через скільки тижнів ви з квайром чекаєте на прибуття другого корабля? Я відповів йому, що тут йдеться не про тижні, а про місяці, тільки в тому випадку, якщо ми не повернемося до кінця серпня, Блендлі пошле нам на допомогу корабель, але не раніше і не пізніше. От і підрахуйте, коли цей корабель буде тут, закінчив я. Ну, сер, сказав капітан, чухаючи потилицю, за таких обставин нам доведеться скрутнувато, навіть коли дуже пощастить. Що ви цим хочете сказати? спитав я. Дуже шкода, сер, що ми втратили вантаж, який везли вдруге. Ось що я хочу сказати. Пороху й куль у нас досить, але провізії мало, дуже мало, доктора Лівсі. Мабуть, нам навіть і не доведеться шкодувати, що позбулися зайвого яйця. І він показав на покрите прапором тіло Редрета. В цю мить високо над дахом блокгауза пролетіло з ревом і свистом ядро, воно впало десь далеко за нами в лісі. Ого, сказав капітан. Почали бомбардування, та у вас не вистачить пороху. Але вдруге вони поцілили краще. Ядро пролетіло через частокіл, і впало біля блокгауза, здійнявши хмару піску, хоч і не завдало ніякої шкоди. Капітане, сказав сквайр, зі шхуни зовсім не видно блокгауза, мабуть, вони ціляться у прапор. Чи не розумніше буде спустити його? Спустити прапор? обурився капітан. Ні, сер, я цього не зроблю. І ми всі одразу погодилися з ним. Ішлося не тільки про честь і гордість моряка, зберігаючи прапор. Ми показували нашим ворогам, що нам не страшна їхня канонада. Увесь вечір тривало бомбардування одне ядро перелітало, інше не долітало або ж тільки здіймало хмару піску біля огорожі. Піратам доводилося цілитись високо, а тому ядра втрачали силу і заривалися в пісок. А осколки ядер майже ніякої шкоди нам не завдавали, хоча один з них попав у дах, а другий пробив підлогу. Тому ми незабаром звикли до канонади і звертали на неї уваги не більше, ніж на тріскотню цвіркуна. В усій цій історії є одна добра річ, зазначив капітан. Як видно, у лісі перед нами зараз нема жодного розбійника. Відплив збільшився, і наші припаси, мабуть, показалися з під води. Отже викликаю охочих піти по свинину. Грей і Гентер перші вийшли наперед. Добре, озброївшись, вони перелізли через частокіл, але свинина дісталася не їм. Бунтівники були хоробріші, ніж ми гадали, або ж вони покладали більше сподіванок на канонірське вміння Ізраїля Генца. Так чи так, але четверо чи п'ятеро з них виловлювали наші припаси і йшли бродом з ними до шлюпки, яка стояла поблизу. Один з матросів помало вислував, щоб течія не віднесла шлюпку. Сільвер стояв на кормі, віддаючи команду. І кожен з них був тепер озброєний мушкетом. Очевидно, вони дістали зброю свого потайного складу. Капітан сів на стовбур і почав записувати в корабельний журнал Олександр Смоллет, капітан, Девід Лівсі, корабельний лікар, Абрагам Грей, Тесляр, Джон Трілоні, власник корабля, Джон Гендер і Річард Джойс, слуги і земляки власника корабля. Оце й усі, хто не зрадив своєму обов'язку. Сьогодні вони зійшли на берег, взявши з собою припасів, яких вистачить щонайбільше на 10 днів, і підняли британський прапор над Блокгаузом на острові Скарбів, Томаса Редрета, слугу власника корабля і його земляка, убили бунтівники Джим Гокінс, Юнга. Тут я мимоволі почав думати про долю підолашного Джима Гокінса. І раптом з глибини острова пролунав голос. Хтось гукає нас, мовив Гентер, що стояв на варті. Докторе, капітане, сквайре. Агов гентере, це ви? почули мечейсь голос. Я підбіг до дверей і побачив Джима Гокінса. Цілий і здоровий він перелазив через наш частокіл. Далі буде. Не забудьте поставити вподобайку і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН ОСТРІВ СКАРБІВ Розділ 19 Знову розповідає Джим Гокінс. Гарнізон у Блокгаузі. Тільки но Бен Ган побачив британський прапор. Він зупинився, схопив мене за руку і присів. Ну, сказав він. Там твої друзі. Це безперечно. Імовірніше, що то бунтівники. Відповів я. Ні, за що? вигукнув він. На цьому острові, у цій пустелі, де не буває нікого, крім джентльменів долі, Сільвер підняв би чорний піратський прапор, будь певний, цього. Ні, це твої друзі. Тут була сутичка, і, мабуть, твої друзі перемогли. Вони засіли в старому Блокгаузі, який багато років тому спородив Флінт. О, що за голова був цей Флінт!» Крім Рому, ніщо не могло збити його з ніг. Нікого він не боявся, тільки Сільвера. А Сільвера він таки побоювався, це точно. Ну, гаразд, сказав я, може, так воно і є, і за частоколом мої друзі. Тим більше треба поспішати, щоб приєднатися до них. Ні, почав заперечувати Бен, почекай. Ти, здається, добрий хлопчик. Але все-таки ти тільки хлопчик, і цим усе сказано. А Бенган людина хитра, ніякий ром не заманить мене туди, куди йдеш ти. Я повинен сам побачити вашого джентльмена, і хай він дасть мені слово честі, а ти не забудь мої слова, тільки так і скажи йому, тільки при особистому знайомстві можливе довір'я. І, кажучи, це вщипни його отак. І він утретє ущипнув мене з найбагатозначнішим виглядом. А якщо Бен Ган буде потрібний вам, ти знаєш, де його знайти, Джим, на тому самому місці, де ти зустрів його сьогодні. І той, хто прийде, хай тримає білу хусточку в руці, і хай він прийде один, ти їм скажи так Бен Ган, скажи, має на це свої причини? Гаразд, відповів я. Здається, я вас зрозумів. Ви хочете щось запропонувати, і вам треба побачити сквайра або лікаря, і знайти вас можна там, де я зустрів вас сьогодні, це все? А чому не питаєш, коли мене можна застати? додав він. Ну, скажімо, я чекатиму від півдня до шести склянок. Добре, відповів я. А тепер я можу йти. А ти не забудеш? тривожно перепитав він. Скажи йому, що тільки при особистому знайомстві. І що є на те свої причини? Я поговорю з ним, як людина з людиною. А тепер можеш іти, Джим, сказав він, все ще міцно тримаючи мене за руку. Послухай, Джим, а якщо ти зустрінеш Сільвера, ти не викажеш йому Бена Гана, не викажеш? Навіть якщо вони почнуть випитувати в тебе, навіть якщо тебе прив'яжуть до хвоста дикого коня. Але якщо пірати отаборяться на березі Джим, ти вранці не передумаєш. Тут його мову увірвав гуркіт гарматного пострілу. Ядро з ревом пролетіло між деревами і зарилося в пісок ярдів за сто від того місця, де ми стояли і розмовляли. Ми обидва побігли в різні боки. Бомбардування тривало цілу годину, ядра пролітали між дерев, трощили все на своєму шляху. Я ховався то тут, то там, і скрізь мені здавалося, що ядра летять просто на мене. Потім я трохи звик до обстрілу, але все не наважувався підійти до частоколу, бо навколо нього найчастіше падали ядра. Зробивши великий гак на схід, я вийшов у прибережну смугу лісу. Сонце вже сіло, морський бриз завивав у верхівках дерев і покривав брижами свинцеву поверхню затоки. Відплив закінчився, і навколо берега простяглися великі піщані відмілини. Повітря після денної спеки зробилося таке свіже, що мені стало холодно в курці. Іспаньола стояла на якорі на тому самому місці, але тепер над нею майорів Веселий Роджер, чорний піратський прапор. На борту шхуни блиснув червонуватий вогник, і над островом лунко прогримів останній гарматний постріл, а в повітрі просвистіло останнє ядро. Бомбардування закінчилось. Я лежав у кущах і стежив за піратами. Кілька чоловік рубали щось з сокирами поблизу частоколу. Пізніше я довідався, що то вони знищували наш нещасний човник. У далині біля гирла річки, серед дерев палало велике вогнище, а між берегом і шхуною беззупинно сновигала шлюбка. Матроси, які здавалися вранці такими похмурими і незадоволеними, тепер, веслуючи, галасували і сміялися, наче діти. З їх голосів я зрозумів, що вони встигли покуштувати рому. Нарешті я наважився йти до частоколу. Я був досить далеко від нього, на низькій піщаній косі, що закривала бухту зі сходу, і майже з'єднувалася з островом скелета. Підвівшися, побачив поблизу серед низького чагарника самітню скелю, досить високу і напрочуд білу. У мене майнула думка, що це і є та сама біла скеля, про яку казав Бен Ганн. І що, коли мені знадобиться човен, я знатиму, де його знайти. І я продирався крізь ліс і чагарник, аж поки не побачив перед собою задній, найдальший від моря край частоколу. Друзі зустріли мене дуже радо. Розповівши їм про свої пригоди, я почав оглядати блокгаус. Стіни, дах, підлога були складені з необтесаних соснових стовбурів. Підлога в деяких місцях підіймалася на фут чи півтора над землею. Під ганком дзюрчав невеличкий струмок, що стікав у штучний басейн дуже оригінальної конструкції, величезний корабельний чавунний казан з вибитим дном, закопаний у пісок по самісіньку ватерлінію, як висловився капітан. Усередині будинку майже нічого не було, і тільки в одному кутку стояло так сяк складене з каміння вогнище з залізною іржавою решіткою для вугілля. Всі дерева на схила горба а всередині частоколу. Були вирубані для будівництва. Пеньки, що лишилися, свідчили, що тут загинула чудова ділянка лісу. Верхній шар ґрунту після знищення дерев змили дощі, які оголили чистий пісок. Тільки там, де струмок витікав з казана, виднілись і мох, і папороть, і низький повзучий чагарник. Одразу за частоколом починався густий високий ліс. Це, як казали, дуже заважало обороні. Позаду з боку суходолу ліс був сосновий, а спереду, з боку протоки, сосни мішалися з вічно зеленими дубами. Пронизливий вечірній бриз, про який я вже згадував, віяв у всі щілини блокгауза і вкривав підлогу дрібним піском. Пісок засипав нам очі, пісок хрустів на зубах, пісок попадав до нашої їжі, пісок вирував у джерелі на дні казана, мов крупа у киплячому супі. Дірка в даху замінювала нам димар, але дим погано виходив через цей отвір і хмарою розповзався по всьому будинку. Ми кашляли, очі наші сльозилися. Грей, наш новий товариш, сидів з перев'язаним обличчям, бо його поранили в щоку, коли перебігав до нас від піратів. А старий Том Редред, все ще не похований, задубілий, лежав біля стіни, покритий британським прапором. Коли б нам дозволили сидіти без діла, ми б скоро занепали духом. Але капітан Смолет був не такий чоловік, щоб марнувати час. Він скликав усіх до себе і розподілив на дві вахти в одну потрапили лікар, грей і я, в другу скваєр, гентер і Джойс. Хоч усі ми дуже втомились, але капітан двох послав у ліс по дрова, а двом звелів копати могилу для редрета. Лікаря призначили на кухаря. Мене поставили на варті біля дверей, а сам капітан походжав від одного до другого, всіх підбадьорював і всім допомагав. Час од часу лікар підходив до дверей, щоб трохи освіжитись і дати відпочити почервонілим від диму очам. Тоді він перекидався зі мною кількома словами. Цей смолет, сказав він якось, набагато кращий, ніж я гадав, а коли це кажу я, то так воно і є, Джим. Іншим разом він трохи помовчав, а потім, схиливши голову на бік, уважно подивився на мене. А цей Бенган надійна людина? спитав він. Не знаю, сер, відповів я. Я не дуже певний, що він не божевільний. Навіть напевне божевільний, сказав лікар. Людина, яка три роки гризла собі нігті на безлюдному острові, не може бути нормальною, як от ти чи я. Така вже людська натура. Ти казав, що йому дуже хотілося сиру? Так, сер, відповів я, сиру. Гаразд, Джим, сказав лікар, – «дивися, корисно бути ласуном. Ти, мабуть, бачив мою табакерку, але ж ти ніколи не бачив, щоб я нюхав з неї. Адже так. І це тому, що в табакерці у мене лежить не тютюн, а кусень пармезану чудового італійського сиру. Цей сир ми віддамо Бену Вігану. Перед вечерою ми поховали старого Тома в піску і кілька хвилин постояли, скинувши шапки біля його могили. З лісу натягали цілу купу хмизу, але капітан був незадоволений і наказав нам, щоб наступного дня ми працювали жвавіше. Потім кожен з нас з'їв свою порцію свинини, запивши її склянкою гарячого грогу. Після цього Сквайр, лікар і капітан пішли в куток на нараду. Здається, вони не могли надумати нічого доброго запасів у нас було так мало, що ми ризикували померти з голоду задовго до того, як до нас прибуде підмога. Вирішено було, що єдине наше спасіння це перебити якомога більше піратів і змусити їх або здатись, або відпливти на Іспаньолі у відкрите море. З дев'ятнадцяти їх уже лишилось тільки п'ятнадцять. Причому двоє з них поранені, а один біля гармати або дуже серйозно поранений або ж помер. Ми вирішили підстрелювати піратів при кожній слушній нагоді і дбайливо берегти наших людей. Крім того, у нас були ще два надійних спільники Ром і клімат. Вплив першого з цих наших спільників уже позначався до пізньої ночі ми чули з берега, хоч були за півмилі звідти п'яні вигуки й пісні. А щодо другого, то лікар ручався своєю перукою, що не мене й тижня, як половина піратів захворіє на пропасницю, бо вони отаборилися біля болота і не мають ліків. Отже, додав лікар, коли вони нас усіх не перестріляють одразу, то скоро будуть раді повернутися на шхуну, у них є корабель, і вони завжди можуть повернутися до колишнього свого ремесла, морського розбою. Це перший корабель, який мені довелося втратити, сказав капітан смолод. Я смертельно втомився, як ви можете собі уявити. Та все ж я довго крутився з боку на бік, поки заснув, зате потім спав як убитий. Всі давно вже повставали, поснідали і встигли принести чимало хмизу, коли я раптом прокинувся від несподіваного галасу й крику. Білий прапор. крикнув хтось. А потім почувся здивований вигук. Сам Сільвер. Я скочив на ноги і, протираючи на бігу очі, кинувся до бійниці в стіні. Розділ двадцятий. Сільвер парламентер І справді до частоколу підійшли двоє. Один з них розмахував білою ганчіркою, а другий, не хто інший, як сам Сільвер, спокійно стояв біля нього. Було ще дуже рано і ранок був найхолодніший з усіх, що я їх пам'ятаю. Холод пронизував мене до кісток. Небо над нашими головами було ясне і безхмарне, верхівки дерев рожевіли від сонця, але Сільвер і його супутники стояли в густій тіні, по коліна сховані туманом, який виповзав з за болота. Холод і туман ось у чому полягала сумна таємниця острова. Цей острів вологе і нездорове місце тут лютує пропасниця. Всі на місця, наказав капітан. «Ручуйся, що вони затіяли якусь хитрість. Потім він гукнув піратам Хто йде, стій або стрілятиму. Білий прапор. крикнув Сільвер. Капітан стояв на ганку, готовий миттю сховатись, якщо пірати спробують зрадницьки вистрілити. Він обернувся і наказав нам Загін лікаря до бійниць. Лікар лівся, займіть північну стіну, будь ласка, Джим східну, грей західну, решті вартувати внизу і заряджати мушкети. Жвавіше хлопці, та обережніше. Потім він знову звернувся до бунтівників. А чого ви хочете з вашим білим прапором? Цього разу відповів не Сільвер, а другий пірат. Капітан Сільвер, сер, запрошує вас приїхати на шхуну і укласти перемир'я, прокричав він. Капітан Сільвер, я не знаю такого, хто він? гукнув капітан і півголосом додав. Бачте, вже капітан швидко підвищився в чині. Довгий Джон відповів сам. Це я, сер. Наші бідолашні хлоп'ята обрали мене капітаном після вашого дезертирства, сер. На слові дезертирства, Сільвер зробив особливий наголос. Ми готові підкоритися, якщо дійдемо згоди про умови перемир'я. А зараз я прошу тільки вашого слова, капітане смолет, що ви не стрілятимете, поки я не відійду від шостоколу. Я не маю ні найменшого бажання розмовляти з вами, відповів капітан Смолет, та якщо ви хочете щось сказати мені, можете підійти сюди. Все. Тільки якщо ви задумали якусь зраду, нарікайте самі на себе. Цього досить, капітане, весело вигукнув довгий Джон. Одного вашого слова цілком досить. Я знаю, що таке джентльмен, будьте певні. Ми бачили, як пірат з білим прапором намагався затримати Сільвера. Це не було дивним, бо капітан розмовляв не дуже люб'язно. Але Сільвер тільки голосно розреготався і поляскав його по плечу, ніби й сама думка про небезпеку здавалася йому безглуздою. Він підійшов до частоколу, перекинув спочатку свою милицю, а потім переліз і сам надзвичайно швидко і спритно. Повинен зізнатися я так захопився всім, що відбувалося навколо, що зовсім забув про обов'язки вартового. Я навіть відійшов від бійниці і став позаду капітана, який сидів на ганку, підперши голову руками, і замріяно дивився на воду, що вирувала в старому чавунному казані. Він тихо насвистував пісеньку До мене, юнаки, дівчата. Сільвару було дуже важко здиратися на стрімкий схил горба, на м'якому піску, вкритому товстилезними беньками, він із своєю милицею здавався безпорадним, мов корабель на мілені. але, терпляче подолавши усі перешкоди, він підійшов до капітана і якнайлюб'язніше привітав його. На ньому було найкраще його вбрання. Довгий до колін синій сукняний сюртук, усипаний мідними ґудзиками, і сунутий на потилицю трикутний капелюх, обшитий тонким мереживом. А, це ви, голубе, сказав капітан, підводячи голову, вам краще сісти. Дозвольте мені увійти в будинок, капітане, жалібно попросив довгий Джон. Ранок, знаєте, дуже холодний, сер, щоб сидіти на вогкому піску. Послухайте, Сільвер, відповів капітан. Коли б ви лишилися чесною людиною, то сиділи б у це зараз у своєму камбузі. Самі винні, або ви мій корабельний кухар, і тоді з вами поводяться люб'язно, або ж ви, капітан Сільвер, запеклий бунтівник і пірат, і тоді не чекаєте від мене нічого, крім шибениці. Гаразд, гаразд, капітане, відповів корабельний кухар, слухняно сідаючи на пісок. Тільки потім вам треба буде подати мені руку, щоб я міг підвестися. А ви влаштувалися тут непогано. А, це Джим? Доброго ранку, Джим. Докторе, моє вам шанування, та ви тут усі в купі, наче щаслива родина. Дозвольте так висловитись. Коли маєте що сказати, голубе, то кажіть, перебив його капітан. Правильно, капітане, відповів Сільвер. Діло насамперед. Повинен признатися, ви добру штуку утнули цієї ночі. Нічого не скажеш, добру штуку. Хтось із вас добре орудує дрючком. Дехто з моїх людей був просто вражений. Та що там, дехто, мабуть, усі були вражені. Я й сам, відверто кажучи, був дуже вражений. Може, саме через це я й прийшов сюди на переговори, але клянуся громом, капітане. Вдруге цього вже не станеться. Ми скрізь поставимо варту і зменшимо видачу рому. Може, ви думаєте, що ми всі перепилися до нестями? Так от, скажу вам, що я був тверезий, я тільки втомився, як пес. Коли б я прокинувся на секунду раніше, я спіймав би вас на гарячому. Будьте певні. Він ще дихав, коли я підбіг до нього. Далі, спокійно промовив капітан Смолет. Все те, про що казав Сільвер, було для капітана загадкою, але цього ніяк не можна було помітити з його тону. Що ж до мене, то я почав дещо розуміти я пригадав останні слова Бена Гана, і мені стало ясно, що це він провідав піратів уночі, коли ті лежали п'яні навколо вогнища. З радістю я відзначив, що тепер проти нас лишилося тільки чотирнадцять ворогів. Ось у чому річ. вів далі Сільвер. Ми хочемо здобути цей скарб, і ми здобудемо його. Така наша мета. А ви хочете врятувати собі життя. Це ваша мета. Адже у вас є карта, га? Можливо, відповів капітан. Я напевне знаю, що вона у вас є, вів далі довгий Джон. Нема рації відмовлятися від цього. Це ні до чого доброго не приведе. Я хочу тільки сказати, що нам потрібна ваша карта, і більше нічого, а вам я особисто ніякого зла не бажаю. Нічого не вийде, голубе, перебив його капітан. Ми добре знаємо, які були ваші наміри, та нам це байдуже, бо, як виявилося, руки у вас короткі. Капітан спокійно подивився на пірата і заходився набивати свою люльку. Якби абгрей. Почав було Сільвер. Оближте, закричав містер Смолет. Грей не сказав мені нічого, та я ні про що його й не розпитував. Скажу більше я з насолодою висадив би в повітря і вас, і його, і весь цей клятий острів. Ось що я думаю про всю вашу банду, голуби». Цей невеликий спалах гніву, начебто заспокоїв Сільвера. Перед цим він почав було сердитись, але стримався. Як вам завгодно, сказав він. Думайте, що хочете, я забороняти вам не стану. Ви, здається, хочете запалити люльку, капітане, якщо дозволите, я зроблю те саме. Він набив свою люльку і запалив. Двоє чоловіків довго сиділи мовчки покурюючи, іноді поглядаючи один одному в обличчя, іноді затягаючись димом, іноді нахиляючись уперед, щоб сплюнути. Забавно було дивитися на них. Так от, почав знову Сільвер, наші умови такі ви нам даєте карту, щоб ми могли знайти скарб. Ви перестанете стріляти в бідолашних моряків і розбивати їм голови, коли вони сплять. Якщо ви це зробите, ми запропонуємо вам на вибір два виходи. Перший вихід ви сядете на корабель разом з нами після того, як ми навантажимо скарб. І я даю вам слово честі, що висаджу вас цілими і здоровими десь на берег. Якщо ж вам це не до вподоби, бо деякі мої матроси люди брутальні і мають з вами давні рахунки, тоді можете лишитися тут, на острові. Ми поділимо з вами запаси нарівно, і знову ж таки даю вам слово честі, що перше зустрічне судно, я надішлю по вас. Тепер ви знаєте, які ми пропонуємо вам умови. На краще ви сподіватися не можете. Гадаю, сказав він голосніше, що всі люди в цьому домі чують мої слова, бо те, що я кажу одному, я кажу всім. Капітан смолет підвівся і вибив попіл з люльки на долоню лівої руки. Це все? спитав він. Це моє останнє слово, клянуся громом, відповів Джон. Якщо ви відхилите ці умови. То замість мене заговорять наші рушниці. Чудово, сказав капітан. А тепер слухайте мене, якщо ви прийдете до мене сюди поодинці і без зброї, я закую вас усіх у кайдани і одвезу до Англії, де вас судитимуть чесним судом. А якщо ви не прийдете, то запам'ятайте, що мене звуть Олександром Смолетом. Що я стою під одним прапором, і що я нікого з вас не помилую. Скарбу ви не знайдете, втекти на кораблі ви не зможете. Серед вас нема нікого, хто міг би вести корабель. Боротися з нами ви теж не дуже можете, адже сам грей подолав п'ятьох із вас. Ви добре сидите на мілені, пане Сільвер, і не скоро з неї зніметесь. Це останнє добре слово, яке ви чуєте від мене, бо присягаюся небом, я всаджу вам кулю в спину, коли зустріну ще раз. Забирайтеся звідси, голубе, та швидше. Обличчя Сільвера налилося кров'ю в його очах спалахнула лють. Він теж вибив попел своєї люльки. Дайте руку, щоб я міг підвестися. крикнув він. Ні, відповів капітан, я вам руки не дам. Хто ж допоможе мені підвестися, проривів він. Ніхто й не ворухнувся. Страшенно лаючись, Сільвер доповз по піску до ганку і, спершись на нього, знову став на свою милицю. Тоді він плюнув у струмок. Ось що. закричав він. Ось що я думаю про вас. Не мене й години, як я розіб'ю ваш старий блокгауз, мов пляшку з ромом. Смійтеся, хрім вас побий. Смійтеся. Через годину ви будете сміятися на тому світі. А той, хто лишиться живим, той позаздрить і мертвим. Жахливо лаючись, Сільвер пошкутильгав по піску. Кілька разів пробував він перелізти через частокіл і падав. Нарешті йому допоміг чоловік з білим прапором, і за одну мить вони зникли серед дерев. Розділ 21. АТАКА. Тільки но сільвер зник. Капітан, який весь час не зводив з нього очей, обернувся до будинку і побачив, що на своєму посту стоїть тільки грей. Тоді ми вперше побачили, як капітан гнівається. На місця. заревів він. Ми прожогом кинулись на свої пости. Грей, сказав він, я запишу твоє ім'я в корабельний журнал. Ти виконував свій обов'язок, як і личить справжньому морякові. Містер Трілоні, ви мене здивували, сер. Докторе, адже ви носили військовий мундир. Якщо так ви служили і біля фонтепуа, сер, то краще вам було б лежати вдома в ліжку. Вахта лікаря вся повернулася до бійниць. Решта заходилися заряджати запасні мушкети. Всі ми почервоніли, почували себе, мов побиті. Деякий час капітан спостерігав усе це мовчки, потім заговорив знову. Друзі, сказав він, я, так би мовити, випалив по сільвору з усіх гармат. Я навмисне допік його до живого. Не мене й години, сказав він, як нас атакують. Числом нас менше, про це ви знаєте. Зате ми сидимо в укріпленні, і хвилину тому я міг би навіть сказати, що у нас є дисципліна. Я не маю найменших сумнівів, що ми їх переможемо, якщо ви захочете цього. Потім він обійшов усіх нас і визнав, що тепер усе гаразд. У двох коротких стінах Блокгауза, в північній і Західній, було тільки по дві бійниці, у південній, де був ганок, теж дві. А в північній п'ять, на сімох ми мали двадцять мушкетів. Дрова ми склали в чотири штаболі, які назвали столами, по одному біля кожної стіни, і на кожен з цих столів поклали бойові припаси по чотири заряджені мушкети, щоб вони були на похваті. Посередині лежали кортики. Загасіть вогонь, наказав капітан. Вже потепліло, а дим тільки їсть очі. Містер трілоні виніс на подвір'я залізну решітку і розкидав жар по піску. Гокінс ще не снідав, Гокінс, візьми свій сніданок і поїж на посту, вів далі капітан смолет. «Жбавіше, хлопче, час не жде. Гентер, налий усім по чарці горілки. Поки ми виконували ці накази, капітан швидко обмірковував план оборони. Докторе, ви станете біля дверей, мовив він. Пильнуйте, але не висувайтеся. Стійте всередині і стріляйте через ганок. Гендер, ви візьмете східну стіну. Джойс, друже мій, беріть західну. Містер Трілоні, ви найкращий стрілець. Ви з греєм станете біля найдовшої північної стіни, де є п'ять бійниць. Звідти небезпека найбільша. Якщо вони підійдуть до Блокгауза і почнуть стріляти через ці бійниці. То справи наші будуть погані. Гокінс, ні тебе, ні мене не можна вважати за влучних стрільців. Ми заряджатимемо мушкети і допомагатимемо всім. Капітан казав правду. Сонце піднялося над деревами, освітило галявину і наче висмокнуло туман. Пісок став гарячим, а на колодах блокгауза виступила розтоплена смола. Ми скинули куртки, розстебнули коміри сорочок. І засукали рукава по самі плечі. Кожен стояв на своєму посту, знемагаючи від спеки і очікування. Так минула година. Хай йому чорт, сказав капітан. Стає нудно, як у мертвий штиль. Ану, грей, заводь пісню. І саме цієї хвилини ми помітили перші ознаки того, що починається атака. З вашого дозволу, сер? спитав раптом Джойс. Коли я побачу кого небудь, чи повинен я стріляти. А як же? — крикнув капітан. Спасибі, сер, цілком спокійно відповів Джойс. Нічого поки не трапилось, але це запитання Джойса змусило нас усіх насторожитись. Стрільці піднесли мушкети, а капітан стояв посеред блокгауза, міцно стуливши губи і насупивши брови. Так минуло кілька секунд. Раптом Джойс просунув у бійницю мушкет і вистрілив. не встиг ще завмерти цей постріл, як з усіх боків лісу, заторохтіли постріли, іначе ключ гусей злетіли вгору білі хмарки. Кілька влучили в колоди Блокгауза, але жодна не потрапила всередину. Коли ж розвіявся пороховий дим, навколо частоколу і в лісі було знову тихо й пустинно, як і перед тим. Жодна гілка не ворухнулася, жоден мушкет своїм блиском не вказував на присутність наших ворогів. Ти влучив? спитав капітан. Ні, сер, відповів Джойс. Гадаю, що ні, сер. Правду кажучи, і те непогано, пробурмотів капітан Смоллет. Зарядіть йому рушницю, Гокінс. Скільки пострілів було на вашому боці, докторе? Я можу сказати, цілком точно. Відповів лікар лівці, з цього боку було три постріли. Я бачив три спалахи два з них поруч, а один далі на захід. Три, повторив капітан. А скільки на вашому боці, містер трилоні? Але тут відповісти було нелегко. З півночі стріляли багато. Сквайр нарахував сім пострілів, а грей вісім чи дев'ять. З заходу і сходу зроблено було тільки по одному пострілу, отже, атаки слід було чекати з півночі. А з інших боків стріляли тільки щоб відволікти нашу увагу. Проте капітан смолет не змінив своїх наказів. Якщо піратам пощастить продертися всередину частоколу, сказав він, то вони зможуть захопити порожні бійниці і перестріляти нас усіх, мов щурів, у нашій власній фортеці. А втім, нам не дали багато часу розмірковувати. На півночі раптом почувся крик. І невеликий загін піратів вискочив з лісу і кинувся до частоколу. З хащі знову заторохтіли постріли, і одна куля, влетівши в двері, розтрощила лікарів мушкет. Нападники швидко, неначе мавпи, почали перелазити через частокіл. Скваєр і грей стріляли знову і знову. Три розбійники впали один всередину, а двоє по той бік огорожі. Втім, один з них був, мабуть, наляканий, а не поранений, бо одразу ж схопився на ноги і зник у лісі. Двоє лежали на землі, один утік, четверо благополучно перелізли через частокіл. Решта піратів, сім чи вісім чоловік, що укріпилися в хащі і мали, очевидно, по кілька мушкетів, безперервно обстрілювали Блокгауз, проте не завдавали нам ніякої шкоди. Четверо нападників, підбадьорювані вигуками своїх товаришів з лісу, з криками кинулись до Блокгауза. Ми кілька разів вистрілили в них, але стрільці наші так вапилися, що, здається, ні разу не влучили. В одну мить четверо піратів збігли на пагорб і напали на нас. Голова Джаба Андерсона, другого боцмана, показалась у середині бійниці. Бий їх! Бий їх. рикав він хромовим голосом. Тієї ж миті другий пірат, вихопивши з рук Гентера мушкет, схопив його за дуло і так ударив Гентера прикладом, що сердега непритомний упав на підлогу. Третій пірат, благополучно обігши навколо дому, зненацька з'явився у дверях і з кортиком кинувся на лікаря. Ми опинилися в такому становищі, в якому досі були наші вороги. Ще хвилину тому ми стріляли із захистку в незахищених піратів, а тепер під прикриттям були вони, а ми не могли відповідати на їхні постріли. Пороховий дим заповнив блокгаус, і це, власне, нас врятувало. У вухах у мене гуло і дзвеніло від стогону, криків і пістолетних пострілів. На виласку, друзі, вперед, в рукопашну, кортики. закричав капітан. Я схопив зі штабеля кортик, хтось інший, теж хапаючи кортик, різанув мене по руці, але я навіть не відчув болю. Я кинувся до дверей на денне світло. Хтось вискочив слідом за мною, але хто я не встиг побачити? Просто перед моїми очима лікар гнав схилом того пірата, який на нього напав. Я бачив, як одним ударом він вибив у нього з рук зброю, а потім полуснув кортиком по обличчю. Навколо будинку, друзі, навколо будинку. закричав капітан. І незважаючи на метушню, я відчув якусь зміну в його голосі. Машинально я виконав цей наказ і, піднявши кортик над головою, побіг за східний рік Блокгауза, де несподівано зіткнувся з Андерсоном. Він голосно заревів і замахнувся на мене блискучим мисливським ножем. Я не встиг навіть злякатися, але, ухиляючись від удару, спіткнувся на м'якому піску і покотився сторч головою під укіс. Коли я вибігав з блокгауза, то побачив, як інші пірати перелазили через частокіл, щоб покінчити з нами. Один з них у червоному ковпаку, тримаючи кортик в зубах. Уже закинув було ногу, готуючись стрибнути. Все відбулося так швидко, що коли я підвівся на ноги, пірат у червоному ковпаку все ще сидів у тій самій позі, а голова другого тільки вистромилася за частоколу. І все-таки за ці кілька хвилин боротьбу було закінчено, і перемога лишилася за нами. Грей, який вискочив з блокгауза слідом за мною, вбив на місці велетня боцмана, перш ніж той встиг удруге занести кортик. Другого пірата застрелили біля бійниці в той момент, коли він цілився всередину блокгауза. Він лежав на піску, конаючи, пістолет димився в його руці. Третього, як я вже казав, заколов лікар. З чотирьох піратів, які перелізли через частокіл, живим лишився тільки один. Кинувши свій кортик на полі бою, він, сповнений смертельного жаху, поспішно рятувався, намагаючись дертися на частокіл і весь час падав. Стріляйте, стріляйте з будинку, кричав лікар. А ви молодці швидше під прикриття. Та слова його були даремні ніхто не вистрелив. Останній з нападників благополучно переліз через частокіл і сховався в лісі. Через кілька хвилин коло блокгауза залишалося тільки п'ять наших ворогів, четверо лежали всередині укріплення і один зовні. Лікар, грей і я кинулися в двері під захист товстих стін Блокгауза. Пірати, які лишилися живі, могли щохвилини повернутись і знову почати стріляти в нас із мушкетів. Пороховий дим розвіявся, і ми відразу побачили, як дорого коштувала нам перемога. Гентер лежав непритомний біля своєї бійниці. У Джойса була прострелена голова, і він уже не ворушився. Скваєр підтримував капітана, і вони були страшенно бліді. Капітана поранено! Сказав містер Трилоні. Всі втекли? спитав містер Смолет. Всі, хто міг, відповів лікар. П'ятеро з них уже ніколи не зможуть бігати. П'ятеро. скрикнув капітан. Ну, це вже непогано. У них вибуло з ладу п'ять, у нас троє. Отже, вас тепер четверо проти дев'яти. Це краще, ніж спочатку. Коли нас було сім проти дев'ятнадцяти, далі буде. Чекаю на ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів скарбів Частина 5 Мої пригоди на морі Розділ 22 Як почалися Мої пригоди на морі Пірати не поверталися. Навіть з лісу припинилася стрілянина. Вони дістали свою порцію на сьогодні, як сказав капітан. Ми могли перев'язати поранених і приготувати обід. Сквайр і я заходилися куховарити на вільному повітрі перед блокгаузом, незважаючи на небезпеку. Хоча, правду кажучи, ми погано розуміли, що робимо, бо з будинку весь час долинали жахливі стогони поранених. З восьми людей, які постраждали в бою, живими лишилися тільки троє: той пірат, якого підстрелили біля бійниці, Гентер і капітан Смолет. Становище перших двох було безнадійне. Пірат помер під час операції, а Гентер так і не прийшов до пам'яті, незважаючи на всі зусилля лікаря. Він лежав нерухомо, важко дихаючи, так само як старий пірат у нашій корчмі після апоплексичного удару. У нього були розбиті груди і при падінні пошкоджено череп. Тієї ж ночі, не приходячи до пам'яті, Гентер помер. Рани капітана були хоча й болючі, але не небезпечні. Його внутрішні органи майже не були пошкоджені. Перша куля, куля Джаба Андерсона, пробила йому лопатку і трохи зачепила легені, а друга влучила в литку і порвала зв'язки. Лікар запевнив, що капітан зовсім одужає, але кілька тижнів він не повинен ні ходити, ні ворушити рукою і по змозі навіть не розмовляти. Випадковий поріз у мене на щоці виявився просто дрібницею. Лікар лівці заліпив його пластером, і на додачу ніжно посмикав мене за вухо. Пообідавши, скваєр і лікар, сіли біля капітана і почали радитися. Нарада закінчилася вже після 12-ї години дня. Лікар надів капелюх, взяв пістолети, засунув за пояс кортик, поклав у кишеню карту, повісив через плече мушкет і, перелізши через частокіл з північного боку, швидко зник у лісі. Ми з греєм сиділи в далекому кутку блокгауза, щоб не чути розмови наших старших. Побачивши, що робить лікар, грей так стеропів, що вийняв з рота люльку і забув її взяти знову в рот. Хай йому чорт. вигукнув він. Чи не збожеволів доктора Рівсі? Не думаю, відповів я. З нас усіх він збожеволіє останній. Ну, братику, сказав грей, якщо це так, тоді збожеволів я. А по моєму, відповів я, лікар просто має щось на думці. І коли я не помиляюсь, він пішов на побачення з сеном ганом. І як це й підтвердилося, потім я мав слушність. Тим часом спека в блокгаузі ставала нестерпною, пісок на подвір'ї розжарився на південному сонці, і в голові моїй почали народжуватися фантастичні думки. Уявіть собі, що я почав заздрити лікареві, який ішов у прохолодному лісі, слухав співи птахів і насолоджувався запахом сосен. Тоді як я пікся на цій триклятій жаровні, де пахло кров'ю, де лежали мертві, огида, яку викликала в мене наша фортеця, була майже такою ж великою, як і страх. Поки я мив підлогою і чистив піском посуд, мене дедалі більше приймала заздрість до лікаря і непереборна відраза до цього місця. Нарешті я випадково опинився біля мішка з сухарями, мене ніхто не бачив, і я почав готуватися до втечі. Набив сухарями обидві кишені своєї куртки. Ви можете назвати мене божевільним, і, звичайно, задум мій був безрозсудним і учайдушно ризикованим, але я вирішив виконати його вже вже всіх запобіжних заходів. Сухарів вистачить мені принаймні до кінця наступного дня. Потім я узяв два пістолети, кулі і порох були в мене давно, і я почував себе добре озброєним. По суті, план мій був не такий вже й поганий. Я хотів дістатися піщаної коси, що відокремлювала бухту від моря на сході, знайти білу скелю, яку я помітив напередодні ввечері, і подивитися, чи не там сховано човен Бена Ганна. Безперечно, це варто було зробити, але, знаючи, що мене не відпустять з блокгауза, я вирішив утекти. Зрозуміло, так робити не слід було б, але ж я був ще хлопчаком і не міг вгамувати свого бажання. Скоро для втечі випала слушна нагода. Скваєр і грей допомагали бинтувати капітана. Шлях був вільний, я переліз через частокіл і зник у хащі. Перш ніж помітили мою відсутність, я відійшов уже так далеко, що не міг почути ніяких криків. Цей мій другий несподіваний вибрик був ще гірший за перший, бо захищати блокгаус лишилося тепер тільки двоє здорових людей. Проте, так само, як і вперше, мені пощастило, і я дуже сприяв урятуванню нас усіх. Я пішов до східного берега острова, бо не хотів з'являтися на тому боці коси, що виходив до моря і де мене могли побачити зі шхуни. День уже схилявся надвечір, хоч сонце стояло ще високо. Продираючись крізь хащу, я чув не тільки віддалений гуркіт прибою, але й шелест гілок та листя, отже, з моря віяв досить сильний вітер. Незабаром стало прохолодніше я вийшов на узлісся і побачив перед собою синій сліпучий простір моря, і прибій, що піняво розбивався біля берега. Я ніколи не бачив, щоб море біля острова Скарбів було спокійне. Навіть у тиху погоду, коли рівна, блакитна поверхня океану лежала нерухомо під яскравим сонцем, величезні вали з гуркотом котилися на цей берег удень і вночі. Грім прибою було чути всюди на острові, від нього нікуди було сховатись. Я йшов вздовж берега, з насолодою прислухаючись до шуму моря, потім я вирішив, що вже досить далеко зайшов на південь, і почав повзти під захистом густого чагарника вгору на хребет коси. Позаду мене було відкрите море, попереду бухта. Сильний вітер з моря почав поволі слабшати. Його заступили мінливі повітряні течії з півдня і південного сходу. Що приносили густі хмари туману. Протока, захищена островом скелета, здавалася такою ж спокійною і свинцево тьмяною, як і в той день, коли ми вперше її побачили. Іспаньола вся від ватер лінії до верхівки щогли, де повез чорний піратський прапор, віддзеркалювалася в нерухомій воді. Біля корабля я побачив човен. Сільвер, його б я пізнав за будь-якої відстані, сидів на корміно офіцерському місці. І розмовляла з двома піратами, які перехилилися до нього через борт корабля. В одного з них, безперечно, в того самого негідника, який недавно перелазив через Частокіл, на голові був червоний ковпак. Вони про щось розмовляли і сміялись, але мене відділяла одних ціла миля, і тому я не міг розібрати жодного їхнього слова. Раптом до мене долинув страшний нелюдський крик. Спочатку я злякався. Але потім пізнав голос капітана Флінта Папуги. Мені навіть здалося, що я побачив барвистого птаха на плечі його хазяїна. Човен відчалив от шхуни і попрямував до берега, а пірат у червоному ковпаку і його товариш пішли в каюту. Сонце сховалося за підзорною трубою, туман погустішав, почало швидко смеркати. Я зрозумів, що не можна втрачати і хвилини, якщо я хочу знайти човен сьогодні. Біла скеля чітко вирівнялася на косі серед чагарника, але була ще досить далеко, і я згаяв чимало часу, щоб добратися до неї. Мені частенько доводилося рачкувати в густих кущах була вже майже ніч, коли я намацав руками шорсткі виступи скелі. Біля її підніжжя праворуч була невеличка западина, поросла зеленим мохом і схована в густому, низькорослому чагарнику та піщаних горбах. У глибині западина виднівся намет з козячих шкур, подібний до тих, які роблять цигани в Англії. Я заліз у западину, підняв край намету і побачив там човен Бена Гана. З усіх саморобних човнів цей був, так би мовити, найбільш саморобним. Бен сплів з міцного дерева кривобоку раму, а потім обшив її козячими шкурами, хутрому середину. Оцей увесь човен. Не знаю, як він міг витримати дорослу людину, навіть я ледве вміщувався в ньому. У човні була вузенька лавочка для весляра і упор для ніг. Лежало там і невеличке, дволопасне весло. До того часу я ніколи не бачив плетених рибальських човнів, на яких плавали древні британці, але потім мені довелося бачити їх. Щоб ви мали більшу уяву про човен Бена Гана, скажу що він був схожий на найперший і найменш вдалий серед цих суденець, а втім він мав також головну їх перевагу був легкий, і його вільно можна було переносити з одного місця на інше. Після того, як я відшукав човен, мені слід було повернутися до Блокгауза, але у мене виник інший план. Я так захопився цим планом, що ніякому капітанові смолету не вдалося би примусити мене од нього відмовитись. Я задумав підплисти вночі до іспаньоли і перерізати якірний канат, щоб течія викинула її на берег де завгодно. Я був певен, що пірати після сьогоднішньої невдачі вирішать знятися з якоря і вийти в море. Цьому слід перешкодити, поки ще не пізно. На шхуні, як я помітив, не має жодної шлюпки, і тому небезпека здавалася для мене не дуже великою. Чекаючи, поки остаточно стемніє, я сів на пісок і почав гризти сухарі. Ніч випала найпридатніша для мого задуму. Все небо затягло густим туманом, і невдовзі після вечірньої зорі на острові скарбів запанувала цілковита темрява. Коли я, взявши на плечі човен, вийшов з печери і, спотикаючись, почвалав до води, серед навколишнього мороку видно було тільки дві світлі крапки. Велике вогнище на березі коло болота, де поячили розгромлені пірати, і вогник з кормового віконця на шхуні, що стояла на якорі. Відплив повернув корабель носом од мене, але я бачив не стільки саме світло, скільки розпливчастий відблиск його в тумані. Відплив уже почався, і мені довелося досить довго йти по мокрому піску, загрузаючи вище ще колоток, перш ніж я наздогнав відступаючу воду. Пройшовши кілька кроків бродом, я вправно спустив свій човник на поверхню води кілем униз. Розділ 23. У хвилях відпливу Човник, як я й гадав, виявився цілком придатним для людини мого зросту й ваги, легким і рухливим. Але разом з тим він був до того верткий та кривобокий, що керувати ним було просто неможливо. Роби з ним, що хочеш, із шкури пнись, а він тобі все крутиться та й годі. Сам Бен Ган визнавав потім, що плавати на цьому човні, може тільки той, хто вже звик до його вдачі. Ясна річ, я не знав ще вдачі човника, і він у мене плив куди завгодно, тільки не туди, куди треба було мені. Здебільшого він повертався до берега, і, коли б не відплив, я нізащо не добрався б до шхуни. На щастя, відплив підхопив мене і поніс від берега. Він ніс мене прямо до іспаньоли. Спочатку я помітив пляму, яка була ще чорніша за навколишню темряву. Потім розрізнив обриси корпусу і щохл. А за якусь мить, бо чим далі я запливав, тим швидше гнав мене відплив, я опинився біля якірного каната і ухопився за нього. Канат був натягнутий, мов тятива. з такою силою рвався корабель з якоря. Навколо корпусу шхуни течія відпливу вирувала й шуміла у темряві, немов гірський потік. Один удар мого ножа, і спаньола помчить туди, куди понесе її течія. Але я вчасно збагнув, що коли відразу перерізати туго натягнутий канат, то він мене може вдарити, як кінь копитом. Коли б я зважився на цей божевільний вчинок, то, безперечно, пішов би на дно разом зі своїм човником. Я втримався і почав вичікувати коли б нещасливий випадок, то мені, мабуть, довелося б відмовитись від свого наміру, але вітер раптом змінив напрям і почав віяти вже не з півдня, а з південного заходу. Поки я барився та розмірковував, несподівано налетів шквал і посунув іспаньолу проти течії. Канат під моєю рукою послабшав і занурився у воду. Зрозумівши, що не можна гаяти ні секунди, я вихопив з кишені свій морський ніж, відкрив його зубами і одне по одному почав перерізати волокна каната. Коли лишилось перерізати всього дві волокнини, канат напружився знову, і я почав ждати наступного пориву вітру. З каюти вже давно лунали гучні голоси, але, правду кажучи, я так захопився своєю справою, що не звертав на них ніякісінької уваги. Тепер, від нічого робити, я почав до них прислухатися. Я пізнав голос другого боцмана Ізраеля Генца, колишнього каноніра у Флінта. Другим співрозмовником був безперечно пірат у червоному ковпаку. Обидва, судячи з голосів, були п'яні донестями і все ще пили. Один з них з п'яним криком відчинив кормове віконце і щось викинув у воду очевидно порожню пляшку. А втім, вони не тільки пили, але й сварилися. Лайка сипалась без перестану, і іноді мені здавалося, що починається бійка. Проте через кілька хвилин сварка припинялась, голоси трохи тихшали, потім спалахувала знову. З берега, з за дерев, я бачив полум'я великого табірного багаття. Хтось наспівував старовинну сумну, одноманітну матроську пісню, виводячи після кожного куплета. Такі одноманітні журливі рулади, що можна було тільки дивуватися терпінню співця. Я не раз чув цю пісню під час нашого плавання і запам'ятав з неї оці слова Ніхто не вернувся додому гулять, а вийшло їх в море аж сімдесят п'ять. Я подумав, що ця журлива пісня цілком пасує до настрою піратів, які зазнали таких тяжких втрат сьогодні вранці, але з того, що я бачив на власні очі. Я переконався, що ці морські розбійники такі ж бездушні, як і море, по якому вони плавають. Нарешті знову повіяв бриз, шхуна здригнулася і знову посунулась до мене в темряві. Канат послабшав, і я, натиснувши на ніж, перерізав останні волокна. Вітер майже не впливав на мій човник, і я раптом опинився під самісіньким бортом іспаньоли. Шхуна повільно повернулася навколо своєї осі. І попливла у хвилях припливу. Я висловав щосили, кожної миті чекаючи, що мене перекине. Та шхуна тягла мій човник за собою, я не міг відірватись од неї, і тільки повільно пересувався від носа до корми. Нарешті вона почала віддалятись, і я вже сподівався позбутися небезпечного сусідства, але нараз мені під руку потрапив кінець снасті, що висіла на кормі. Я одразу ж ухопився за неї. Чому я зробив це, не знаю. Очевидно, підсвідомо, але коли снасть опинилася в моїх руках, і я впевнився, що вона досить міцно прив'язана, мені раптом закортіло подивитися у віконце каюти. Тримаючись за снасть, я підтягнув човника до корми і, ризикуючи перевернутись, обережно підвівся я побачив стелю та частину каюти. Тим часом шхуна і її супутник, мій човник, швидко мчали за течією. Ми вже порівнялися з на березі. Судно заговорило, як кажуть моряки, тобто почало шумно розрізати хвилі. І поки я не зазирнув у віконце, я не міг збагнути, чому пірати не здіймають тривоги. Боячись перекинутись, я зазирнув у каюту тільки один раз, але цього було досить, щоб усе зрозуміти. Ізраїль Генц і його товариш ухопивши один одного за горлянки, билися не на життя, а на смерть. Я швидко слизнув назад у човник ще секунда, і він би перекинувся. В очах у мене все ще миготіли люті, налиті кров'ю обличчя піратів, освітлені тьмяним світлом лампи. Я навіть заплющив очі, щоб відігнати от себе це жахливе видовище. Нескінченні рулади на березі, нарешті, увірвались. І вся розбійницька зграя хором затягла пісню, яку я чув так часто. П'ятнадцять хлопців на скрині марця, його го ще й пляшечка рому. Пий, і диявол тебе приведе до кінця, його го ще й пляшечка рому! Думаючи про те, що зараз виробляють ром і диявол у каюті іспаньоли, я здивувався, коли відчув раптовий поштовх. Мій човник різко нахилився і круто змінив курс. Швидкість течії ставала страшна. Я розплющив очі, навколо шуміли, поблискуючи легким фосфоричним світлом піняві гребінці дрібних хвиль. Іспаньола, яка пливла за кілька ярдів поперед мене, теж, здавалося, змінила курс. Я тьмяно бачив її щогли в темному небі. Так, чим пильніше я вдивлявся, тим більше переконувався, що її тепер відносить на південь. Я глянув на берег, і серце моє тривожно закалатало. Багаття тепер палало якраз у мене за спиною. Отже, течія різко звернула праворуч, тягнучи за собою і важку шхуну, і мій легкий танцюючий човник. Бурхливий потік, шумуючи, мчав нас через вузьку протоку у відкрите море. Раптом шхуна зробила ще один поворот на 20 градусів щонайменше. І тієї ж миті я почув спочатку один вигук, потім другий. По трапу з капітанської каюти затопотіли ноги, і я вирішив, що пірати припинили бійку. Біда витверезила обох. Я ліг на дно жалюгідного човника і поклався на свою долю. Вийшовши з протоки, ми неминуче попадемо в смугу страшних бурунів, які одразу покінчать усі мої муки. Смерті я не боявся, але болісно було отак лежати й чекати, коли вона прийде. Так я пролежав, мабуть, кілька годин. Хвилі кидали мене й обдавали бризками. Кожна нова хвиля загрожувала мені неминучою смертю. Поволі мене здолало якесь дивне заціпеніння, і я, незважаючи на весь жах свого становища, непомітно заснув. Мені приснилися рідні місця і старий адмірал Бенбоу. Розділ 24. У ЧОВНИКУ. Коли я прокинувся, вже зовсім розвиднілося, я побачив, що мене несе вздовж південно-західного берега острова Скарбів. Сонце вже зійшло, але його закривав від мене масив підзорної труби, що уривався тут скелями в море. Зовсім під боком виднілися буксирна голова і гора бізань щогла. Гора була гола й темна, а голову обступали скелі в 40-50 футів заввишки і величезні купи зруйнованих скель. Я був не більше як за чверть милі від острова, і першою моєю думкою було веслувати до берега. Але незабаром я відмовився від цього наміру. Між нагромадженнями повалених скель вирували і пінилися буруни. Величезні хвилі, гуркочучи, одна за одною, здіймалися вгору в піні й бризках. Наблизитися до берега означало йти на вірну загибель, або я розіб'юся об скелі. Або потону, марно намагаючись на них злізти. Та не тільки це лякало мене, на плоских, мов столи скелях, повзали якісь незграбні слизькі потвори, що скидалися на величезних слизняків. Зрідка вони плигали у воду і пірнали, їх було кілька десятків. Вони гавкали, і оглушлива луна повторювала цей гавкіт серед прибережних скель. Я вже потім довідався, що то були морські леви. Тварини зовсім безневинні, проте, побачивши їх і прибій біля стрімких скель, я остаточно втратив бажання причалити до берега. Я вирішив, що краще вмерти від голоду в морі, ніж стикатися віч навіч з такою небезпекою. Тим часом виникла інша можливість до мого порятунку на північ, від буксирної голови, я помітив довгу піщану смугу, що оголилася під час відпливу. А ще північніше, було видно другий мис лісистий, як він звався у нас на карті, увесь порослий високими зеленими соснами, що спускалися до самого моря. Я пригадав слова Сільвера про північну течію вздовж усього західного берега острову Скарбів, і зрозумів, що вже потрапив у цю течію. Тому я вирішив обминути мис Булінь і, не витрачаючи даремно сили, Спробувати причалити до лісистого мису, який здавався трохи привітнішим. На морі була мертва хвиля, в одному напрямі з течією рівно віяв ніжний південний вітер, і хвилі легко підіймалися й опускалися. Коли б вітер був поривчастий, я б уже давно потонув, та навіть при цьому рівному вітрові можна було тільки дивуватись, як легко і вільно йде мій маленький човник. Лежачи на його дні, я не раз бачив. Як величезна блакитна хвиля готова була поглинути мене, але мій човник, підстрибуючи, немов на пружинах, легко злітав на гребінь і плавно спускався вниз, на чептах. Мало помало я посміливішав і вирішив навіть спробувати гребти. Але найменше порушення рівноваги одразу відбивалося на ході човника. Досить мені було вирухнутись, як він замість того, що плавно спуститися. Так швидко і круто злітав з гребеня хвиль і, розкидаючи бризки, занурювався носом у воду, що у мене голова йшла обертом. Наляканий, мокрий, і я знову ліг на дно. Човник, здавалося, одразу ж опам'ятався і знову легко і вільно помчав між хвиль. Мені стало ясно, що веслувати не можна. Але як же я міг тоді сподіватися, добратись до берега? Хоч який я був переляканий, але все таки не розгубився і почав обережно вичерпувати своєю морською шапкою воду з човника. Потім, стежачи за його ходом, я постарався збагнути, чому він так легко ковзає по хвилях. Я помітив, що кожна хвиля зовсім не така рівна й гладка, як здається, з берега або з борта корабля. Швидше вона схожа на ланцюг нерівних горбів. З гострими вершинами, схилами і долинами. Човник, лавіруючи, сам обирав, так би мовити, найзручніший шлях, уникаючи крутих схилів і урвистих високих гребенів хвилі. Прекрасно вирішив я, отже треба тільки спокійно лежати і не порушувати рівноваги. Але, вибравши слушну нагоду, можна іноді трохи й повеслувати до берега. Так я й зробив. Лежачи на ліктях, хоч було це дуже незручно, я час від часу загрібав веслом і спрямовував човник до острова. Це була нудна, повільна робота, проте я досяг деяких успіхів. Пливучи повз лісистий мис, я побачив, що, хоч і не можу ще причалити, але все-таки підплив до берега на кількасот ярдів. Я побачив зелені верхівки сосен, які злегка погойдувалися в ранковому бризі. І уже був певен, що причалю до одного з найближчих мисів. Час ішов, і мене почала мучити спрага. Сонце пекло і сліпучо виблискувало тисячами своїх відблисків у хвилях. Бризки морської води висихали в мене на обличчі, і навіть губи мої вкрилися шаром солі. Горло у мене пересохло, голова боліла. Дерева на березі були вже так близько і так вабили своєю прохолодою. Але те, чия стрімко пронесла мене повз мис. Переді мною знову відкрилося безкрає море, і те, що я в ньому побачив, одразу змінило всі мої плани. Менш ніж за півмилі попереду мене ішла під вітрилами іспаньола. Безперечно, мене помітять і підберуть. Спрага так мучила мене, що я навіть не знав, радіти цьому чи засмучуватись. А втім, я недовго розмірковував над цим питанням. Бо скоро мене охопило почуття невимовного подиву. Іспаньола йшла під гротом і двома кліверами. Її надзвичайної краси сніжно-білі вітрила яскраво сріблились на сонці. Спочатку, коли я її помітив, вітер надимав усі її вітрила, і вона тримала курс на північний захід. Я подумав, що люди на її борту вирішили обійти острів і повернутися до місця колишньої стоянки. Потім вона все більше і більше почала ухилятися на захід. І в мене майнула думка, що мене помітили і хочуть підібрати, але раптом вона повернулася до вітру і безпорадно зупинилася з обвислими вітрилами. От, йолопи», – подумав я, мабуть, обидва п'яні донестями. Доброго прочухана завдав би їм капітан Смолет за таке керування судном. Тим часом шхуна обернулася, взяла інший галс, пройшла, надимаючи вітрила майже хвилину. І знову стала носом до вітру, завмерши на місці. Так повторювалося кілька разів, іспаньола повертала в різні боки на північ, південь, схід і захід, плескаючи вітрилами і безперервно стаючи на той самий курс. Очевидно, судном ніхто не керував. Але якщо це так, то куди ж поділися пірати? Одне з двох або вони зовсім п'яні, або ж кинули шхуну. Якщо я попаду на борт, то, можливо, мені пощастить повернути іспаньолу її капітанові. Течія несла човник і шхуну з однаковою швидкістю, але шхуна так часто змінювала галси і так часто зупинялася, що майже не посувалася вперед. Якби я тільки міг сісти й веслувати, то без сумніву наздогнав би її. Це було дуже спокусливо. Жага нових пригод охопила мене, а згадка про діжку з прісною водою біля каюти. Подвоїла мою сміливість. Я трохи підвівся, і мене відразу облило хвилею. Але я не відмовився від свого наміру і, зібравши всі сили, почав веслувати до ніким не керованої іспаньоли. Одного разу мене так залило, що я з переляку зупинився і почав вичерпувати воду. Та незабаром я призвичаївся до човника і так обережно скеровав його серед хвиль, що мене тільки зрідка били по лицю клотчя морської піни. Я швидко наздоганяв шхуну і міг уже бачити мідь румбеля, який виблискував на поворотах. Пірати, мабуть, втекли з корабля, а якщо не втекли, значить, сплять унизу п'яні, як ніч. Там я замкну їх і зможу хазяйнувати на шхуні, як мені заманеться. Найгірше було, коли шхуна зупинялася, часто відхиляючись від курсу. Вона все таки йшла на південь. Але щоразу, коли вона відхилялася. Вітрила її починали плескати, а потім знову надимались. Як я вже казав, для мене такі зупинки шхуни були найгірші, бо, незважаючи на її безпорадний вигляд, оглушливе плескання її вітрил і гуркіт блоків, що котилися по палубі, іспаньола віддалялась від мене не тільки через течію, а й тому, що вона дуже дрейфувала. Нарешті мені пощастило вітер на кілька хвилин ущух. І течія повернула шхуну до мене кормою. Крізь відчинене віконце каюти, я побачив лампу над столом, яка горіла, хоча вже давно настав день. Грот висів, мов прапор. Шхуна рухалась лише по течії. Я трохи відстав від неї, але тепер, подвоївши зусилля, міг знову швидко наздогнати її. Я вже був біля шхуни за якихось сто ярдів, коли вітер раптом знову напнув її вітрила. Шхуна повернула на лівий галс. І знову помчала по хвилях, ковзаючи мовластівка. Я зовсім впав у розпач, але мій відчай незабаром змінився надією. Шхуна зробила коло і попливла просто на мене. Відстань між нами зменшилась удвоє, потім на дві третини, і нарешті на три чверті. Я побачив, як пінилися хвилі під її бортами. З мого маленького човника вона здавалася мені величезною. Раптом я зрозумів, яка небезпека мені загрожувала. Шхуна швидко насувалася на мене, часу на роздуми не лишалося, треба було негайно діяти і рятуватися. Човник мій злетів на гребінь хвилі, коли ніс шхуни прорізав сусідню. Бушприт уже навис у мене над головою. Я скочив на ноги і підстрибнув, зануривши човник у воду. Однією рукою я схопився за верхній кінець бушприта. А нога моя потрапила між штагом і брасом. Завмерши від жаху, я повис у повітрі. Знизу почувся легкий удар. Стало ясно, що шхуна потопила мій човник і що будь-який відступ з іспаньоли для мене тепер відрізано. Далі буде. З нетерпінням чекаю на ваші подобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН ОСТРІВ СКАРБІВ Розділ 25 Я Спускаю Веселого Роджера. Тільки но ну, я встиг злізти на бушприт, як тріпотливий клівер оглушливо ляснув, мов гарматний постріл. Випнувся і повернув на інший галс. Шхуна затремтіла до самого кіля. Але тієї самої хвилини. Хоч інші вітрила були ще напнуті, клівер ляснув ще раз і безсило повис. Від несподіваного поштовху я мало не впав у воду. Не гаючи більше часу, я швидко поповз з шприту і звалився головою вниз на палубу. Я опинився на баку з підвітряного боку. Грот закривав од мене частину корми. На кораблі нікого не було видно. Палубу, мабуть, від самого початку повстання ніхто не мив. І вона була вкрита слідами брудних ніг. Порожня пляшка з відбитою шийкою крутилася, наче жива. Раптом іспаньола знову пішла за вітром. Клівери позаду мене голосно ляснули, кермо зарипіло, і весь корабель здригнувся. Грот, гуркочучи блоками, відхилився до борту, і я побачив на кормі обох піратів. Один з них у червоному ковпаку. Нерухомо лежав на спині, розкинувши руки, немов розп'ятий, і вищеривши зуби. Другий Ізраїль Генц, сидів біля бульварка, звісивши голову на груди, і безсило поклавши руки на палубу. Обличчя його, хоч і засмагле, було бліде, наче віск. Шхуна стрибала, ніби скажений кінь. Вітрила надималися то в один галс, то в другий. Реї рухалися з такою силою, що щогла голосно стогнала. Іноді шхуна важко вдаряла носом у хвилю, і тоді бризки зливою летіли через бульварк. Певно, великий і добре оснащений корабель не міг так легко ковзати по хвилях, як мій саморобний, нестійкий човник, який пішов на дно. Щоразу, коли шхуна різко стрибала, пірат у червоному ковпаку підскакував на місці. Але, на мій превеликий жаль, він не змінював своєї пози і так само щирив зуби. А Генс після кожного поштовху сповзав дедалі нижче на палубу і нарешті скотився до борту корми так, що одна нога його повисла над водою. Я бачив тільки його вуха та кучеряву бакенбарду. Нараз я помітив, що біля них на палубі темніють калюжі крові, і вирішив, що вони, посварившись, п'яні, зарізали один одного. Я зацікавлено розглядав їх і раптом побачив, що Ізраїль Генц. Трохи підвівся і, слабо простогнавши, спробував посунутися на попереднє місце. Почувши цей стогін, що свідчив про білю смертельну слабість, я мимоволі відчув жаль, але жаль одразу зник, як тільки я згадав про розмову, яку почув, сидячи в бочці з під яблук. Я підійшов до грот щогли і насмішкувато промовив Я знову прибув на борт, містер Генц. Він подивився на мене важким, затьмареним поглядом і навіть не здивувався. Одне тільки слово міг пробурмотіти він. Горілки. Я вирішив не витрачати марно часу і, прослизнувши під грот бомом, який знову загородив палубу, вискочив на корму і спустився трапом униз, у каюту. Там усе стояло догори ногами. Замки в усіх ящиках були збиті. Очевидно, розбійники шукали карту. На підлозі брудні сліди ніг піратів. На пофарбованій білою фарбою і прикрашеній золотим бордюром переборці, відбитки брудних пальців. Порожні пляшки купою валялися на підлозі і з дзвоном перекочувалися з місця на місце. Одна медична книжка лікаря лежала на столі. Добру половину аркушів з неї було видерто, мабуть, для розпалювання люльок. а посеред усього цього розгардіяжу точила своє дивне світло, підвішена над столом лампа. Світло було тьмяне й буре, наче умбра. Я зійшов у погріб. Там не вціліла жодна бочка. Неймовірна кількість спорожнених пляшок валялась на підлозі. Було ясно, що пірати безперестану пиячили від самого початку бунту. Пошукавши, я все таки знайшов одну недопиту пляшку для генца. Для себе я взяв трохи сухарів, трохи сушених фруктів і повну жменю ізюму і шматок сиру. Вийшовши на палубу, я поклав усе це біля керма якомога далі від боцмана. Напився води з діжки, а потім дав пляшку з горілкою генсу. Він випив не менше половини і тільки тоді відірвав пляшку від рота. «Го!» – прохрипів він. «Їй, богу, саме цього мені й треба було. Я сів біля керма і почав їсти. Дуже поранений? спитав я його. Він прохрипів або, точніше, сказати, прогавкав. Коли б той лікар був на борту, він би одразу підвів мене на ноги. Та мені, бачиш, завжди не щастить. А оцей молодець, він кивнув на пірата в червоному ковпаку. Йому вже кінець. Та який там з нього був моряк? Послухай, а ти звідки тут узявся? Я прибув на борт, щоб командувати цим кораблем, містер Генц, сказав я. Я прошу коритись мені як вашому капітанові, поки не буде інших розпоряджень. Генц подивився на мене досить кисло, але не сказав нічого щоки його знову почервоніли, хоч він усе ще мав вигляд дуже хворого, і валився на бік при кожному поштовху корабля. Між іншим, вів я далі, мені зовсім не подобається цей прапор, містер Генц, і з вашого дозволу, я його спущу краще ніякого, ніж оцей. Знову пробравшись під грот бомом до щогли, я смикнув за потрібну вірьовку, спустив їхній проклятий чорний прапор і викинув його за борт. Хай живе король. вигукнув я, вимахуючи шапкою, геть капітана Сільвера. Генс пильно і хитро стежив за мною, не підводячи з грудей голови. Я гадаю, сказав він нарешті. Я гадаю, капітане Гокінс, що ви тепер захочете причалити до берега. Давайте поговоримо про це. А чого ж, відповів я, з великим задоволенням, містер Генц. Продовжуйте. І я з неабияким апетитом знову заходився їсти. Цей хлопець, почав Генц, безсило кивнувши на забитого, його звали Обраєн, келятий ірландець. Ми з цим хлопцем підняли вітрила і хотіли пригнати шхуну назад до бухти, але він помер і смердить, як гнила вода в трюмі. І хто тепер поведе корабель? Я не знаю. Коли я вам не допоможу, ви з цим не впораєтеся. Так я гадаю. Отож, слухайте, дайте мені випити і закусити. Знайдіть якусь ганчірку, щоб перев'язати рану, а я покажу вам за це, як треба керувати шхуною. Гаразд? Тільки попереджаю, відповів я. На стоянку капітана кіда я повертатись не збираюсь. Я хочу ввести корабель у північну бухту і причалити там до берега. Гаразд. вигукнув він. Не такий уже я йоло, правду кажучи. Чудово розумію, що програв, дав маху і що виграш на вашому боці. Хочете в північну бухту? Ну що ж, мені вибирати все одно не доводиться. Клянусь громом, я допоможу вести тобі корабель хоч до самісінького помосту моєї шибениці. Я вирішив, що він має слушність. Ми тут таки завершили наш договір. Через три хвилини вітер уже мчав іспаньйола вздовж берегів острова Скарбів. Я сподівався досягти північної бухти ще опівдні, щоб увійти в неї до припливу і стати в безпечному місці, де можна почекати, поки спаде вода і зійти на берег. Укріпивши румпель, я зійшов униз і взяв з своєї скриньки шовкову хустку, яку подарувала мені мати. З моєю допомогою Генц перев'язав цією хусткою глибоку криваву рану на стегні. Трохи поївши та випивши горілки, він помітно повеселішав. Сів пряміше, почав говорити голосніше, виразніше і, взагалі, мав вигляд тепер зовсім іншої людини. Віяв попутний бриз, шхуна мчала, мов птах. Краєвиди на березі швидко змінювалися. За пагорбами пішли плоскі піщані низини, вкриті карликовою сосною. Незабаром ми пропливли повскалястий мис, що височів на самому північному краю острова. Мені подобалося керувати кораблем. Настрій у мене був чудовий. Я втішався чудовою сонячною погодою і мальовничими берегами. Мене вже не мучили ні спрага, ні голод, ні докори сумління за дезертирство з Блокгауза, бо мені пощастило оволодіти тепер шхуною. На більше не можна було й сподіватись. Але мене непокоїв погляд боцмана, який пильно стежив за всіма моїми рухами на палубі, і дивна посмішка, що не зникала з його уст. У цій химерній посмішці старого моряка відчувалося не тільки страждання і слабість. Але ще щось притамоване і зловісне. Я працював, а він посміхався лукаво і стежив, стежив, стежив за мною. Розділ 26. Ізраїль ГЕНЦ. Вітер, немов бажаючи догодити нам, з південного, перетворився на західний. Ми легко змогли пройти від північно північно-східного краю острова до північної Бухти. Якоря в нас не було, а тому ми побоювалися увійти в бухту одразу і чекали припливу. Час тягнувся повільно. Боцман навчав мене, як треба зупиняти корабель. Нарешті, після багатьох спроб, я спромігся зробити це, і ми обидва почали мовчки снідати. Капітане, звернувся він до мене, знову так само неприємно посміхаючись. Тут лежить мій давній товариш, Обраєн. Може, ви його викинете за борт. Я взагалі не дуже перебірливий у таких речах. Сумління мене не мучить, що я відправив його до Бога в гості, але, по-моєму, він не дуже прикрашає наш корабель. А як, по вашому? У мене на це не вистачить сили, і взагалі така робота мені не до смаку, хай собі лежить, відповів я. Нещасний корабель, оця іспаньола Джим, підморгнув він мені. Скільки людей загинуло на цій іспаньолі? І скільки бідолашних моряків померли відтоді, як ми з вами відпливли з Брістоля. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь так нещастило. І Обраїн, бач, помер. Адже він справді помер. Я людина темна, ти вмієш читати і рахувати, скажи мені прямо, без викрутасів: мертвий так і лишиться мертвим, чи колись іще може воскреснути? Ви можете вбити тіло, містер Генц, але не дух, сказав я. Ви повинні б це знати. Обраєн зараз живе і стежить за нами з того світу. Ах, зітхнув він. Шкода. Отже, виходить, я тільки змарнував свій час. А втім, духи, по моєму, великої шкоди заподіяти не можуть. Я мав справу з духами Джим. А тепер, Джим, я попросив би вас зійти вниз у каюту і принести мені. Хай йому чорт, я забув, що мені треба. Ага, пляшечку винця, їм. Та тільки не горілки. Горілка занадто міцна для моєї голови. Вагання боцмана здалося мені підозрілим, а ще підозрілішим було те, що він хотів вина, а не горілки. Очевидно, то був тільки привід, щоб випровадити мене куди-небудь з палуби. Але для чого я не міг збагнути? Генц уникав дивитися мені в очі. Він дивився то на небо, то на тіло Обраєна, з його посмішки, під час якої він навіть кінчик язика, висовував з рота від надміру хитрості, а також тону його голосу, і дитина добрала б, що він щось надумав, а проте я нічим не виявив своїх підозр перехитрити таку людину, як Генц, було неважко. Вина? перепитав я, чудово. А вам якого білого чи червоного? Та це мені байдуже, братику, відказав він, аби міцне, та в достатній кількості. Гаразд, відповів я, я принесу вам портвейну, містер Генц, тільки його доведеться пошукати. Я збіг униз, навмисно грюкаючи черевиками якомога гучніше. Потім зняв черевики тихо, прокрався запасним коридором у кубрик, там піднявся по трапу і обережно визирнув з люка на палубу. Боцман ніколи не здогадався б, що я за ним стежу. А проте я вже усіх заходів, щоб не привернути його уваги, і з першого ж погляду я впевнився, що всі мої підозри цілком підтвердилися. Ген підвівся рачки. Хоча поранена нога завдавала йому очевидно великого болю, і я чув, як він стогнав, проте він досить швидко поповз по палубі, добрався до водостоку, біля якого лежав скручений у кільця канат, і витяг звідти довгий ніж, або точніше короткий кинжал. По саму рукоятку окрашений кров'ю. Він оглянув його, випнувши нижню щелепу, помацав лезо і, сховавши ніж за пазуху, поповз назад на своє місце. Я взнав усе, що мені треба було Ізраїль може рухатись, і він має зброю. Коли він постарався випроводити мене з палуби, значить, він хоче позбутися мене. Що хотів робити він далі, чи сподівався добратися від північної протоки через увесь острів до піратського табору. Що збирався почати стріляти з гармати, закликаючи товаришів на допомогу? Цього я, звичайно, знати не міг. Тільки в одному я міг звіритися на Генца, бо тут у нас були спільні інтереси у врятуванні шхуни. Ми обидва хотіли привезти корабель у безпечне місце, звідки його потім можна було б вивести без особливих труднощів і ризику. Поки це ще не зроблено, життя моє в безпеці. Розмірковуючи, я не гаяв часу, швидко пробрався назад до каюти, узяв черевики, знайшов пляшку вина і, захопивши її, повернувся на палубу. Генц лежав на тому самому місці, де я його залишив, нерухомо, наче тюк. Очі його були примружені так, ніби через слабість він не міг витримати денне світло. Він глянув на мене, спритно звичним жестом, відбивши її копляшки, і одним духом спорожнив її майже до дна, сказавши своє улюблене. Ось де справжнє щастя. Потім, трохи перепочивши, витяг з кишені плитку жувального тютюну і попросив мене відрізати йому шматочок. Будь ласка, відріжте, сказав він, бо ж у мене немає ножа, а коли б і був, то нема сили орудувати ним. Ех, Джим, Джим, Зовсім я розвалився. Відріж шматочок. Мабуть, це я востаннє пожую тютюнцю». Бо недовго протягну. Скоро, скоро вже буду я на тому світі. Гаразд, сказав я, відріжу, але на вашому місці, почуваючи себе так погано, я перед смертю спробував би покаятися. Покаятися? спитав він. У чому? Як це в чому? вигукнув я. Ви ще питаєте, а хто мене тільки напитав про мертвих? Ви порушили свій обов'язок, ви жили в розпусті, в брехні, крові. Ось біля ваших ніг лежить людина, яку ви вбили, а ви ще питаєте, в чому вам каятися. Ось у чому, містер Генц. Я трохи розпалився, бо думав про скривавлений ніж, який він сховав за пазуху, але Генц у відповідь тільки ковтнув вина і несподівано заговорив повчальним тоном. Тридцять років, сказав він, я блукав по морях, бачив усе добре і погане, штилі й шторми. Голод і спрагу, бійку на ножах, чого тільки я не бачив на своєму віку. Але, повірте, ніколи я ще не бачив, щоб з добра виходило добро. Той, хто вдарив перший, той і буде правий. Мертві не кусаються. Оце й уся моя віра. Амінь. А тепер, додав він раптом змінюючи тон, досить базікати про ці дурниці. Приплив уже давно працює на нас. Слухайте мою команду, капітане Гокінс, ми скоро причалимо до берега в бухті. Та й справді нам лишилося пройти не більше як дві милі, але плавання це було нелегке. Треба було добре керувати шхуною, бо вхід у північну бухту виявився не тільки вузький і мілкий, але й дуже покручений. Та я був добрий і вправний виконувач, а Генц бездоганний лоцман. Ми лавірували так уміло, обминаючи мілини, що було приємно дивитися. Щойно ми поминули обидва миси, як нас з усіх боків оточила земля. На берегах північної бухти росли такі ж густі хащі, як і на берегах південної, але сама бухта була вужча, довша і нагадувала скоріше герло річки. Просто перед нами, на південному краю бухти, виднівся напівзогнилий кістяк розбитого корабля. То було велике трищоглове судно. Воно так довго пролежало тут, що геть вкрилося водоростями. На його палубі росли дрібні кущі, вкриті яскравими квітками. Видовище було досить похмуре, але це свідчило, що бухта ця може бути спокійною стоянкою. Чудово! сказав Генц. Погляньте отуди дуже підходяще місце для причалу. Чистий пісочок, затишок, дерева навкруги. І отой квітничок на старому кораблі. А чи зможемо ми потім знятися, з Мілини?» – спитав я. А чому ж ні? відказав він. Треба тільки під час відпливу занести канат на той берег, обкрутити його навколо отієї великої сосни, кінець притягнути сюди і намотати на кабестан, а потім чекай припливу. Коли він прийде, накажи всій команді разом ухопитися за канат і тягнути. І шкуна сама зійде з мілини, як молода красуня. А тепер, синку, не лови гав. Ми близько від мілини, а корабель іде занадто швидко. Трохи праворуч, так, тримай. Праворуч, трохи ліворуч. Тримай, тримай. Ген скомандував, а я поспішно виконував його накази. Раптом він гукнув Крутіше, кермо на борт, мій любий. Я щосила наліг на кермо і іспаньола, круто повернувши, підійшла кормою до лісистого берега. Захопившися цим останнім маневруванням, я забув, що треба пильно стежити за боцманом. Мене цікавило тільки одне коли шхуна човгне своїм днищем по піску. Я забув, що загрожувало мені, і, перехилившись через правий борт, дивився, як вирувала вода під носом шхуни. Безперечно, я загинув би, коли б якась раптова занепокоєність не примусила мене обернутися. Чи то я почув якийсь шелест, чи то тінь майнула перед моїми очима. А чи просто мені прокинувся якийсь інстинкт, схожий до кошачого, але, обернувшись, я побачив генца. Він був уже зовсім недалеко від мене, з кинжалом у правій руці. Ми глянули один на одного і обидва голосно закричали Я закричав з переляку, він з люті, немов оскаженілий бик. Він кинувся вперед на мене. Я відскочив убік і випустив з рук румпель, який ударив Генца в груди. Це врятувало мені життя. Не встиг він опам'ятатись, як я вже вибрався з того кутка, де він мене захопив. У моєму розпорядженні була тепер уся палуба. Зупинившись біля грот щогли, я витяг з кишені пістолет, націлився Генца, коли він знову почав підходити до мене, і натиснув на собачку. Корок клацнув, але пострілу не було. Корок біля запалу підмок. Я прокляв себе за свою неакуратність. Чому я раніше не оглянув та не перезарядив пістолети? Адже часу в мене було більше, ніж досить. Тоді б я не стояв, як тепер беззахисний, наче вівця перед різником. Незважаючи на свою рану, Генс пересувався напрочуд швидко. Сивувате волосся спадало йому на обличчя, яке налилося кров'ю від й напруги. Я не встиг вихопити другий пістолет, та й не пробував це зробити, бо гадав, він теж мокрий. Одне було ясно треба ухилятися від Генца, бо інакше він зажене мене на ніс і вб'є там, як щойно мало не вбив на кормі. Один удар ножем, закривавленим дев'яти чи десятидюймовим лезом і всьому кінець. Я обхопив руками товсту грот щоглу і під її захистом чекав нападу, напруживши кожен м'яз. Побачивши, що я збираюсь бігати навколо щогли, Генц зупинився. Кілька хвилин ми стежили один за одним. Генц удавав, що отот -от кинеться на мене справа або зліва. і я кожного разу відхилявся або вправо, або вліво. Ця боротьба скидалася на гру, що в неї я частенько грав удома, бігаючи навколо скель біля затоки чорного горба. Але, звісно, під час гри моє серце ніколи не калатало так сильно, як тепер. Моїм противником у цій грі був чоловік літній, до того ж сильно поранений у стегно, і я мав усі шанси на виграш. Я трохи осмілів і навіть почав міркувати, чим може закінчитися наша гра. Зрозуміло, я міг протриматися довго, але сподіватися на остаточний порятунок не міг. Поки ми кружляли навколо щогли, іспаньола несподівано врізалась у пісок. Від поштовху вона помітно лягла на бік. Палуба стала під кутом у 45 градусів, і через жолоби ринув потік води, який утворив на палубі біля бульварка велику калюжу. Ми обидва втратили рівновагу і обидва покотилися, майже обнявшись до жолубів. Труп пірата в червоному ковпаку з розкинутими руками теж полетів за нами. Я вдарився головою об одного боцмана так сильно, що зуби в мене клацнули. Та, незважаючи на це мені першому пощастило схопитися на ноги, На генца навалився труп. Несподіваний нахил корабля зробив неможливою дальшу біганину на палубі. Треба було негайно шукати інших способів порятунку, бо ворог був майже за мною. Не втрачаючи жодної секунди, я охопився за ванти бізань щогли, які висіли у мене над головою, і поліз нагору. Я жодного разу не перевів подиху, аж поки не сів на рею. Врятувала мене швидкість, бо, призначений мені удар ножа влучив на півфута нижче мого тіла. Розгніваний цією невдачею Ізраїль Генц, Дивився на мене знизу вгору, широко і здивовано розкривши рота. Скориставшися з цього перепочинку, я негайно перезарядив пістолет, потім для більшої певності витяг і почав перезаряджати й другий пістолет. Генс, помітивши, що я роблю, зрозумів, мабуть, що становище його погіршило. Трохи повагавшись, він з трудом ухопився за ванти і тримаючи ніж у зубах, поліз до мене. Ліс він дуже повільно, ледве підтягуючи поранену ногу і голосно стогнучи від болю. Я встиг приготувати обидва пістолети, перш ніж він просунувся на третину відстані, що нас розділяла, і тоді, тримаючи по пістолету в кожній руці, я заговорив до нього. Ще один крок, містер Генц, сказав я, і я розтрущу вам голову. Мертві не кусаються, як вам відомо, додав я, посміхаючись. Генс одразу ж зупинився. З його обличчя я зрозумів, що він щось обмірковує, але так важко і повільно, що я, почуваючи себе в безпеці, голосно розреготався. Нарешті, кілька разів проковтнувши слину, він заговорив на обличчі в нього був усе той же вираз остаточної розгубленості. Він витяг з рота ніж, який заважав йому говорити, але з місця не рушив. Джим, почав він, ми обидва заплутались, і ви, і я. Нам треба миритись. Я наздогнав би вас, якби не той поштовх. Але мені завжди не щастить, завжди. Не дам я собі ради, доведеться мені старому морякові поступитися вам, Джім, корабельному юнзі. Я насолоджувався його словами і радісно реготав, немов півень на сідалі. Та раптом він махнув правою рукою, і щось просвистіло в повітрі, мов стріла. Я відчув удар і сильний біль. Плече моє було прибите до щогли. Від жахливого болю і несподіванки зовсім несвідомо я натиснув обидва курки. Мої пістолети вистрілили і випали у мене з рук. Але впали не тільки вони. Глухо простогнавши, боцман випустив з рук ванти і полетів стрім голов у воду. Розділ 27. ПІАСТРИ Через те, що шхуна нахилилася, щогли звисали над водою, а з мого сідала на реї я бачив під собою тільки поверхню затоки. Генц, який здерся на щоглу значно нижче мене, впав недалеко від корабля між мною і больварком. Він тільки один раз виринув у скривавленій піні і зник назавжди. Крізь тиху прозору воду я бачив, як він лежить на чистому піщаному дні під тінню шхуни. Кілька рибок майнуло біля його тіла. Іноді від хвилюк на поверхні води мені здавалося, що він ворушиться і намагається підвестись. Але він подвійно мертвий, застрілений і потоплений, мав стати здобичу риб саме на тому місці, де готував загибель мені. Це видовище сповнило мене жахом усе замиготіло перед моїми очима. Кров гарячим потоком текла у мене по спині і грудях. Ніж, який прибив моє плече до щогли, палив мене, наче розпечене залізо. Але мене лякав не фізичний біль, це я стерпів безпокійно. Лякала мене думка про те, що я можу впасти з реї в тиху зелену воду, де лежить мертвий боцман. Обома руками я так міцно вчепився за рею, що пальцям стало боляче. Я заплющив очі, щоб не бачити небезпеки. Поволі в голові моїй прояснилось, серце почало битися рівніше, і я опанував себе. Насамперед я хотів витягти ніж з рани. Та чи він засів дуже глибоко, чи то в мене мужності не вистачало, так чи інакше, але я відмовився від цієї спроби, я тремтів усім тілом. І як це не дивно, саме це тремтіння допомогло мені, Ніж, який тримався більше на шкірі, вислизнув з рани. Кров, зрозуміло, почала текти дужче, але зате я майже звільнився, хоча мій одяг був ще прибитий ножем до щогли. Сильно рвонувши, я звільнився зовсім і поспішно зліз по вантах правого борту. Бо ніяка сила не примусила б мене спуститися по цих самих вантах, з яких тільки-но зірвався Ізраїль Генц. Я спустився вниз, у каюту, і як міг перев'язав собі рану. Вона дуже боліла і кровоточила, проте була зовсім безпечна і майже не заважала мені ворушити рукою. Тепер я насправді був цілковитим господарем корабля, і мені захотілося звільнитися від останнього пасажира, мертвого Обраяна. Він скотився, як я вже казав, до бульварка і лежав там потворною, незграбною лялькою. Щось схоже на людину, такого ж розміру, але позбавлену кольору і привабливості життя. Впоратися з ним було неважко. За час своїх трагічних пригод я вже звик до мерців і перестав їх боятись. Я підняв його за пояс, наче мішок з висівками, і перекинув через борт. Він впав у воду шумним плеском. Червоний ковпак злетів у нього з голови і поплив. Через кілька хвилин Обраєн лежав на дні поруч із Ізраїлем Генсом, ворушучись при кожному русі води. Обраїн, незважаючи на свою молодість, був зовсім лисий. Він лежав, поклавши голову на коліна своєму вбивці, а навколо їхніх трупів сновигали варткі рибки. Я лишився на шхуні сам. Щойно почався відплив. Сонце стояло вже так низько, що тіні сосен з західного берега простяглися через бухту і досягли палуби і спаньоли. Повіяв вечірній бриз, і, хоч зі сходу бухту захищав пагорб з двома вершинами, троси почали гудіти, а вітрила гойдатись і плескати. Розуміючи, що кораблеві може загрожувати небезпека, я згорнув і спустив клівер на палубу. Але грот завдав мені багато клопоту. Коли судно нахилилося, гік перекинувся за борт, і його кінець та футів два грота навіть занурились у воду. Це ще збільшило небезпеку. Шкоти так натяглися, що я боявся доторкнутися до них. Тоді я витяг ніж і перерізав фали. Гафель одразу спустився і, полотно надимаючись, лягло на воду. Підтягти нірал я не зміг, хоч як намагався. Ну що ж, мені нічого більше не лишалось, як покинути на напризволяще, адже я й сам був кинутий напризволяще. Тим часом у бухті сутеніло. Останні промені сонця, пробившися крізь дерева, Виблискували мов коштовне каміння на зацвілому кістякові зруйнованого корабля. Ставало холодно, гнана відпливом вода швидко спадала, і шхуна дедалі більше лягала на бік. Я перейшов на ніс і глянув униз. Під носом шхуни було неглибоко, і я, про всяк випадок, схопившись обома руками за перерізаний якірний канат, обережно переліз через борт. Вода ледве сягала мені до пояса. Піщане дно було тверде, укатане хвилями, і я бадьоро пішов бродом до берега, лишивши іспаньолу лежати на боці і полоскати своє вітрило у воді. Сонце вже сіло, і вітер у сутінках шумів вітами сосен. Нарешті, нарешті закінчились мої морські пригоди, і я повернувся на острів не з порожніми руками. Позаду мене стояла відбита у піратів шхуна, на якій ми зможемо вийти в океан. Мені хотілося якнайшвидше добратися додому у наш блокгаус і похвалитися своїми подвигами. Мабуть, мені трохи докорятимуться дезертирство, але я здобув іспаньолу, і це загладить усе. Навіть сам капітан Смолет визнає, що я не промарнував часу. В чудовому настрої, сповнений найсвітліших сподіванок, я попростував до частоколу, за яким, як я гадав, чекають мене мої друзі. Я добре пам'ятав, що найсхідніша з річечок, які впадають у бухту капітана Кідда, починається на горбі з двома скелями. І я повернув ліворуч до цього горба, сподіваючись перейти річечку у найвужчому місці. Йдучи у косом, де ріс не дуже густий ліс, я незабаром поминув горб і бродом по коліна перейшов цю річечку. Тепер я був поблизу того місця, де зустрівся з Беном Ганом. Я почав пробиратися обережніше. Пильно озираючись на всі боки. Вечір швидко перейшов у ніч. У темряві між двома скелями горба ледь-ледь блимав вогник. Я вирішив, що то, мабуть, Бен ган готує собі вечерю, і в глибині душі здивувався його необережності. Адже коли цей вогонь побачив я, то його може помітити і сільвер зі свого табору біля болота. Темрява дедалі густішала, і мені все важче було орієнтуватися. Двоголовий горб позаду мене. І вершина підзорної труби праворуч поступово розтанули в мороці. Слабо мерехтіли нечасті зорі. У темряві я натикався на кущі і падав у піщані ями. Раптом трохи посвітлішало. Глянувши вгору, я побачив, що бліде сяйво освітлює вершину підзорної труби. Низом, за хащею дерев, рухалося щось велике і срібне то сходив місяць. Іти тепер було значно легше. І я нетерпляче надав ходи. Увійшовши в гай, який оточував нашу фортецю, я знову згадав про обережність і пішов трохи повільніше. Було б дуже прикро, коли б мене після всіх пригод підстрелили свої ж. Місяць спливав усе вище й вище, всі галявини в лісі були залиті його сяйвом. Але просто перед собою, між деревами, я помітив якесь сяйво, зовсім не схоже на місячне. Воно було гарячіше й червоніше. А час од часу ставало начебто темним. Певно, то було багаття, яке диміло і вкривалося попелом. Що б то могло означати? Нарешті я добрався до узлісся. Місяць освітлював західний бік частоколу, решта частоколу і сам блукгаус були в тіні, як у де-не-де перетинали довгі сріблясті смуги, а по той бік блукгауза палахкотіло велике багаття. Його червонуватий відблиск різко вирізнявся серед ніжних і блідих відсвітів місяця ніде ні денні душі, ні звуку, тільки вітер шумить у вітах. Я зупинився здивований і трохи стривожений. Ми ніколи не розводили такого великого багаття, бо капітан наказував берегти паливо. Чи не сталося під час моєї відсутності якогось нещастя з моїми друзями? Я підкрався до східного кінця частоколу, весь час тримаючись у тіні. І переліз у темному місці через огорожу. Потім обережно і нечутно поповз до Блокгауза. Раптом я почув гучне хропіння, хоч цей немузичний звук раніше мені аж ніяк не подобався, тепер він приємно лоскотав мені вуха. Отже, мої друзі живі і почувають себе в безпеці. Хропіння заспокоїло мене, як заспокоює чудовий нічний вигук вартового все гаразд. Дивно тільки, що вони не поставили вартових. Коли б зараз підкрався не я, а Сільвер із своєю зграєю, то всіх їх можна було б перерізати. От що значить, коли наш капітан поранений, гірко подумав я і знову почав докоряти собі, що кинув друзі у такій небезпеці, коли їм нікого навіть поставити на варту. Я підповз до дверей і зазирнув усередину. В темряві нічого не можна було побачити, крім хропіння, чути було ще якийсь дивний звук: чи то плюскіт крил, чи то стокотіння дзьобом. Простягши руки вперед, я почав помацки пробиратися на своє колишнє місце, посміхаючись при думці, як зрадіють і здивуються мої друзі, побачивши мене вранці. Я наштовхнувся на щось пружне, очевидно, на чиюсь ногу, але той тільки забурмотів і перевернувся на другий бік. І тоді раптом з темряви пролунав пронизливий голосистий крик: Піастри, піастри, піастри піастри! Одне й те саме без перепочинку, без зміни в голосі, мов заведений годинник. Та це ж капітан Флінт, зелений папуга Сільвера. Це він лопотів крилами і стокотів, дзьобаючи куру на дереві. Ось хто охороняв тих, що спали, краще за будь-якого вартового. І тепер криком попередив їх про мою появу. Я не встиг отяматись, як люди, розбуджені дзвінким криком папуги, прокинулись і посхоплювались на ноги. Я почув голос Сільвера. Він вилаявся і закричав Хто йде? Я кинувся тікати, але на когось налетів. Відштовхнувши одного, я попав у пазури іншого цей міцно схопив мене. Принеси вогню, Дік, сказав Сільвер. Пірат вибіг з Блокгауза і повернувся з палаючою головешкою. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. РОБЕРТ ЛУІС СТІВЕНСОН ОСТРІВ СКАРБІВ ЧАСТИНА ШОСТА Капітан Сільвер Розділ 28 У ворожому таборі. Багрова світло головешки осяяло середину блокгауза і підтвердило найгірші з моїх здогадок. Пірати захопили будинок і всі наші припаси. І бочка з коньяком, і свинина. І мішки з сухарями були на тому самому місці, але жодного полоненого я на свій жах не помітив. Мабуть, всі мої друзі загинули. Серце моє стислося від горя. Чому я не лишився і не загинув разом з ними? У блокгаузі були всі шестеро, які лишилися живі, п'ятеро з них, червоні й опухлі, очумавшись від п'яного сну, схопилися на ноги, а шостий тільки звівся на лікті. Його бліде обличчя і скривавлена пов'язка на голові свідчили, що він поранений, і поранений зовсім недавно. Я пригадав, що під час атаки на Блокгаус один з піратів був підстрелений і сховався у лісі. Мабуть, це був він. Папуга сидів на плечі довгого Джона і чистив дзабомбір'я. Сам Сільвер був блідіший і серйозніший, ніж звичайно, він усе ще носив свій святковий сюртук, в якому прийшов до нас пропонувати перемир'я. Але сюртук цей був тепер увесь забруднений глиною і подертий колючими кущами. От і маєш, сказав він. Так це ж сам Джим Гокінс, хай йому чорт, завітав у гості, га? Заходь, заходь, ми дуже раді. Він сів на бочку з коньяком і почав набивати люльку. Подай мені вогню, Дік! попросив він і, докуривши, вів далі. Дякую, друже. Можеш кинути головешку назад у багаті. А ви, джентльмени, не соромтеся, лягайте. Вам нічого стояти перед містером Гокінсом, і він пробачить вам вашу невічливість. Повірте мені. Отже, Джим, звернувся він до мене, попихкою люлькою. Ти завітав до нас. Який приємний сюрприз для бідолашного старого Джона. Я з першого погляду побачив, що ти спритний хлопець. Але ти, виявляється, просто герой. На все це зрозуміло, я не відповідав нічого. Притиснутий спиною до стіни, я намагався сміливо дивитися в очі Сільверові, хоч на серці у мене було важко. Сільвер спокійно пихнув люлькою кілька разів і заговорив знову. Ну, коли вже ти завітав до нас у гості, Джим, сказав він, то я побалакаю з тобою. Ти мені завжди був до вподоби, бо в тебе є голова на плечах. Дивлячись на тебе, я згадую себе самого, коли я теж був молодий і гарний. І увесь час хотів, щоб ти приєднався до нас, дістав свою частку скарбів і помер у розкошах, багатим джентльменом. І ось ти, синку, прийшов. Капітан Смолет, прекрасний моряк, це я завжди скажу. Але занадто крутий щодо дисципліни. Обов'язок насамперед, говорить він, і цілком справедливо. А ти потайки втік від капітана. Навіть доктор гнівається на тебе невдячний негідник, ось що він сказав про тебе. Коротше кажучи, ти не можеш повернутися назад, бо вони тебе не приймуть. І якщо ти не хочеш створити ще третю команду, тобто лишитися на самоті. То повинен приєднатися до капітана Сільвера. Слова пірата полегшили мій настрій. Отже, мої друзі ще живі, і хоч я готовий був повірити Сільверу, що вони обурені моїм дезертирством, його слова більше порадували мене, ніж засмутили. Я вже не кажу про те, що ти в наших руках, вів далі Сільвер, ти сам це бачиш. Але про мене краще переконати, ніж залякати. Якщо подобається тобі морська служба, приєднуйся до нас. А якщо ні, скажи одверто Джим, і не бійся. Я говорю з тобою по щирості, побий мене грім. Чи повинен я відповідати зараз? спитав я тремтячим голосом. У його веселій насмішкуватій балаканині я чув загрозу смерті. Щоки мої палали, а серце стискувалось. Хлопче, сказав Сільвер, ніхто тебе не силує. Розберися сам. Поспішати нам нікуди, адже це так приємно бути в твоєму товаристві, братику. Ну, що ж, відповів я, трохи посміливішавши, якщо ви хочете, щоб я зробив свій вибір, ви повинні сказати мені, що тут сталося, чому ви тут і де тепер мої друзі? Що тут сталося? глухо пробурмотів один з піратів. Ех, багато я віддав би за те, щоб зрозуміти, що саме в нас тут сталося. Закрий свій льок, поки тебе не питають, гнівно увірвав його Сільвер, і потім знову лагідно звернувся до мене. Учора вранці, містер Гокінс, сказав він, до нас прийшов доктор Лівсі з білим прапором. Капітан Сільвер, сказав він, вас зрадили, шхуна пішла геть. Ну що ж, можливо, ми смокчучи ром і співаючи пісень, прогавили її. Не сперечатимуся, ніхто з нас не стежив за шхуною. Ми вискочили на берег і, клянусь громом, побачили, що наш старий корабель зник. Ніколи в житті не бачив я таких ідіотських пик, як тоді були в моїх матросів. Але мушу визнати, дурніший за всіх вигляд був у мене. Що ж, давайте укладати угоду, сказав доктор. І ми уклали угоду я та він. І ось ми дістали ваші припаси, вашу горілку, хмиз, який ви приготували, і весь ваш блокгауз, як то кажуть, від Рей до Кільсона. Що ж до них, то вони пішли, і я навіть не знаю, куди. Сільвер ковтнув диму і вів далі. Ну, а тебе в умову не включили. Ось наші останні слова. Скільки вас? спитав я. Четверо, відповів доктор, і один із них поранений. А щодо цього клятого хлопчиська, то я не знаю, де він, та це мене й не цікавить. Нам гидко про нього й згадувати, отак і сказав. Це все? спитав я. Все, що тобі треба знати, синку, відповів Сільвер. А тепер мені треба вибирати? Більше нічого тобі не лишається. Гаразд, сказав я. Я не такий дурний і знаю, що мене чекає. Та все одно я не боюся. Відтоді, як я зустрівся з вами, я звик дивитися смерті у вічі. Але спочатку я хочу вам сказати кілька слів, тут я дуже схвилювався. По-перше, становище ваше погане шхуну ви втратили, скарб втратили, людей своїх втратили. Вся ваша справа провалилась, і якщо ви хочете знати, хто в усьому винен, то знайте, це зробив я і більше ніхто. Я сидів у бочці з під яблук тієї ночі. Коли ми побачили землю, і я підслухав вас, Джон, і тебе, Дік Джонсон, і Генса, який лежить тепер на морському дні. І я розповів про все це своїм друзям, а про шхуну теж знаєте, що це я перерізав якірний канат, це я вбив людей, яких ви лишили на її борту, і це я відвів її туди, де вам її ніколи вже не знайти. Ви пошилися в дурні. Я сміюся останнім і не боюся вас ані трішечки. Хочете вбити мене, хочете лишіть живим, це ваша справа. Але якщо ви залишите мене живим, то я обіцяю забути все минуле, і коли вас судитимуть за піратство, я зроблю все, щоб врятувати вас від мотузки. Тепер ваша черга робити вибір. Моя смерть ніякої користі вам не дасть, а якщо ви залишите мене живим, то я допоможу вам врятуватися від шибениці. Я замовк, бо задихався від хвилювання. На моє здивування, пірати навіть не ворухнулись і тільки дивилися на мене, мов барани, не давши їм часу отямитись, я вів далі. І ще, містер Сільвер, сказав я, вас я вважаю кращим за інших у цій компанії. На випадок моєї смерті, прошу, розкажіть доктору все як було. Матиму це на увазі, сказав Сільвер таким дивним тоном, що я не міг зрозуміти, чи глузує він з мене. Чи йому сподобалась моя сміливість? А ще пригадайте, крикнув червонолиций старий матрос на ім'я Моргай, якого я колись бачив у таверні довгого Джона в Брістольському порту. Пригадайте, що саме він пізнав і чорного пса. І це ще не все, додав Сільвер. Він клянусь громом, той самий хлопчисько, який витяг карту зі скрині біла Бонса. І тоді й тепер ми сіли на мілину через нього. Так покінчимо з ним. крикнув Моргай і вилаявся. Вихопивши ніж, він скочив на ноги зі швидкістю двадцятирічного юнака. На місце. закричав Сільвер. Хто ти такий, то Морган? Може, ти вважаєш себе тут за капітана? Клянусь, я навчу тебе дисципліни. Спробуй тільки сперечатися зі мною. Підеш туди, куди вже до тебе пішло чимало молодчиків. За останні тридцять років мого життя, на рею або хай йому чорт рибам на поживу. Не було ще такої людини, яка не заплатила б жорстоко за те, що пішла проти мене. це, то морган. Морган замовк, але решта піратів почала виявляти невдоволення. То моя слушність, сказав один. Досить мені вже макітрили голову. Пробуркотів другий. Хай мене повісять, якщо я дозволю знову обдурити себе Джон Сільвер. Джентльмане, хто з вас бажає мати справу зо мною? Проривів Сільвер, нахиляючись уперед і тримаючи в правій руці запалену люльку. Що ж ви мовчите? Хіба у вас язики повідсихали? Кажіть одверто і виходьте наперед. Я не для того прожив стільки років на світі, щоб якийсь п'янюга. Що смок чаром цілими бочками обрізав ніс моєму кораблеві в кінці життя. Ви знаєте наш звичай, ви всі тут, як ви самі кажете, джентльмени долі. Тож виходьте, я готовий. Хай той, хто наважиться, витягне свій кортик, і я, незважаючи на свою милицю, побачу, якого кольору в нього кишки, перш ніж погасне моя люлька. Ніхто не ворухнувся. Ніхто не відповів. Отак ви завжди, вів далі Сільвер, знову беручи в рот свою люльку, смішно навіть дивитися на вас. Як тільки до бою, так у вас бракує пороху. Можете ви розуміти людську мову. Адже я тут капітан. Ви самі мене обрали, і ви обрали мене капітаном тому, що я на цілу милю розумніший за вас усіх. Якщо не бажаєте битися зі мною, як кличить джентльменам долі, то коріться мені, хай вам чорт, я вас навчу коритися. Цей відчайдушний хлопчисько, мені сподобався. Він показав себе мужчиною вдвічі більше, ніж такі пацюки, як ви. І я вам кажу, спробуйте тільки зачепити його. Ви матимете справу зі мною. Ось вам і все. Запала довга мовчанка. Я стояв, прихилившись до стіни, серце моє все ще калатуло, наче молот, але у мене виникла надія на порятунок. Сільвер сидів на бочці, схрестивши руки і покурюючи, спокійний, наче в церкві. Тільки очі його неспокійно бігали, і він потайки стежив за своєю буйною командою. Пірати відійшли в куток і про щось радилися. Голоси їхні лунали в мене у вухах, немов дзюрчання струмка. Іноді вони оглядалися. І тоді багряне світло головешки падало на їхні збуджені обличчя, проте поглядали вони більше не на мене, а на Сільвера. Ви, здається, хочете щось мені сказати? спитав Сільвер, плюнувши в бік. Викладайте, я готовий вас слухати. Прошу пробачення, сир, відповів один з піратів. Ви добре користуєтеся своїми привілеями, але, може, ви згадаєте і про інші наші звичаї. Команда незадоволена». Команда має свої права, як і всі інші команди. За нашими звичаями ми можемо зібратися і поговорити про начальство. Прошу пробачення, сер, бо поки що ви у нас капітан, але я хочу скористатися зі свого права і піти на нараду. І, віддавши Сільверові честь за всіма правилами морського статуту, високий, хворобливий жовтоокий матрос років 35 попростував до дверей і вийшов з блокгауза. Решта один по одному теж пішли за ним. Кожен віддавав Сільверові честь і говорив щось, ніби виправдовувався. Згідно з нашими звичаями, сказав один. У кубрик на збори, сказав Морган. Я і Сільвер лишилися вічнавіч біля палаючої головешки. Корабельний кухар одразу ж вийняв з рота люльку. Слухай, Джим Гокінс, ледве чутно прошепотів він. Ти не волосинку від смерті. І що ще гірше, тобі загрожують тортури. Вони хочуть скинути мене, але не забувай, що я заступився за тебе. Я не збирався цього робити. Але ти сказав кілька слів, і я змінив свої плани. Я був у відчаї, що так безглуздо програв цю гру і можу попасти на шибеницю. Але я побачив, що ти свій хлопець, і я сказав собі, Заступися за Гокінса, Джон, і Гокінс заступиться за тебе. Ти його остання карта, Джон, а він клянусь громом, він теж твоя остання карта. Послуга за послугу, вирішив я. Ти врятуєш собі свідка, коли дійде до суду, а він врятує твою шию. Я почав потроху розуміти, в чому річ. Ви гадаєте, що програли свою справу? спитав я. «А то ж хай йому грець, відповів він. Якщо шхуни нема, значить, плакала моя голівонька, справа ясна. Тільки я глянув на бухту Джим Гокінс і побачив, що шхуна зникла, то хоч який я упертий, а зрозумів, що ми програли цю гру. А ці хай собі радяться, всі вони дурні і боягузи. Я спробую врятувати твою шкуру. Але слухай, Джим, послуга за послугу, ти в свою чергу виплутай довгого Джона з петлі. Я був дуже вражений, отже справа їхня дійсно безнадійна, коли сам вожак, старий пірат, просить пощади. Все, що зможу, я зроблю, пообіцяв я. То вдаримо по руках, вигукнув довгий Джон. Ти дешево відбувся від смерті, та й я клянуся громом, маю тепер шанс на порятунок. Він пошкутильгав до головешки, яка горіла біля дров, і знову розкорив свою люльку. Зрозумій мене, Джім», – вів далі Сільвер, повернувшись на старе місце. У мене ще є голова на плечах, і я тепер вирішив перейти на бік сквайра. Я знаю, що ти відвів шхуну у безпечне місце. Як ти це зробив, я не знаю, але я певен, що корабель цілий і не пошкоджений. Генс і Обраєн сплохували, та я ніколи й не покладався на них. Зверни увагу, я ні про що тебе не розпитую, та й іншим цього не дозволю. Я знаю правила нашої гри і розумію, що я програв. А ти таки молодець, і якщо ми триматимемося разом, то успіх нам забезпечено. Він націдив у кварту коньяку з бочки і запропонував мені. Чи не хочеш покуштувати, братику? Ні. А я вип'ю трохи, Джим. Мені треба підкріпитися. Попереду ще багато клопоту. До речі, про клопоти. Навіщо це доктор віддав мені карту, Джим? Певно, на обличчі моєму з'явився вираз такого здивування, що Сільвер перестав розпитувати далі. Так, так, він дав мені карту, сказав він. І тут щось є, Джим, щось є погане або хороше. Він знову ковтнув коняку і похитав своєю великою головою, ніби не ждав уже нічого доброго. Розділ 29. Чорна Мітка знову. Під час наради один з піратів увійшов до Блокгауза і насмішкувато, як мені здалося, віддавши Сільверові честь. Попросив у нього дозволу взяти головешку. Сільвер кивнув на знак згоди, і пірат пішов геть, лишивши нас у темряві. Вітер міцнішає Джим, сказав Сільвер. Він говорив тепер зі мною по-дружньому. Я підійшов до найближчої бійниці і подивився, що робиться на дворі. Багаття майже згасло, світла воно вже не давало, тому не дивно було, що змовникам знадобився наш факел. Вони зібралися купкою на укосі перед частоколом. Один з них тримав головешку, другий стояв на колінах. В руці у нього був розкритий ніж, який виблискував у світлі місяця й факела. Решта, оточивши його, трохи подалися вперед і дивилися, що він робить. На моє здивування, я помітив, що в нього, крім ножа, є ще якась книжка. Раптом він підвівся з колін, і вся зграя рушила до Блокгауза. Вони йдуть сюди, сказав я і став на своє попереднє місце. Бо вважав несумісним зі своєю гідністю, щоб пірати бачили, як я підглядаю за ними. Гаразд, хай ідуть, друже, хай ідуть, весело відгукнувся Сільвер. Я зумію їх зустріти, як треба. Двері розчинилися і п'ятеро піратів, нерішуче зупинившись на порозі, проштовхнули наперед свого товариша. Коли б не такі обставини, то смішно було б дивитись, як він повільно й боязко пересував ноги, простягши вперед стиснуту в кулак руку. Підходь ближче, хлопче, сказав Сільвер, і не бійся, я тебе не з'їм. Давай сюди, ледарю, що там у тебе в руці. Я знаю звичаї, я не чіпатиму депутацію. Підбадьорений цими словами, Пірат сміливіше пішов уперед, передав щось Сільверові з руки в руку і поспішно відбіг назад до своїх товаришів. Корабельний кухар глянув на свою долоню. Чорна мітка. Так я й думав. Промовив він. Але де ви дістали папір? Ого! слухайте, це віщує нещастя. Ви ж це вирізали з біблії? Який це йолоб порізав біблію. Ага, сказав Морган. Ось воно, а я що казав? Казав я, що це не до добра. Що ж ви наробили? вів далі Сільвер. Тепер вам уже всім гойдатися на шибениці. Який це дурень мав при собі Біблію? Це Дік, відповів пірат. Дік. Ну, Дік, читай молитви, промовив Сільвер. От гуляв ти своє, це я тобі правду кажу. Але тут отрутився жовтоокий здаровань. Годі базікати, Джон Сільвер, сказав він. Команда, зібравшись на сходку, як велять звичай джентльменів долі, вручила тобі чорну мітку. Переверни її, як велить звичай. І подивись, що там написано, тоді заговориш по іншому. Спасибі, Джордж, відповів корабельний кухар. Ти завжди був швидкий у справах і до серця приймаєш наші звичаї. Радий пересвідчитись у цьому, Джордж. Ну, що ж там таке написано? Ага, скинуто. Ось воно що. Чудово написано. Справді, наче надруковано. Як у книзі, це ти писав, Джордж, ти перший матрос у цій команді. Я не здивуюсь, якщо тебе оберуть капітаном. Чи не будеш ти такий ласкавий дати мені головешку? Люлька моя зовсім згасла. Чуєш ти, сказав Джордж, годі вже дурити команду. Послухати тебе, ти такий, сякий, але все-таки злася з бочки. Ти вже для нас не капітан. Злася з бочки, і не заважай нашим виборам. <гум> Щось мені здавалося, ніби ти казав, що знаєш усі звичаї, насмішкувато відповів Сільвер. Та принаймні, коли ти не знаєш, то я знаю їх. Почекай трохи, я ще тут посиджу, я ще ваш капітан майте на увазі. І буду вашим капітаном, аж поки ви виступите з вашими обвинуваченнями, а я відповім на них. А доти, ваша чорна мітка не варта й сухаря. Побачимо, що з цього вийде. О, сказав Джордж. Скаржитися тобі нема чого. Ми люди прямі, ми хочемо діяти чесно. Ось тобі наші обвинувачення. По-перше, ти провалив цей рейс. У тебе не вистачить нахабства заперечувати це. По друге, ти випустив ворога з цієї пастки. Чому їм хотілося піти звідси, я не знаю. Але цілком ясно, що їм цього хотілося. По третє, ти не дозволив нам переслідувати їх у болоті. О, ми бачимо тебе наскрізь, Джон Сільвер. Ти ведеш подвійну гру, це нечесно. І по-четверте, ти заступився за оцього хлопчиська. Це все спокійно перепитав Сільвер. Цього досить, відповів Джордж. Через твої вибрики ми тепер усі ризикуємо повиснути в петлі і сохнути на сонці. Гаразд, тепер слухайте мене. Я відповідатиму по черзі на кожен пункт, на все відповім. Ви кажете, що я провалив цей рейс. Гаразд, ви всі знаєте, чого я хотів, і ви всі знаєте, що коли б слухали мене, то були б ми зараз на Іспаньолі живі й здорові, ситі й п'яні, і золото лежало б у трюмі. Клянуся громом. А хто перешкодив мені, хто відштовхував мене вашого капітана, хто всунув мені чорну мітку, тільки но ми висадилися на острів, хто почав усю цю диявольську музику. Ах, яка пречудова музика! Я танцюю разом з вами. Та щось дуже нагадують викрутаси у нашому танці. Смикання повішених у лондонській петлі. А хто все це почав? Андерсон, Генц і ти, Джордж Мері. Ти єдиний, лишився живий із цих баламутів, і ще маєш нахабство виставляти себе в капітани. Ти, що занапастив нас усіх, хай йому чорт. Та це ж усе просто найзухваліше нахабство в світі. Сільвер замовк. З обличчя Джорджа і його спільників я бачив, що слова кухаря не пропали марно. Це вам по пункту першому. крикнув обвинувачений, стираючи під злоба. Говорив він так запально, що від звуку його голосу двихтіли стіни. Слово честі мене нудить від балачок з вами. Нема у вас ні розуму, ні пам'яти, і я дивуюся, що думали ваші мами. Коли дозволили вам вийти в море, в море, то це ви, джентльмени, долі. Штани вам латати, а не морем ходити. Ти не лайся, Джон, сказав Морган. Відповідає на інші пункти. Гаразд, буде й на інші, відрубав Джон. Тут їх ціла чортова купа. Ви кажете, що справа наша провалилась. А, хай йому, чорт, коли б тільки ви зрозуміли. Наскільки вона провалилась, у вас би очі рогом стали. Ми тепер так близько від шибениці, що в мене аж шия клякне. Так і бачу, як ми гойдаємось у кайданах, а над нами кружляють круки. Моряки вказують на нас пальцями під час припливу. Хто це такий? запитує один. Це, та це ж Джон Сільвер, я знав його добре, відповідає другий. Вітер гойдає повішених. І далеко розносить дзвін кайданів, ось що загрожує нам усім, кожному синові наших матерів, звини Джорджа Мері, Генця, Андерсона та інших невігласів. А коли хочете знати про четверте обвинувачення, про цього хлопця, то хай йому чорт, хіба ж він у нас не заручник? Розумієте? Невже ми повинні знищити заручника? Ні, нам цього робити не слід. Можливо, він наша остання ставка. Вбити цього хлопця? Ні, я цього не зроблю, братки. Ага, я ще не дав відповіді на пункт третій. Ах, багато можна сказати про цей пункт. Може, для вас нічого не варті щоденні візити лікаря. Лікаря, який закінчив коледж. Твоєму пробитому черепові Джон, уже не потрібен лікар. А ти, Джордж Мері, якого б'є пропасниця через кожні шість годин, у якого очі ще й зараз жовті, наче лимон, ти не хочеш лікуватись у лікаря? А може, ви не знаєте, що сюди має незабаром прийти другий корабель на підмогу. Але він прийде вже скоро, і тоді побачимо. Чи не зрадієте ви, що зберегли заручника? Потім ще пункт другий. Ви обвинувачуєте мене, що я уклав угоду. Та хіба ж ви самі не повзали отут навколішках, благаючи мене укласти її? Ви повзали навколішках, ви малодушничали, ви боялися подохнути з голоду. Та все це дурниці. Не заради цього пішов я на угоду. Дивіться, заради чого. І він кинув на підлогу аркуш. Я одразу пізнав його. Це була та сама карта на жовтому папері з трьома червоними хрестиками, яку я колись знайшов у клейонці на дні скрині Біллі Бонса. Чому лікар віддав її Сільверові, цього я ніяк не міг зрозуміти. Та якщо мені вже важко було зрозуміти, то бунтівники, побачивши карту, зраділи донестями. Вони накинулись на неї, мов коти на мишу. Вона переходила з рук у руки, один виривав її в іншого. Пірати лаялися, кричали й реготали, наче діти. Можна було подумати, що вони не тільки вже мацають золото руками, а навіть везуть його з собою на кораблі. Так, сказав один, це карта Флінта, можете бути певні, отут написано Джиф, ще й кривулька внизу, він завжди так розписувався. Все це добре, сказав Джордж, але як же ми відвеземо скарби, коли в нас немає корабля? Сільвер раптом зіскочив з бочки і спираючись рукою на стіну, закричав: «Застерігаю тебе, Джордж. Ще одне таке слівце, і я тебе викличу на поєдинок. Як? А звідки я знаю? Ти повинен мені це сказати. Ти і усі інші, що погубили мені мою шхуну, а тепер втручаються не в свою справу, щоб вони погоріли. Та куди тобі з твоїм тарганячим мозком вигадати щось путнє? Але увічливо розмовляти ти можеш і повинен, Джордж Мері. це ти запам'ятай. Правильно, сказав старий Морган. Правильно, ще пак, підхопив корабельний кухар. Ви згубили корабель, я знайшов скарб. Так хто ж із нас кращий? Але я складаю себе своє звання, грім вас побий. Обирайте, кого хочете собі за капітана, з мене досить. Сільвера! закричали всі, Барбекю назавжди! Барбекю наш капітан! Он, якої ви тепер заспівали! крикнув кухар. Джордж, голубе мій. Здається, доведеться тобі почекати іншого випадку. Щастя твоє, що я людина незлоблива, я ніколи зла не пам'ятаю. А тепер, братки, що робити тепер з цією чорною міткою? Тепер вона начебто ні до чого. Правду я кажу. Дік накликав на себе біду, попсував собі біблію, і все це даремно. А може, вона ще згодиться для присяги, пробурмотів дік, якого, очевидно, непокоїло кощунство, яке він учинив. Біблія з вирізаним аркушем, жахнувся Сільвер. Та ні за що в світі. Вона тепер значить не більше, ніж звичайнісінький пісенник. То невже. вигукнув Дік чомусь радіючи, ну а про мене, то все таки її варто зберегти. Та візьми її Джим, це тобі на пам'ять, сказав Сільвер, передаючи мені чорну мітку. Вона була завбільшки з кроном, і з одного боку чиста. Дік порізав останню сторінку біблії. На другому боці було надруковано кілька віршів з апокаліпсиса. Пізніше мені пощастило розібрати тільки два слова пси і вбивці. Друкований текст і весь цей бік був замазаний сажею, яка забруднила мені пальці, а на чистому боці вугіллям було виведено одне слово скинуто. Я зберіг цю чорну мітку, як рідкість, хоч від напису вугіллям лишився тепер тільки слід, ніби зроблений нігтем. На цьому закінчилися події цієї ночі. Незабаром, після загальної випивки, усі лягли спати. Сільвер обмежився у своїй помсті тим, що відрядив Джорджа Мері в караул. Загрожуючи йому смертю, коли той чогось не догляне. Довго не міг я склепити очей. Я думав про людину, яку вбив, рятуючи своє життя, але найбільше я думав про ту небезпечну гру, що їй вів Сільвер, який намагався однією рукою тримати в покорі піратів, а другою рукою хапався за всяку соломинку, щоб урятувати своє нікчемне життя. Він мирно спав і голосно хропів. І все-таки в мене серце стискалося від жалю, коли я дивився на цього негідника і думав, якими небезпеками він оточений, і яка ганебна смерть чекає його. РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів СКАРБІВ Розділ 30. На слово честі. Я прокинувся. Та й усі ми прокинулися. Навіть вартовий, який закуняв біля дверей. Від дзвінкого голосу, що линув з узлісся. Гей, ви в блокгаузі! Лікар прийшов. І справді то був лікар. Хоч я й зрадів, почувши його голос, але мимоволі й збентежився. Я згадав про своє дезертирство. Про ту зраду яку вчинив, і до чого це привело? До того, що я сиджу в полоні у розбійників, які щомиті можуть мене вбити. Мені соромно було глянути лікареві в обличчя. Очевидно, він устав ще за темно, бо тепер тільки розвиднялося. Підбігши до бійниці, я побачив, що він стоїть унизу, по коліна в повзучому тумані, як колись стояв Сільвер. Це ви, докторе, найкращого вам ранку, сер! Весело крикнув сільвер, ніби він зовсім і не спав. Та й раненько ж ви прокинулись. Але недарма кажуть, що ранній птах перший знаходить собі їжу. Джордж, ворушися, синку, допоможи лікарві зійти на борт. Усе йде гаразд, докторе, і ваші пацієнти помалу одужують, вони вже набагато бадьоріші й веселіші. Так він базікав, стоячи на вершині горба, з милицею під пахвою, спираючись однією рукою на стіну блокгауза, Зовсім колишній Джон, наш корабельний кухар, і голосом, і манерами, і сміхом. А у нас є сюрприз для вас, сер, вів він далі. Один маленький подорожній хе-хе, наш новий пожилець, сер. Хлопчина хоч куди. Спав він як перший помічник капітана поруч із довгим Джоном, борт до борту і всю ніч. Тим часом лікар Лівсі переліз через частокіл і підійшов до кухаря, і я почув, як голос його змінився, коли він запитав Невже Джим?» Саме він і є, відповів Сільвер. Лікар мовчки зупинився. Здавалося, що він неспроможний рушити з місця. Гаразд, сказав він нарешті. Дружба дружбою, а служба службою, як ви самі говорите, Сільвер. Оглянемо спочатку наших пацієнтів. Через хвилину він увійшов до Блокгауза і, холодно кивнувши мені головою, заходився оглядати хворих. Він, начебто, зовсім не турбувався, хоча мав знати, що його життя висить на волосинці серед цих зрадливих демонів. Із своїми пацієнтами він розмовляв так, ніби робив звичайний професійний візит у тихій англійській родині. Його поводження, очевидно, дуже впливало на піратів. Вони трималися з ними так, ніби нічого не сталося, ніби він усе ще був корабельним лікарем, а вони благонадійними матросами. Ти одужуєш, друже, сказав він молодцеві забентованою головою. Інший на твоєму місці що не вижив би. Мабуть, у тебе голова міцна, мов чавунний казан. А як ти себе почуваєш, Джордж? Та ти увесь жовтий. Печінка в тебе нікуди не годиться. Ти приймав ліки. Скажіть, він приймав ліки? «А вже ж, сера, як же? Звичайно, він їх приймав. відгукнувся Морган. Бачите, відтоді, як я став лікарем бунтівників, або, точніше, тюремним лікарем, пояснив з найприємнішою посмішкою лікар Лівсі, я вважаю для себе справою честі зберегти всіх вас для петлі ціленькими. Пірати перезирнулися, але мовчки проковтнули цей жарт. Дік погано себе почуває, сер, сказав один з них. Погано? Перепитав лікар. Ану, підійди сюди, Дік, і покажи свій язик. О, зовсім не дивно, що він почуває себе погано. Таким язиком можна лякати й французів. Ще один захворів на пропасницю. Ага, сказав Морган. От що значить псувати біблії. От що значить бути справжніми вислюками», – в тон йому відповів лікар. У вас просто не вистачило розуму, щоб відрізнити здорове повітря від зараженого. І суху місцевість від гнилого болота. Я аж ніяк не здивуюся, якщо вас усіх розтрусить малярія. Ота боритися в болоті, Сільвер, ви дивуєте мене, їй Богу, ви ж не такий дурень, як інші, але мені здається, що ви не маєте найменшої уяви про те, як оберігати здоров'я своїх підлеглих. Гаразд, сказав лікар, розподіливши ліки і зробивши своїм пацієнтам вказівки, які вони вислухали покірно, ніби були учнями недільної школи, а не розбійниками. На сьогодні досить, а тепер, якщо дозволите, я хотів би побалакати з цим хлопцем. І він недбало кивнув головою в мій бік. Джордж Мері стояв біля дверей, відпльовуючись після якихось гірких ліків. Почувши прохання лікаря, він раптом почервонів, обернувся до нього і закричав. «Ні за що в світі? І непристойно вилаявся. Сільвер ударив долоної по бочці. Мовчати! проревів він і подивився на Джорджа, мов розлючений лев. Докторе, мовив він уже своїм звичайним тоном, я був певен, що ви захочете поговорити з Джимом, бо знав, що вам подобається хлопець. Ми всі дуже вдячні вам за ваші турботи. Ми, як бачите, довіряємо вам і ковтаємо ваші ліки, як грох. Мені здається, я знайшов умови, які всіх задовольнять. Гокінс, можеш ти мені дати слово честі юного джентльмена, бо ти все таки джентльмен, хоч батьки твої бідні, що нікуди не втечеш од нас? Я охоче дав йому слово честі. Коли так, докторе, сказав Сільвер, то перелазьте за частокіл. Коли ви перелізете, я приведу Джима вниз. Він буде з одного боку частоколу, а ви з другого. Але це не завадить вам побалакати по щирості. Бувайте, сер, і передайте мою шану сквайру та капітанові смоллету. Гнів піратів стримував тільки грізний погляд Сільвера, але щойно лікар вийшов з Блокгауза, яких людь прорвалась, і вони почали обвинувачувати свого капітана у подвійній грі, в тому, що він хоче вигородити тільки себе одного, пожертвувавши інтересами всіх своїх співучасників. Одне слово, вони догадувалися, що Сільвер насправді задумав зробити. Це було так очевидно, що я не міг собі уявити, як він виплутається. Але Сільвер був розумніший за них усіх разом узятих. До того ж, його перемога тієї ночі дуже підвищила його авторитет серед піратів. Він обізвав їх дурнями і йолопами, заявив, що без моєї розмови з лікарем не обійтися. Тикав їм карту в обличчя і питав, невже вони хочуть порушити угоду про перемир'я саме в той день, коли можна приступати до розшуків скарбів? Ні, клянуся громом, кричав він. Ми порушимо угоду, коли настане час. А доти я намагатимуся догоджати лікареві, хоч би мені довелося для цього чистити йому чоботи ромом. Він наказав розпалити багаття, взяв свою милицю, поклав мені на плеча руку і зашкутиляв униз. Пірати лишилися зовсім збентежені, бо Сільвер своєю промовою змусив їх мовчати, але переконати їх йому не пощастило. Повільніше, синку, повільніше, сказав він мені, вони можуть накинутись на нас, тільки не побачать, що ми поспішаємо. Ми дуже повільно йшли піщаним укосом до місця, де по той бік частоколу чекав на нас лікар. Наблизившись на таку відстань, що нас можна було чути, Сільвер зупинився. Хай хлопець розповість, як я врятував йому життя, хоч мене за це хотіли скинути з капітанства, сказав він. Можете мені повірити, докторе. Коли людина грає так своїм життям, як я, коли їй доводиться грати в орлянку зі смертю, їй хочеться почути хоч одне добре слово. Зважте, будь ласка, що не тільки про моє життя йдеться тепер, йдеться про життя цього хлопчика. Заклинаю вас, докторе, будьте милосердні до мене, дайте мені хоч якусь надію на порятунок. Прошу вас. Сільвер одразу змінився, тільки но він повернувся спиною до своїх товаришів у блокгаузі. Щоки його запали, голос тремтів, вигляд у нього був наче вмерця. Невже ви боїтеся, Джон? спитав лікар Лівсі. Докторе, я не боягус. Ні, я не боягус навіть от настільки. І він показав кінчик пальця. Коли б я був боягузом, я б цього не казав, але я кажу одверто, мене проймає морозом, коли згадаю про шибеницю. Ви людина добра і справедлива, ніколи я не бачив кращої людини, і ви не забудете, що я зробив доброго, як і зла не забудете, це я знаю. А тепер я відійду в бік, дивіться, і залишу вас із дімом. Це ви теж запам'ятаєте, га, докторе? Мовивши це, він одійшов трохи назад, щоб не чути нашої розмови, сів на пеньок і почав насвистувати. Він поглядав то на мене і лікаря, то на своїх буйних товаришів, які, валяючись на піску, розпалювали багаття, то на будинок, з якого вони виносили свинину та хліб для сніданку. Отже, Джим, сумно сказав лікар, такі твої справи, що посіяв, те й пожнеш мій хлопчику. Та в мене сили не вистачає докоряти тобі. Одне тільки скажу коли б капітан Смолет був здоровий, ти не насмілився б утекти. Але він лежав поранений і не міг завадити тобі. їй Богу, ти вчинив нечесно. Визнаю, що тут я почав схлипувати. Докторе, сказав я, прошу, не лайте мене. Я сам уже десять разів себе лаяв. Життя моє висить на волосинці, і коли мене не вбили, то тільки тому, що Сільвер оборонив мене. Вірте мені, докторе, я можу умерти, але я не боюся смерті, я боюся тільки тортур. Коли вони почнуть катувати мене. Джим, перебив мене лікар і голос його затремтів. Джим, я цього не можу допустити. Перелазь швидше через паркан і тікаймо. Докторе, відповів я, адже я дав слово честі. Знаю, знаю. вигукнув він. Та що ж робити? Я візьму ганьбу на себе, хлопчику, але я не можу кинути тебе тут. Стрибай, один стрибок, і ми втечемо, як антилопи. Ні, відповів я, ви знаєте, що й ви так не зробили б ні ви, ні скваєр, ні капітан, і я теж цього не зроблю. Сільвер повірив мені, я дав йому слово, і я піду назад. Але, докторе, ви не дали мені закінчити? Коли вони почнуть катувати мене, то я можу проговоритися, де захована шхуна. Бо ж мені пощастило, хоч і з великим ризиком, забрати у них шхуну. Вона тепер стоїть у північній бухні на південному березі, саме на межі припливу, її можна звідси вивезти. Корабель. вигукнув лікар. Я коротко розповів йому про свої пригоди, і він мовчки вислухав мене. Тут щось дивне, сказав він, коли я закінчив. На кожному кроці ти рятуєш нам життя. І як ти можеш думати, що ми допустимо, щоб ти загинув? Це була б погана нагорода тобі, хлопчику, за все те, що ти для нас робив. Ти викрив змову. Ти знайшов Бена Гана. Кращої справи ти ще ніколи не робив і не зробиш, хоч би прожив до ста років. Цей Бен Ган. Ой-ой. До речі, про Бена Гана. Сільвер. гукнув лікар. Сільвер, я хочу порадити вам. продовжив він, коли кухар знову наблизився. Не дуже поспішайте шукати скарб. Сер, я з усієї сили намагатимусь відтягти це діло, відповів Сільвер, але тепер прошу пробачення, я зможу врятувати життя собі й цьому хлопцеві, тільки шукаючи скарб. Я кажу цілковиту правду. Гаразд, Сільвер, відповів лікар, коли так, шукайте. Але я дам вам ще одну пораду бережіться криків, коли шукатимете скарби. Сер, сказав Сільвер. Ви сказали мені або надто багато, або надто мало, що вам треба, чому ви залишили блокгаус? Чому ви віддали мені карту? Цього я не знав і не знаю. А тим часом я сліпо виконував ваші накази, хоч ви нічого не обіцяли. А тепер якісь нові таємниці. Якщо ви не хочете прямо сказати мені, що ви маєте на увазі, то так і кажіть. Але тоді мені доведеться випустити кермо. Ні, задумливо промовив лікар, я не маю права сказати вам більше, це не моя таємниця, Сільвер. Інакше даю вам слово, я б усе вам розповів, але скажу вам навіть трохи більше, ніж маю на те право. Щоправда, за це мені попаде від капітана, але слухайте, я дам вам маленьку надію, Сільвер, якщо ми обидва виберемося з цієї вовчої ями. Я докладу всіх зусиль, щоб урятувати вас від шибениці. Обличчя Сільвера засяяло. Сер, навіть рідна мати не могла б мене втішити краще за вас. вигукнув він. Це перше, що я можу вам сказати, додав лікар. І друге тримайте хлопчика біля себе, а коли вам потрібна буде підмога, кличте мене. Я спробую виручити вас, і тоді побачите, що я не кидаю слів на вітер. Бувай, Джим!» Лікар Лівсі потиснув мені руку через частокіл, кивнув головою Сільверові і швидко пішов у ліс. Розділ 31. Шукання СКАРБІВ. Вказівна стрілка Флінта Джим. звернувся до мене Сільвер, коли ми лишилися самі. Я врятував тобі життя, а ти мені. Цього я не забуду. Я бачив, як лікар підмовляв тебе втекти. Краєчком ока, але бачив. І бачив я, як ти відмовився, Джим, хоч мені не було чутно слів, цього я теж не забуду. Сьогодні, вперше, після недалої атаки на фортецю, побачив я промінь надії, і це тільки завдяки тобі. А тепер, Джим, ми підемо шукати скарб, як то кажуть, заплющеними очима, і мені це не подобається. Але ми з тобою триматимемося разом. Пліч опліч і врятуємо свої шиї, незважаючи на всі примхи долі. Один з піратів гукнув нам від багаття, що сніданок уже готовий. Ми всі посідали на піску біля вогню і почали закушувати сухарями та смаженою свининою. Пірати розвели величезне багаття, на якому можна було б засмажити цілого бика. Вогонь так палахкотів, що до нього підходили тільки з навітряного боку, та й то дуже обережно. Так само марнотратно розкидали пірати й провізію. Вони насмажили свинини втроє більше, ніж було потрібно, а один з них, регочучи, кинув залишки сніданку в вогонь, який затріскотів ще дужче від такого незвичайного палива. Ніколи в своєму житті я не бачив людей, які були б більш недбалі і які так зневажали б завтрашній день. Все вони робили абияк, знищували запаси, куняли на варті, і, незважаючи на спалахи відчайдушної сміливості, не були здатні ні на які довгі воєнні дії. Навіть Сільвер, який снідав, сидячи окремо з капітаном Флінтом на плечі, жодним словом не докорив їм за марнотратство. Це найбільше вразило мене, бо я знав, який він обережний і завбачливий чоловік. Ех, братки, сказав він, щастя ваше, що барбекю думає за вас своєю головою. Я таки домігся, чого захотів. Звичайно ж, корабель у них. Де саме вони сховали його, я ще не знаю. Але як тільки ми викопаємо скарби, ми обнишпоримо весь острів і знову захопимо шхуну. У нас, братки, є шлюбки, і в цьому наша перевага. Отак промовляв він, набиваючи собі рот смажною грудинкою. Він вселяв їм надію, він поновлював свій похитаний авторитет, підбадьорюючи водночас, як мені здалося, і самого себе. А наш заручник. Вів він далі, мав сьогодні останню свою розмову з друзями. З його розмов я довідався про все, про що мені треба було знати, і спасибі йому за це. Та більше він нам уже не потрібен. Я поведу його на шворці, коли ми підемо шукати скарби. Ми ще зберігатимемо його на деякий час, про всяк випадок, але як тільки ми відшукаємо скарб та корабель і вийдемо в море всією веселою компанією, о, тоді ми таки побалакаємо з містером Гокінсом як слід, і подякуємо йому за все, що він для нас робив. Не дивно, що пірати тепер повеселішали. Зате я відчув себе дуже погано. Якщо новий план Сільвера здійсниться, то, безперечно, цей зрадливий чоловік не вагатиметься ні хвилини. Він веде гру на два фронти. І, безперечно, обере волю та багатство пірата, а не обіцяний порятунок від шибениці. На що він тільки й міг розраховувати, переходячи на наш бік? Та навіть коли обставини змусять Сільвера виконати слово, що його він дав лікар лівсі, мені все одно загрожує смертельна небезпека. Якщо пірати викриють зраду Сільвера, то як зможемо ми вдвох він каліка і я, хлопчак, захищати своє життя проти п'яти здоровенних і озвірілих моряків? Додайте до цих подвійних побоювань ще й те, що мене непокоїла дивна і таємнича поведінка моїх друзів. Чому вони залишили блокгаус? Чому вони віддали карту, що означає таємнича пересторога лікаря Сільверові, бережіться криків, коли шукатимете скарби? Ви охоче повірите, що після всього цього мені аж ніяк не хотілося снідати, і я з поганим настроєм поплентався за своїми тюремниками шукати скарби. Дивним видовищем були б ми, коли б хтось міг спостерігати нас, усі в засмальцьованих матроських куртках, усі крім мене, озброєні до зубів. У Сільвера висіли аж дві рушниці одна на спині, друга на грудях. Крім того, він заткнув за пояс кортик і засунув у кишені два пістолети. Завершуючи все, на плечі у нього врочисто сидів капітан Флінт, який без кінця вигукував всякі морські приповістки. Мене прив'язали шворкою, кінці якої Сільвер тримав то у вільній руці, то у міцних зубах. Слово честі, мене вели, мов прирученого ведмедя. Усі пірати щось тягнули, одні несли лопати й ломи, саме їх у першу чергу вивантажили вони з іспаньоли, другі солонину й горілку на обід. Вся провізія, як я помітив, була з наших припасів. Очевидно, Сільвер учора сказав правду, що, коли б він не уклав угоду з лікарем, то піратам, які втратили корабель. Довелося б пити саму воду та їсти дичину, яку пощастило підстрелити. Але навряд чи вода припала б їм до смаку, крім того, моряки здебільшого погані мисливці, та коли в них було так мало харчів, то навряд чи було в них багато пороху. Отак, споряджені ми всі, навіть і поранений у голову пірат, якому слід було б лишатися в холодку, вирушили один за одним до бухти, де нас чекали дві шлюпки. Навіть і шлюпки мали на собі сліди недбалого поводження піратів. Обидві шлюпки були в гряздюці, а на одній поламана лавка. Пірати вирішили взяти з собою для певності обидві шлюпки, і ми, розділившись на дві партії, посідали у шлюпки і відчалили від берега. У дорозі почалися суперечки про карту. Чорний хрестик на ній був занадто великий і не міг точно означати місце. Пояснення на її звороті теж були не дуже виразні. Написано там було, якщо пригадує читач таке високе дерево на плечі підзорної труби, напрямок на північ, от північ, північ, сходу, острів скелета, схід, південь, схід і на схід десять футів. Отже, високе дерево правило за вихідну точку. Прямо перед нами бухту замикало плоскогір'я у двісті триста футів заввишки. Що на півночі з'єднувалося з південним схилом підзорної труби, а на півдні переходило у скелясту вершину, що мала назву бізань-щогли. На плоскогір'ї росли і високі, і низькі сосни, подекуди здіймалися окремі сосни велетні, що були вищі на 40-50 футів за своїх сусідок. Яке саме з цих дерев, позначив Флінт на карті, можна було визначити тільки на місці з допомогою компаса. Та, незважаючи на це, кожен пірат одразу ж обрав собі якесь дерево на свій смак і твердив, що це саме і є високе дерево флінта. Тільки довгий Джон знизував плечима і радив їм почекати, поки вони приїдуть на місце. За вказівками сільвера ми зберігали сили і не дуже налягали на весла, щоб не втомитися перечасно. Після досить довгого плавання ми причалили в гирлі другої річки, що притікала по лісистому з підзорної труби. Звідти, повернувши трохи ліворуч, ми почали сходити на плато. Спочатку нам довелося поволі пробиратися в густих заростях і йти по багнистому ґрунту. Але мало помалу гора ставала крутішою, ми почали йти по камінню серед високою і вже не такої густої рослинності. Ми наближалися до найкращої частини острова. Замість трави по землі слався запашний дрік і чагарник з розпуклими квітами, серед зелених заростей мускатного горіха. Подекуди височіли червонуваті стовбури величезних сосен, запах хвої і мускату змішувався з ароматом квітів, свіже повітря діяло на нас, незважаючи на полуденну спеку, бадьорою прохолодою. Загін розбійників розсипався вілом у різні боки і, пробираючись крізь хащі, весело перегукувався. Сільвар йшов посередині, трохи відставши від інших. Він дуже втомився, підіймаючись на вкритий гравієм у кіз. Я йшов за ним, прив'язаний на шворці, і не раз доводилось мені подавати йому руку і підтримувати його, коли він спотикався. Отак пройшли ми щось із півмилі і вже піднялися на вершину плато, коли раптом ліворуч пролунав зляканий крик пірата. Він кричав знову і знову, і всі побігли до нього. Не може бути, щоб він знайшов скарб, сказав старий Морган, пробігаючи повз нас. Ми ж ще не дійшли до того дерева. І справді, прийшовши піратові на підмогу, ми побачили, що йдеться зовсім не про скарб. Біля підніжжя великої сосни лежав скелет людини. Видкі трави оплили його густою сіткою, зрушивши з місця деякі дрібні кістки. Подекуди на ньому збереглися рештки зотлілого одягу. Я певен, що не було серед нас такого, в кого б мурашки не поповзли по спині. Це моряк, сказав Джон Мері, який був сміливіший за інших. І, підійшовши до скалета, почав оглядати залишки одягу. Принаймні на ньому було добре морське сукно. Звичайно, моряк, сказав Сільвер. Гадаю, що ти не сподівався знайти тут єпископа. Але от лежить він якось дивно, вам це не здається? І справді, скалет лежав у неприродній позі. Не знаю вже чому, може, це зробили птахи, які дзьобали його, або ж рослини, що оповили труп, але він лежав на витяжку, прямий, мов стріла. Ноги його вказували в один бік, а руки, піднесені над головою, як у плавця, що готується стрибнути, в інший. Еге, я вже дещо зрозумів своєю старою довбешкою, сказав Сільвер. Це компас. Так, так. А он і вершина острова скелета випинається, мов зуб. Перевіртено за компасом, куди показує цей мрець. Перевірили Скелет справді показував на острів Скелета». А компас підтвердив напрямок схід, південь, схід і на схід. Так я й думав, вигукнув кухар. Це вказівна стрілка. Значить, отам полярна зоря, а отам веселі долари. Клянуся громом у мене все холоне, коли я згадаю Флінта. Це один з його веселих жартів. Помилки не може бути. Їх було шестеро, а він один, і він згубив їх усіх, а потім з одного мерця змайстрував собі компас. Довгі кості на черепі руде волосся. Еге, та це ж Алардайс, щоб мені провалитися. Пригадуєш, Allardice, а Том морган. Ще пак, відповів Морган. Як не пам'ятати? Він мені гроші був винен, та ще й забрав мій ніж, коли їхав на острів. Отже, ніж повинен бути десь тут, промовив інший розбійник. Флінт не такий був чоловік, щоб шпорити по кишенях моряка. А птахам ніж, то й ні до чого. Хай йому чорт, це правильно. вигукнув Сільвер. Проте тут нічого немає, сказав Мері, уважно оглядаючи землю. Жодного міндяка, навіть табакерки немає. Щось це мені здається дивним. Так, справді дивно, погодився Сільвер. І мені це не подобається. От бодай йому. Знаєте, братки, коли б Флінт був живий, погано нам довелося. Б. Їх було шестеро, нас теж шестеро, і ось від них лишилися самі тільки кістки. Ні, він помер. Я його власними очима бачив мертвого, сказав Морган. кіллі привів мене. Флінт лежав з мідяками на очах. Мертвий то він мертвий, сказав пірат з пов'язкою на голові. Та якщо кому й бродити по землі після смерті, то це, звичайно, флінту. До того ж важко він помирав, цей Флінт. «А то ж, помирав він кепсько, погодився другий. То лаявся, то вимагав рому, то ревів свою улюблену пісню п'ятнадцять хлопців на скрині мерця. Правду кажучи, не дуже я люблю цю пісню від тих часів. Було дуже жарко, а повітря спокійне, спокійне, і я ясно чув слова цієї пісні, що зливалися з передсмертним хрипінням Флінта. Рушай, рушай! Сказав Сільвер, годі базікати. Він помер і тепер уже не встане, це точно. Та й привиди блукають тільки ночами, а нині день. Облишмо розмови про покійника, на нас чекають дублони. Ми рушили далі, але хоч сонце світило яскраво, пірати вже не розбігалися і не перегукувалися голосно, як раніше. Вони трималися купкою і розмовляли майже пошепки. Такий жах нагнав на них мертвий моряк. Розділ 32. Шукання скарбів. Голос серед дерев Почасти під впливом поганого настрою, а почасти для того, щоб дати відпочинок Сільврові і хворим піратам, наш загін зробив привал, як тільки ми піднялися на вершину плато. Плато було трохи схилене на схід, і з того місця, де ми сиділи, відкривалися краєвиди в обидва боки. Попереду, за верхівками дерев, було видно лісистий мис, оточений піною прибою. Позаду лежали протока і острів скелета, за якого за мисом і низьким східним берегом було видно відкрите море. Просто перед нами піднімалася підзорна труба, наїжачена соснами і перекраяна темними проваллями. Тише порушували тільки віддалений гуркіт прибою та дзищання нещисленних комах. Жодної людини навколо, жодного вітрила на морі. Величка краєвиду збільшувала почуття самотності. Сільвер, сидячи на землі, вимірював щось за компасом. Отут три високих дерева, сказав він, і всі вони на прямій лінії від острова Скелета, плече підзорної труби, гадаю, отам. Тепер і дитина змогла б знайти скарб. По-моєму, краще спочатку пообідати. Мені щось не дуже хочеться їсти, пробурмотів Морган. Згадав про Флінта, так апетит геть пропав. Дякую своїй зорі, синку, що Флінт помер, сказав Сільвер. Ну й пика ж у нього була, як у диявола. вигукнув, здригаючись, третій пірат. Зовсім синя. Це від рому!» – додав Мері. «Синя! ще б не бути Від рому посинієш, це точно сказано. Відтоді, як вони знайшли скелет і згадали про Флінта, пірати розмовляли майже пошепки, їхні голоси не порушували лісової тиші. І раптом за дерев перед нами чийсь тонкий, високий, тремтячий голос, заспівав так добре знайому пісню П'ятнадцять хлопців на скрині мерця. Йо, -го -го -го! ще й пляшечка рому. Ніколи я не бачив, щоб люди так лякались, як злякались цього разу пірати. Обличчя їхні аж позеленіли. Хто схопився на ноги? Хто судомно оп'явся руками в товаришів. Морган з переляку впав на землю і поповз. Це флінт. закричав Мері. Пісня увірвалася так само несподівано, як і почалася, начебто хтось затулив співакові рот. У ясному, сонячному повітрі серед зелених дерев, далекий спів здавався мені досить приємним і мелодійним. Тим дивнішим був для мене переляк моїх супутників. Ходімо! Сказав Сільвер, ледве порушачи сірому, як попіл губами. Нічого страшного, тримайтеся. Звичайно, все це досить чудно, і я не знаю, хто там із нас глузує. Але я певен, що то не мрець, а жива людина. Кажучи це, він трохи підбадьорився, і обличчя його знову почервоніло, та й усі пірати під впливом його слів теж ніби почали заспокоюватись. Але здалеку знову почувся той самий голос. Тільки тепер він не співав, а кричав, і його крик прокотився тихою луною в розколинах підзорної труби. Дарбі МакГроу!» – голосив він, і в цьому голосінні вчувалися сльози. Дарбі МакГроу! Дарбі МакГроу!» знову і знову повторював він, а потім, вигукнувши лайку, завив: Дарбі, подай мені рому! Пірати остовпіли, вирячивши очі. Голос давно завмер, а вони все ще стояли і мовчки переглядалися. Все ясно, прошепотів один. Треба тікати. Це були його останні слова, простогнав Морган. Його останні слова перед смертю. Дік витяг свою біблію і заходився молитися. Перш ніж вирушити в море і стати піратом, Дік виховувався в побожній родині. Тільки сільвер витримав, зуби його цокотіли з переляку. Але він ще не здався. Ніхто на цьому острові ніколи й не чув про дарбі, пробурмотів він розгублено. Ніхто крім нас. Потім він опанував себе і крикнув Братки, я прийшов сюди викопати скарб, і ні людина, ні диявол не зможе перешкодити мені. Я не боявся Флінта живого, і хай йому чорт не злякаюся його й мертвого. Сімсот тисяч фунтів стерлінгів лежать за якісь чверть милі од нас. Хіба ж коли-небудь джентльмен долі повернеться кормою до такого багатства, злякавшись старого п'яниці з синьою пикою, то ще до того ж і мертвого. Але ці слова щось не дуже підбадьорили його супутників. Пірати навіть ще більше злякалися цих непоштивих виразів на адресу привида. Оближся, Джон, сказав Мері, краще не ображай привида. А інші були такі налякані, що не могли промовити й слова. Вони охоче втекли б звідси, та для цього їм не вистачало мужності. Страх примушував їх тулитися до Джона Сільвера, у якого вони мовби благали захисту, а Сільвер справді уже подолав свій страх. Привид? Можливо, це й привид, сказав він. Але одна річ для мене не зрозуміла. Ми чули луну, але ніхто ніколи не бачив привида з тінню». Так звідки ж могла з'явитися луна, хотів би я знати. Тут щось не так, безперечно. Цей довід здався мені досить слабким, але ніколи не можна сказати, що саме впливає найбільше на забобонну людину. На моє здивування, Джордж Мері відчув велике полегшення. Правильно, так воно і є, сказав він. Ну й голова ж у тебе на плечах, Джон. Підтягніться хлоп'ята, ми просто взяли неправильний курс. Якщо подумати, то голос цей нагадує голос Флінта. Не суперечу, але все-таки не так, щоб дуже. Він більше скидається ще на чийсь голос. На голос. Клянусь дияволом. Це голос Бена Гана. проривів Сільвер. Правильно. крикнув Морган, підводячись із землі і стаючи на коліна. Це був голос Бена Гана. То хіба це велика різниця? запитав Дік. Бенган теж помер, як і Флінт. Інші на це тільки зареготали. Та хто ж зважає на Бена Гана? крикнув Мері. Живий він чи мертвий? Хто ж його боїться? Дивно було бачити, як швидко отямилися ці люди. На їхніх обличчях знову з'явився рум'янець. За кілька хвилин вони вже розмовляли, ніби нічого й не було, і тільки зрідка прислухалися. Не почувши нічого підозрілого, вони зовсім заспокоїлись. І, закинувши інструменти на плечі, рушили далі. Мері йшов попереду, перевіряючи за компасом Сільвера напрям на острів скелета. Він сказав правду ніхто не боявся Бена Гана. ні живого, ні мертвого, тільки Дік усе ще тримав свою біблію і боязко оглядався, та ніхто не співчував йому, а Сільвер навіть глузував з його побоювань. Я ж казав тобі, сміявся він. Казав, що ти попсував собі біблію. Коли на ній не можна навіть клястися, то що ж, по-твоєму, дасть за неї привид? І він, зупинившись на хвилину, спершись на милицю, гляснув пальцями перед самим носом Діка. Але Дік не міг заспокоїтися, скоро мені стало ясно, що хлопець не здужає. Спека, втома і тривога прискорили приступ пропасниці, що її пророкував лікарівці. Ми йшли тепер відкритим місцем, шлях наш лежав униз, бо, як я вже казав, плато схилялося на захід. Сосни великі й малі росли тут рідко, і навіть у гащах мускатного горіха та азалій раз по раз відкривалися широкі, осяяні сонцем галявини. Пробираючись на північний захід, ми наближалися до плеча підзорної труби. Унизу під нами було видно широку західну бухту, де так недавно мене накидали й кружляло у човнику. Ми дійшли до першого великого дерева, але компас показав, що це було не те дерево, яке потрібне нам. Те саме сталося і з другою сосною, третя здіймалася над заростями майже на 200 футів, велетень рослинного світу з червоним стовбуром і завдовжки у кілька обхватів. Під її широкою тінню міг би розміститися цілий загін. Цю сосну можна було бачити далеко з моря, із заходу, і зі сходу, і, мабуть, саме тому Флінт позначив її на карті як морехідний знак. Але велич цього дерева мало вплинула на моїх супутників. Їх більше непокоїла думка, що десь поблизу в його тіні зариті 700 тисяч фунтів стерлінгів. Думаючи про гроші, вони геть забули про страх, очі їхні палали, рухи стали поспішними й нервовими. Всі вони думали тепер тільки про цей скарб, про марнотрацьке і веселе життя, що чекало кожного з них. Сільвар, підстрибуючи, шкутильгав на своїй милиці, Ніздрі його роздималися й тремтіли. Він лаявся, мов божевільний, коли мухи сідали на його спітніле гаряче обличчя. Він люто смикав за мотузок, яким я був прив'язаний до нього, і з ненавистю поглядав на мене. Сільвер уже не приховував своїх почуттів, і я читав його думки. Золото було близько, і про все інше він забув він забув про свою обіцянку і про лікареве застереження. Він безсумнівно хотів викопати скарб. У темряві ночі знайти й захопити іспаньолу, перерізати горлянку кожній чесній людині на цьому острові, і відплисти в океан з вантажем злочинців і багатств. Схвильований цими тривожними думками я ледве встигав бігти за шукачами скарбу. Раз у раз я спотикався, і тоді Сільвер смикав за мотузку і лаявся, кидаючи на мене вбивчі погляди. Дік плентався позаду всіх, і його била пропасниця, і він бурмотів молитви та лайку. Перед моїми очима мимоволі поставали страшні сцени, що колись відбувалися на цьому плато. розбійник з посинілим обличчям, той, що вмер у саванні, співаючи і лаючись, вимагав рому, зарізав тут власними руками своїх товаришів. Ці зарості, такі мирні тепер, тоді були сповнені передсмертними зойками, і мені здавалося, що я чую їхній відгомін. Ми вийшли з заростей. Гей, братки, за мною. крикнув Мері, і ті, що йшли попереду, побігли. Раптом за якихось десять ярдів пірати зупинилися, вони щось закричали. Сільвер стрибав на своїй милиці, наче скажений. За якусь мить ми теж зупинилися, мов у копані. Перед нами була велика яма, викопана, очевидно, давно, бо краї її обсипались, а на дні росла трава. Там лежала поламана кирка і кілька дощок від ящиків. На одній з цих дощок я побачив випалений розпеченим залізом напис МОРЖ. Назву корабля Флінта. Все було ясно. Хтось знайшов і забрав скарб. Сімсот тисяч фунтів стерлінгів зникли. Розділ 33. Падіння ватажка Чи бачив світ, коли таке розчарування. Шестеро піратів стояли, як громом побиті. Сільвер отямився перший. Всі його помисли, мов коні на перегонах, мчали до цього скарбу, і от за якусь мить все загинуло. Але він швидко опанував себе і змінив план своїх дій раніше, ніж інші встигли зрозуміти, яка з ними стала біда. Джім, прошепотів він, візьми оце і будь поготові». І він дав мені двоствольний пістолет. Водночас він почав спокійно посуватися на північ і за кілька кроків перейшов на другий бік ями, яка тепер відокремлювала нас від решти піратів. Потім глянув на мене і кивнув головою, ніби кажучи погані справи. Я і сам був такої думки. Сільвер дивився на мене тепер приязно мене так обурило його зради, що я не втримався і прошепотів йому. «Ви Ще раз перейшли на інший бік. Та він не встиг мені нічого відповісти. Пірати, лаючись і вигукуючи, почали стрибати в яму і нишпорити в ній, розкидаючи дошки. Морган знайшов одну золоту монету. Він взяв її в руки, лаючись на всі заставки. Ця монета в дві гінеї кілька секунд переходила з рук в руки. «Дві гінеї!» – проривів мері, простягаючи монету Сільворові. Так оце твої сімсот тисяч фунтів. Ти, здається, майстер укладати вигідні угоди. Тепер ти бачиш, що виходить з твоїх угод, дерев'яна твоя голова. Рийте, рейте ще, хлоп'ята. Холодно і насмішкувато проказав Сільвер. Ви ще там знайдете кілька земляних горіхів, які так полюбляють свині. Кілька горіхів. несамовито заверещав мері. Братки, ви чули, що він сказав? Кажу ж вам, він усе знав раніше. Гляньте йому в обличчя, там усе написано. Ех, Мері, промовив Сільвер. Знову ти пнешся в капітане. Та я бачу упертий хлопець. Та цього разу всі пірати стояли за мері, вони почали вилазити з ями, люто поглядаючи на нас. А втім, на наше щастя, всі вони вилізли на протилежному боці. Отак і стояли ми двоє на одному боці, п'ятеро на другому, розділені ямою. Ніхто не наважувався завдати першого удару. Сільвер стояв нерухомо, він пильно стежив за піратами, спираючись на свою милицю. Вигляд у нього був спокійний, безперечно, він був хоробра людина. Нарешті мері вирішив, що промова допоможе справі. Братки, сказав він, дивіться, адже їх тільки двоє один старий каліка, який привів нас сюди на загибель, а другий перелякане щеня, у якого я давно хочу вирізати серце. А тепер, братки. Він підвів руку, готуючись почати напад. Але саме тут бах-бах-бах! Три мушкетні постріли гримнули з хащі. Мері упав головою вниз у яму. Пірат, забинтованою головою закрутився, мов дзига, і теж упав, розтягнувшись поруч із ним. Решта троє, щодуху кинулись кинули стікати. Тієї ж миті довгий Джон вистрелив з обох стволів свого пістолета в мері, який намагався підвестися. Помираючи, мері глянув своєму вбивці в очі. Джордж, сказав Сільвер, тепер ми, здається, поквиталися. В заростях мускатного горіха ми побачили лікаря, Бена Гана і Грея. Вони бігли до нас, мушкети їхні диміли. Вперед. крикнув лікар, поспішайте, хлоп'ята. Треба відрізати їм шлях до човнів. І ми побігли, не розбираючи шляху, пробираючись крізь кущі. Сільвер намагався не відставати від нас. Він так працював своєю милицею, що, за словами лікаря, і здорова людина не витримала б такої роботи. Здавалося, що груди довгого Джона ось ось розірвуться від напруги, але все таки він відстав від нас на ярдів тридцять, коли ми добігли до окосу. Докторе. кричав він, та гляньте ж, нема чого поспішати. Справді, поспішати було нікуди. Троє піратів, які лишилися живі, бігли далеко від нас у напрямі горба бізань щогла. Отже, ми вже відрізали їм шлях до човнів і могли тепер перепочити. Довгий Джон, витираючи піц обличчя, повільно підступив до нас. Дуже вдячний вам, докторе, сказав він. Ви саме вчасно приспіли, щоб врятувати мене і Гокінса. А, то це ти Бенган», – додав він. «Ти, я бачу молодчина». Так, це я, Бенган», – відповів острів'янин, вигинаючись перед сільвером, наче вугор. А ви, додав він, помовчавши. Як ви себе почуваєте, містере Сільвер? Здається, непогано. Бен, бен, пробурмотів Сільвер. Подумати тільки, яку штуку ти мені утнув. Лікар послав грея покирку, яку кинули пірати втікачі. Поки ми йшли повагом униз до шлюпок, лікар коротко розповів мені, що сталося за час моєї відсутності. Сільвер жадібно прислухався до кожного слова. Бен Ган, напівбожевільний острів'янин, був головним героєм у всій цій історії. Під час своїх блукань по острову Бен знайшов скелет, а потім і скарб. Це він почистив кишені скелета і викопав гроші. Це його ручку від кирками бачили на дні ями. На своїх плечах він помало переніс усе золото з під високої сосни в печеру на горбі, в північно-східній частині острова, де й заховав його в безпечному місці. За два місяці до прибуття іспаньоли. Лікар довідався про все це від нього самого при першій же зустрічі в день атаки на Блокгаус. Побачивши на другий день, що шхуна зникла з бухти, лікар пішов до Сільвера, віддав йому непотрібну тепер карту, віддав йому всі продовольчі запаси, бо у Бена Гана в печері було вдосталь солонини з козячого м'яса. Лікар віддав Сільверові все, щоб мої друзі могли спокійно перейти з Блокгауза на вершину горба. Де їм не загрожувала малярія і де вони могли оберігати скарби. Що ж до тебе, Джим, сказав лікар, то мені було дуже боляче за тебе. Але я насамперед мав піклуватися про тих, хто виконував свій обов'язок, а ти не був серед них, і в цьому ти сам був винен. Але того ранку, коли він побачив мене в полоні у піратів, він зрозумів, яка небезпека загрожує мені, коли пірати побачать, що скарб зник. Тому лікар поспішно прийшов до печери. Взяв з собою грея і Бена Гана, залишив сквайра охороняти пораненого капітана і попростував до великої сосни. Побачивши в дорозі, що ми йдемо далеко попереду, він надіслав нам вздогін Бена Гана, який умів швидко бігати. Бен спромігся добре налякати забобонних піратів, а за цей час лікар і грей устигли зробити засідку біля ями до нашого прибуття. Ах! сказав Сільвер. Моє щастя, що зі мною був Гокінс. Небудь його, ви дозволили б розірвати старого Джона на шматки і навіть оком не змигнули б. О, вже ж!» – весело відповів лікар Лівсі. Тим часом ми дійшли до шлюпок. Одну з них лікар одразу розбив киркою, щоб вона не дісталась розбійникам, а на другій ми попливли навколо острова до північної бухти. Плисти довелося миль вісім дев'ять. Сільвер, хоч мало не вмирав від утоми, сів на весла, як і всі ми. Незабаром ми вийшли з протоки у відкрите море. На морі був штиль. Ми обігнули південно-східний виступ острова, той самий, де чотири дні тому тягли на буксирі іспаньолу. Пропливаючи мимо двоголової гори, ми побачили вхід у печеру Бенна Гана, а біля неї чоловіка, який стояв, спершись на мушкет. То був сквайр. Усі ми помахали йому хустинками і тричі прокричали: Ура! Причому Сільвер кричав голосніше за всіх. Проїхавши ще три милі, ми увійшли в північну бухту і побачили іспаньолу. Приплив зняв її з мілини, і тепер вона погойдувалась на воді. Коли б вітер був міцніший, або течія швидша, то нам уже ніколи б не довелося побачити її. Корабель або вийшов би за течією відкрите море, або розбився б об берег. Але, на щастя, корабель наш був цілий, коли не зважати на роздертий грот. Ми спільними зусиллями спустили у воду запасний якір і відшалили на шлюпці до п'яної бухти, найближчого пункту від скарбу Бена Гана. Потім грей один повернувся в човні на іспаньолу вартувати там уночі. Від берега до входу в печеру підійматися було неважко там нас зустрів скваєр. Зі мною він поводився дуже люб'язно і привітно, але ні слова не сказав про мою втечу ні поганого, ні доброго. Проте, коли Сільвер ввічливо віддав йому честь, він спалахнув гнівом. Джон Сільвер, сказав він, ви жахливий негідник і самозванець. Мене умовили не переслідувати вас, сер. Гаразд, я цього не робитиму. Але мерці, сер, висять у вас на шиї, мов величезні жорна. Щиро дякую, сер, відповів довгий Джон, знову віддаючи йому честь. Після цього ми всі увійшли в печеру. Це було досить просторе приміщення, повне свіжого повітря. З-під землі пробивалося джерело з кришталево-чистою водою і впадало в маленьке озерце, заросле густою папоротю. Долівка була піщана. Перед великим вогнищем лежав капітан Смолет, а в далекому, погано освітленому кутку печери я помітив великі купи монет і злитків золота. То були скарби флінта. Ті самі скарби, заради яких ми зробили таку далеку і важку подорож, заради яких загинули 17 чоловік з екіпажу іспаньоли, а скільки крові й страждань коштувало зібрати ці скарби, скільки добрих кораблів пішло на дно, скільки хоробрих людей пройшло зав'язаними очима по дошці, скільки було випалів гармат, скільки ганьби, брехні, жорстокості. Цього, мабуть, ніхто з живих не міг би сказати. Але було ще троє на цьому острові Сільвер, старий Морган і Банган, і кожен з них брав участь у цих страшних злочинах, і кожен марно сподівався тепер дістати свою частку багатства. Заходь Джі, сказав капітан. Ти по по-своєму, можливо, і непоганий хлопець, але даю тобі слово, що ніколи більше я не візьму тебе в море, бо ти з породи любимчиків. Робиш усе, як сам хочеш. А це ти, Джон Сільвер. Що привело тебе до нас? Повернувся до виконання своїх обов'язків, сер, відповів Сільвер. Ага, промовив капітан, і більше не додав ні звуку. Чудову вечерю мав я того вечора. Усі друзі були зі мною, якою смачною, здавалася мені козлятина Бена Гана, яку ми запивали старим вином, узятим з іспаньоли. Я певний, що ніколи не було веселіших і щасливіших людей, ніж ми. Сільвер сидів позаду всіх, далі від світла вогнища. Але їв з апетитом весело реготав разом з усіма і швидко схоплювався з місця, коли щось треба було подати. Одне слово, це знову був той самий запопадливий вічливий кухар, яким він прийшов на іспаньолу на початку нашої подорожі. Розділ 34. І Останній. Наступного дня зранку ми заходилися працювати. До берега було не менше милі, треба було перетягти туди все наше золото і перевести його шлюпкою на іспаньолу. Важка робота для стількох людей. Нас мало турбували три пірати, які десь блукали на острові, бо ми гадали, що надовго відбили у них бажання до нападів. Але на всяк випадок ми лишили одного вартового на вершині горба. Працювали ми не покладаючи рук. Бен Ган і Грей возили у човні золото на корабель, а решта зносили його на берег. Золото дуже важкий метал, два золотих злитки ми зв'язували докупи мотузком і завдавали один одному на плечі. Більше двох злитків один чоловік не міг піднести. Мене, зважаючи на мої слабкі сили, лишили в печері і веліли насипати гроші в мішки з під сухарів. Як і в скрині Білі Бонса, тут були найрізноманітніші монети. Але зрозуміло, їх було куди більше. Я з великою цікавістю розбирав їх монети англійські, французькі, іспанські, португальські, Джорджі, Луїдори, Дублони і Гінеї, Муадори, і цехіни, монети з зображенням всіх королів Європи за останні сто років, дивні східні монети, покриті химерними візерунками, круглі монети і чотирикутні монети, монети з дірками всередині, щоб їх можна було носити замість намиста на шиї. У цій колекції були зібрані гроші всього світу. Їх було багато, як осіннього листя в лісі, від роботи з ними у мене заболіла спина і пальці. День минав за днем, а нашій роботі не було видно кінця. Зранку, беручися до справи, ми надвечір навантажували на корабель ціле багатство, але не менше багатство чекало нас наступного ранку. І весь цей час ми нічого не чули про трьох бунтівників, які лишилися на острові. Нарешті, якщо не помиляюсь, на третій вечір, коли ми з лікарем удвох гуляли на горбі, знизу, з непроглядної пітьми, вітер доніс до нас, чи то крики, чи то спів. Проте це було так далеко, що ми ледве вловили звуки. Змилося небо над нами, сказав лікар, то бунтівники. Ще й п'яні, сер, почув я за спиною голос Сільвера. Сільвер, треба сказати, користався тепер повною волею. І, хоч ми зневажали його, він тримався з нами невимушено, як привілейований і дружелюбний слуга. Він ніби не помічав загальної зневаги до себе і намагався бути всім у пригоді, але поводилися всі з ним, наче з собакою, всі, крім Бена, Гана, який усе ще боявся свого колишнього квартирмейстра, і крім мене, бо я почував до нього деяку вдячність за своє врятування, хоча не міг забути його зради під час шукання скарбу. Тому не дивно, що лікар досить різко відповів йому. А може, вони хворі і марять? Правильно, сер, відказав Сільвер, та вам і мені це зовсім байдуже. Навряд чи ви сподіваєтесь, щоб я вважав вас за гуманного чоловіка, відповів лікар, посміхаючись. Тому мої почуття можуть здивувати вас, містер Сільвер. Але коли б я справді був певний, що всі вони хворі. Поки що я переконаний, що одного з них в усякому разі трусить пропасниця, то я негайно залишив би цей табір і, ризикуючи своїм життям, пішов би до них на допомогу. Прошу пробачення, сер, але ви зробили б дуже велику помилку, заперечив Сільвер. Ви згубили б своє дорогоцінне життя тільки й усього. Я тепер на вашому боці і тілом, і душею, і не хотів би, щоб наш загін втратив таку людину, як ви. Я не забуваю, чим я зобов'язаний вам. Але у цій людці на болоті вони не можуть додержати свого слова, ні, навіть коли б захотіли. Я вам більше скажу вони взагалі не можуть вірити слову честі. «А тож», – сказав лікар, зате ви можете додержати свого слова. Ми вже переконалися в цьому недавно. Це були майже останні відомості, які ми мали про трьох піратів. Тільки ще раз почули ми далекий постріл з рушниці і вирішили, що пірати полюють. На нараді ухвалили залишити їх на острові. Бен Ган страшенно зрадів такому рішенню. Грей також його схвалив. Ми залишили для них добрі запаси пороху й куль, багато солоної козлятини, трохи ліків і ще деякі потрібні речі: інструмент, одяг, полотно, сажнів два каната і з наполягання лікаря чимало тютюну. Більше нам нічого було робити на острові. Корабель був завантажений і золотом, і прісною водою, і солониною на випадок довгої подорожі або якоїсь катастрофи. Нарешті, одного чудового ранку, ми знялися з якоря і вийшли з північної бухти під тим самим прапором, що його капітан колись підняв над Блокгаузом, і під яким ми оборонялись від піратів. Троє бунтівників, очевидно, стежили за нами значно уважніше, ніж ми гадали. Коли ми виходили з протоки і підпливли до південного мису, то побачили всіх трьох вони стояли навколішках на піску і благаюче простягали до нас руки. Нам тяжко було кидати їх на безлюдному острові, але іншого виходу ми не мали. Хто його знає, чи не збунтуються вони знову, якщо ми візьмемо їх на корабель. Та й жорстоко вести людей, яких там чекає шибениця. Лікар крикнув їм, де сховані припаси, але вони все ще благали нас змилуватися і не прирікати їх на смерть у цьому жахливому місці. Нарешті, побачивши, що корабель не змінює курсу і поволі віддаляється, один з піратів схопився на ноги, хрипло скрикнув, схопив свій мушкет і вистрілив. Куля свиснула над головою сільвера і пробила груд. Після цього ми стали обережніші і більше не висовувалися за бортом. Та незабаром і пірати, і мис зникли з обрію. У півдні на мою превелику радість. Я побачив, що навіть найвища скеля на острові Скарбів зникла в синьому колі моря. Нас було так мало, що працювати довелося, не покладаючи рук, тільки капітан лежав на матраці біля корми і віддавав накази. Хоч він і одужав, але все ще потребував спокою. Ми тримали курс до найближчого порту в Іспанській Америці, бо не могли ризикувати плисти до Англії без достатнього числа матросів. Нас і так уже добре погойдало в морі, і всі ми надто втомилися, поки досягли берегів Америки. Сонце вже сідало, коли ми кинули якір в мальовничій закритій гавані. Нашу шхуну негайно оточили човни з неграми, мексиканськими індійцями і метисами, які продавали фрукти та овочі, і були готові щохвилини пірнати закинутими у воду монетами. Вигляд такої безлічі веселих облич, особливо негритянських, Смак тропічних фруктів і головне вогники, що почали спалахувати в місті. Все це було таке захоплююче, таке не схоже на похмурий, залитий кров'ю острів скарбів. Лікар і сквайр взяли мене з собою, і ми поїхали на берег, щоб провести там вечір. У місті ми познайомилися з капітаном англійського військового корабля, поїхали до нього на судно і так засиділися в гостях, що тільки на світанку повернулися на іспаньолу. Бен Ган зустрів нас на палубі, тільки но ми зійшли на корабель. Він з дивовижними гримасами почав розповідати нам, що сільвер зник. Ган сам допоміг йому втекти в човні кілька годин тому. Тепер він переконував нас, що зробив це, бажаючи врятувати нам життя, яке, мовляв, було під загрозою, поки цей одноногий диявол залишався на борту. Та це ще не все. Корабельний кухар утік не з порожніми руками. Він нишком проломив перегородку в трюмі. І забрав один мішечок з монетами, вартістю, мабуть, у три чи чотири сотні гіней, щоб підтримати себе в дальших блуканнях. Мабуть, ми всі були дуже задоволені, що так дешево позбулися його. Не бажаючи бути багатослівним, скажу тільки, що ми взяли на корабель кілька нових матросів і благополучно повернулися додому. Іспаньола прибула в Брістоль саме тоді, коли містер Блендлі збирався вже посилати за нами другий корабель. Тільки п'ятеро з колишнього екіпажу нашої шхуни повернулися додому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця. Ось пророцтво, яке повністю здійснилося по відношенню до всіх інших. А втім, іспаньола все таки була щасливіша за той корабель, про який співали пірати. Ніхто не вернувся додому гулять, а вийшло їх в море аж сімдесят пять. Кожен із нас одержав свою частку скарбу і розпорядився нею. Розумно чи по-дурному на свій розсуд. Капітан Смолад залишив морську службу. Грей не тільки зберіг гроші, але й серйозно заходився вивчати морську справу. Тепер він штурман і співвласник одного доброго корабля, одружився і має дітей. Що ж до Бена, то цей одержав свою тисячу фунтів і прогуляв їх у три тижні або точніше у дев'ятнадцять днів, бо на двадцятий прийшов до нас жебраком. Як він і побоювався, йому довелося поступити на службу до сквайра сторожем у парку. Він дуже приятелює з усіма сільськими хлопцями, а в неділі та свята чудово співає в церковному хорі. Про Сільвера ми більше нічого не чули. Цей клятий одноногий моряк нарешті зник з мого життя. Очевидно, він розшукав свою чорну шкіру жінку і де-небудь живе в достатку разом з нею і папугою капітаном Флінтом. Зливки срібла і зброя все ще лежать там, де Флінт закопав їх. Та, по-моєму, і хай вони лежать собі. Мене вже й калачем не заманиш удруге на цей клятий острів. Я й досі прокидаюся від жаху, коли уснічую грізний грім прибою біля його похмурих скель, і пронизливий голос капітана Флінта, що вигукує без кінця. Піастри, піастри, піастри! Кієнець Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.